схаменувся нарешті і не робив страшних помилок. Давайте послухаємо ось реакцію, яка відбулася після зустрічі президента з добровольцями. Ось заступник голови фракції «Слуга народу» Олександр Корнієнко закликав правоохоронні органи розібратися, чи є у відеозверненні нардепки Софії Федини та волонтерки Марії Звіробій до президента склад злочину. Ми вважаємо, фракція «Слуга народу», що неприпустиме таке з боку депутата така діяльність, тому що є інституції, а є просто люди, є, я не знаю, заповіді Божі. Не можна ж бажати людині прилюдно таких речей. Я зараз скажу саме про те, що там був народний депутат. Там був і блогер, був присутній. До блогера питань нема. У нас вільна країна, свобода слова абсолютно. Це політична позиція цієї блогерші пані Звіробой. А щодо народного депутата, дійсно, ми висловлюємо таке своє обурення і просимо правоохоронні органи, будемо просити розбиратись. А ось народна депутатка Софія Федина заявила, президентові не погрожувала. Про це вона розповіла в етері АТР. Так, я посміхалася, бо ми не говорили, ми нікому не погрожували, але ми дуже чітко висловлювали свою позицію, до чого президент може призвести своїми власними необдуманими діями. І як же ж треба боятися Путіна і йти у нього на поводу, щоб в результаті звинувачувати, зокрема, мене в тому, що я погрожую президенту. Справа в тому, що, знаєте, найголовніший меседж цього стріму був досягнутий. Нас почули. На жаль, почули знову ж таки тільки форму донесення, але не захотіли почути зміст. А в ефірі телеканалу АТР волонтерка Марія Звіробій розповіла, що мала на увазі. Мене обурила манера спілкування такої людини, чотирижди уклоніста, з бойцями, які з перших днів на війні і захищають цю державу. Мене це обурило, мене це обурює досі. А ще мене обурює спроба якісь там в суд подавати. Я вибачаюсь, на що подавати в суд? На те, що я його попередила, що якщо він буде так зневажливо вести себе до захисників цієї країни, то він може постраждати, то нехай краще прислухається до мене і дуже рекомендую це зробити, а не в суд подавати. Вони забулися, мабуть, з ким треба воювати. Вони забулися, що воювати треба з Путіним, а не з Марусею і Софією. Я погрожувала, я його попереджувала про загрозу, яка може бути, тому що я чудово знаю, з ким він там розмовляв, що таке ветерани і що таке бійці, які пройшли війну. Я розумію, що він не усвідомлює взагалі, що це за люди, тому дуже йому рекомендую прислухатися, а не в позу ставати і бігти собі захисту шукати до правоохоронців. Пане Геннадій, як вам реакція волонтерки і депутатки? Все-таки сначала хочу отреагировать на реакцию фракции «Слуги народа». Государство перестает любое существовать, когда оно теряет монополию на силовой аппарат, аппарат принуждения, монополию на сбор налогов. Вот. Это такие два основных постулата, когда государство перестает существовать как государство. Так вот, когда они говорят, что к народному депутату есть вопросы, хотим проверить ее высказывание на состав преступления, а к блогеру нет, и называют это демократией, так я вам хочу сказать, напомнить телезрителям, что такое демократия. Демократия в цивилизованном нормальном обществе – это не махновщина, это не вседозволенность. Демократия настоящая – это право избирать власть и быть избранным во власть. Точка. Дальше демократія закінчується. Геннадія, волонтерка висловила своє ставлення, своє відношення. Как адвокат скажу, не как правозащитник, а как адвокат дам оценку ее высказыванию. Сейчас идет перекручивание. Я хоть предупреждала, я намекала президенту. Когда велся стрим, и волонтер-девушка вместе с народным депутатом Украины использовали нецензурные слова, оскорбления и шли прямые угрозы. Так говорили там, посмотришь, тебя взорвут. Вот поедь еще раз, катайся там больше. И так далее. Это прямые угрозы. Если президент это проглотит и дальше будет позволять с собой так относиться, то інститут президентства вообще потеряється в Україні. Пане Степане, як вам реакція волонтерки? Я не хочу звертатися до цього інциденту. Для мене не це головне.
Для мене головне попередити президента, що він намагається робити величезну помилку. Я його застерігаю. Хай не випробує, так би мовити, знаєте, терпіння українців. Якщо він зібрався здавати Україну, то це не значить, що йому українці, саме українці, а не малороси, дозволять здати Україну, капітулювати. Цього не буде. Невже він не бачить, що було з Януковичем? попередниками і так далі? Це ще може бути гірше. Зраджувати державу не можна, а громадяни України всі, це є обов'язок їх захищати Україну. Обов'язок громадянина України. Кажіть, По Геннадій. поводу- Я согласен с выступлением своего условного оппонента, который говорит, що обов'язок кожного громадянина України захищати свою державу. Так, це так і повинно бути у нормальному суспільстві. Но я сегодня, как свободный слушатель, присутствовал в суде, в котором данная одна личность судится с партией «Свобода» о переименовании улицы Шухевича и Бандеры. Киевский апелляционный суд. Так вот, сегодня люди, которые пришли поддержать сторону их оппонентов, свободовцы избили, одному выбили зуб, сломали ребро и причинили к ним физическое насилие. Так вот, я поддерживаю, что граждане Украины должны отстаивать свои права, но для этого есть законные механизмы через выборы, через суд, через акции прямого действия, Геннадій, якщо публічні акції. біля Золотого стоять наші військові, і ті, хто захищає і вас, і нас, вони дуже переживають. Тому що, як пан Степан казав, що вірити Росії не можна. Ми бачимо 6 років війни, ми бачимо окупацію. На то у нас є і президент, який має бачити, на то він має прислуховуватися до військових, які захищають 6 років. Наші військові переживають, на мій погляд, що вони відступять, і Росія по сценарію, який вже 6 років у нас є, буде наступати. І тому реакція волонтерки, це зрозуміло, вона там буває, коли нас там не було. Она также перешла на «ты» к президенту. Она также опустилась до этого уровня. Я еще раз критикую президента и считаю, что президент должен себя высоко нести и задавать, быть определенным эталоном в обществе и первая леди. А, к сожалению, Зеленский решил сыграть в такую опасную игру побратимства. А наши люди, украинская ментальность такова, что любую доброту или конструктив воспринимают за слабость. У нас, к сожалению, люди только воспринимают силу. Вот ты сильнее, богаче, сильнее, тебя с тобой считаются. Не богаче с тобой или не сильнее, с тобой не считаются. Зеленский попытался стать своим, попытался. Ему сразу же показали его место. Поэтому и она, и он перешли грань дозволенного. Он как президент, она как женщина, как культурный, как гражданин України, уровень Степан, культури. ви хочете додати? Ми обговорюємо, знаєте, щось таке дріб'язкове. В мене виникає питання, а яка мета була візиту туди, в Золоте, Зеленського? Що Пообщатися це з людьми. піар-акція? Президента нема чим займатися. Це що, укріплення оборони, що він там поїхав і сперечався з добровольцями, волонтерами і так далі? І скільки часу він не має чим займатися? То хай повчиться, чим треба займатися. Обороною, серйозною, безпекою, нашою промисловістю військовою, оборонним комплексом, п'ятою колоною, яка просто розперезалася в Україні. Я не буду зараз їм рекламу робити і називати приклади. Деякі питання до Служби безпеки України, тому що я бачу, там на 112 майже кожен день виступає один кадр, і вже стільки наговорив, що якби в нас була Служба безпеки, то в нього були питання з кримінальним кодексом. Але я щось не бачу, щоб наша Служба безпеки так активно захищала оборону. От бачите, як обурилися, що там депутатка і волонтерка Зрозуміло. сказали от так.
Хай займається тим, чим треба, безпекою Давайте держави, так. внутрішньою і зовнішньою, а не займається, розумієте, піаром і плітками і залякувати. Давайте згадаємо, якось так. смішно дивитися, коли вони намагаються Дякуємо, пан залякати. Степан. Давайте згадаємо голова радянського фракції, дисидента. Ось сьогодні в Великобританії у віці 76 років помер радянський дисидент і письменник Володимир Буковський. Мустафа Джемілєв, лідер кримськотатарського народу, поділиться своїми спогадами про дисидента Буковського. Давайте послухаємо. Он практически всю свою сознательную жизнь боролся против несправедливости, против тоталитарного режима. Провел в местах лишения свободы более 12 лет. После развала Советского Союза часто приезжал в Россию, был душой такого демократического движения, фактически негласным лидером правозащитного и демократического движения Российской Федерации. Он имел четкую такую позицию по отношению агрессии России против Украины, по поводу оккупации Крыма. А теперь его нет. Поэтому потери для демократического движения страшные, огромные, почти невосполнимые. Пан Степан, ви були знайомі з... Так, я один раз в житті зустрічався з ним, коли вже був депутатом. Він вже жив за кордоном, але приїжджав в Київ, ми зустрічалися. А так, я знав його заочно. По-перше, він був блискучий публіцист, людина надзвичайно загострена почуття справедливості, демократична за своїми принципами. Я хочу сказати, на відміну від багатьох дисидентів російських, він був другом України. Він підтримував Україну і тоді, коли ми боролися ще, коли Україна була в Совєтському Союзі, і тепер, під час агресії Росії, Володимир, це втрата, це велика, хай йому земля буде пухом, царство йому небесне. Це пішла надзвичайна людина, звичайно, передчасно, тому що він був у доброму такому інтелектуальній формі, знаєте, він працював активно до смерті. Дуже дякуємо вам. Степан Хмара, народний депутат 1-го, 2-го і 4-го скликань, і Геннадій Борисичев, голова громадської ради при Міністерстві тимчасово окупованих територій. Дякуємо вам, що були з нами. А ефір телеканалу АТР продовжує Прайм Муждабаєв, його гості Андрій Гергерт, заступник командувача Української добровольчої армії, та Діана Макарова, волонтерка. Залишайтеся з нами. В 1515 году в Крымском ханстве трон наследует Мухаммед Герай I. Почему его называют правителем нового времени? Как ему удалось объединить под своей властью неспокойную Ногайскую орду и симпатии народа? Он не придерживался консервативных взглядов. Вся его энергия была направлена на укрепление авторитета государства и признание его во всем Джучьевом Улусе. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев» в эту субботу, 2 ноября в 17:35 по крымскому и в 16:35 по киевскому времени на телеканале АТР. Мухаммед Герай I. Собиратель земель. Часть 1. Dünyanın pek çok milletlerin tillerinde türkü yırlagan bullur sesli sanatçı Kirmege yer yok edi. Bakor zalı şişip turdu, ayak üstüne dağ gibi bakaydık. bütün dünyanı konsertlerinden aylanıp çıkan Nesrin Sipahi.
За недолгие по масштабам исторического времени 4 года, с начала перестройки в апреле 1985 года до марта 1989, когда состоялись выборы в представительский орган страны, съезд народных депутатов был пройден немалый путь. Однако власти напрочь забывали о демократизации и гласности, когда речь шла о крымско-татарской проблеме. Законные требования крымских татар о возвращении на историческую родину и восстановлении национальной государственности воспринимались властями враждебно, как нечто навязанное экстремистами, автономистами, главарями крымских татар. Борьба продолжалась. Крымские татары. Год 1989. Часть 1. В осеннем цикле программы «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой. Смотрите в воскресенье, 3 ноября, в 18:30 на телеканале АТР. Enfes, Qırım Tatar Qavesi. Вівторок, 29 жовтня, 2077-й день окупації Криму Росією. В ефірі інформаційний випуск «Заман». І я, Тарас Кобзар. Вітаю вас. Процес розведення військ у Золотому розпочався. Про це заявив міністр закордонних справ України Вадим Пристайко журналістам в Маріуполі на першому інвестиційному форумі. За словами Пристайка, процес розведення вже підтвердили спостерігачі спеціальної моніторингової місії ОБСЄ. І на засіданні в Мінську тристоронньої контактної групи українська делегація також поінформувала про початок розведення сил в Золотому. Золотом останній обстріл був 18 числа по запевненню СММ. Тобто це 10 днів тому назад. 7 днів ми витримали, передали СММ, що ми готові, дали їм денну підготовку і починаємо розведення. Далі буде Петрівське. Чому ми затримувалися? Тому що нам треба, щоб це було не просто відведення, воно має бути перевірене, підтверджено СММ ОБСЄ. Ми дали їм час на підготовку. В прес-центрі штабу ООС нашому телеканалу також підтвердили, що розведення сил на Сході почалося сьогодні о 12-й годині. Тим часом противник продовжує вести вогонь. З початку доби зафіксували вже 2 обстріли. Ворог обстріляв наших військових двічі. На Луганському напрямку після опівночі противник 20 хвилин з боку населеного пункту Нижнє Лозове з ручних протитанкових гранатометів та стрілецької зброї вів вогонь по опорних пунктах підрозділів Об'єднаних сил, обладнаних неподалік Луганського. На Донецькому напрямку після 11-ї ранку окупанти 25 хвилин з автоматичних гранатометів та стрілецької зброї обстрілювали наші позиції в районі Богданівки. І нам вдалося зв'язатися з бійцем полку Азов, який саме перебуває в зоні ООС поблизу Золотого 4. Він розповів про стан справ на передовій. Пострілів не чути, їх зараз немає. Я не чув. Я останній раз постріли чув мабуть, в 7-8 годині. Зараз все тихо. Вночі ми зафіксували, як відбувався обстріл. Намагаємося розібратися в ситуації, тому що все ж таки відбувся обстріл. По тому плану, по якому повинен діяти президент, обстрілу не повинно бути протягом 7 діб. І надіємося, що той обстріл, який був сьогодні, він буде зафіксований.
А от у Кремлі задоволені тим, що зараз відбувається в районі Золотого. Так, помічник президента РФ Владислав Сурков в коментарі ТАСС заявив: хороша новина, на ділянці в Золотому сторони обмінялися сигналами про готовність до розведення сил. При цьому додав, якщо все вийде в Золотому, потрібно відразу приступити до аналогічних процедур в Петрівському, після чого, не втрачаючи темпу, почати підготовку до нормандського саміту. Мир в Україні – це запорука безпеки та стабільності у Європі, і досягти його можна лише дипломатичним шляхом. Про це заявив сьогодні президент України Володимир Зеленський на першому інвестиційному форумі в Маріуполі. Глава держави відкрив захід вступною промовою, зазначив: Україна – країна з гарними перспективами, та розвивати весь потенціал заважає війна. Припинення війни та повернення усіх українських територій – наше головне завдання. Ми знаємо, що зробити це можливо єдиним шляхом – дипломатичним. А для цього Україна повинна мати сильну позицію і підтримку. Бути державою, яку поважають та до якої дослухаються. Бути процвітаючою, незалежною та успішною країною. Саме такою повинна стати Україна. Про розведення сил в районі Золотого-4 сьогодні говорили і народні депутати. Під куполом Верховної Ради тривають гарячі обговорення цього факту, який анонсував міністр закордонних справ України. Працює в парламенті кореспондентка телеканалу АТР Олена Стецюк. Вона й цікавилась думками нардепів щодо розведення сил на Донбасі. Олена, вітаю. Тож, які фракції підтримують і хто виступає проти розведення сил? Вітаю, колего. День у Верховній Раді насичений подіями та коментарями. Власне, не залишилася без уваги і тема розведення військ на передовій. Власне, у більшості депутатів, точніше в опозиційних фракцій, ця подія викликала неабияку реакцію, обурення. Власне, передусім через те, що протягом 7 днів не дотримувався режим тиші. Ми пам'ятаємо, що буквально учора повідомляли з передової про обстріли у Золотому. І, власне, в опозиції наголошують, що навіть у цьому влада йде за турборежимом. Власне, нам вдалося почути реакції від Європейської солідарності та від фракції «Голос». Пропоную вам послухати їхню пряму мову. На умовах заради якоїсь такої міфічної, сподіваної зустрічі з Путіним. Я це розцінюю виключно як капітуляцію. Коли ми говоримо про те, що має бути витриманий 7-денний режим тиші, то ми не можемо йти ні на які розведення військ, поки режим тиші не виконаний. І взагалі, узагальнюючи цю тему, я хочу сказати, що ходіння навколо різних домовленостей, які прописані незрозуміло ким, незрозуміло яким чином, і можуть бути потрактовані по-різному різними сторонами, як це, наприклад, Мінські домовленості, є хибним. Відтінків червоного в нас бути не може. Відтінків червоного не буде. Мають бути червоні лінії. Отже, реакцію від президентської фракції «Слуга народу» ми ще сподіваємося почути. Обіцяли буквально ось у ці хвилини має відбутися брифінг представників цієї фракції. Але щойно буквально перед включенням вдалося поспілкуватися із колишнім добровольцем Азову Олегом Петренко. Власне, він був і депутатом минулого скликання. Він теж як військовий пояснює небезпеку розведення. По-перше, наголошує, що в небезпеці залишаються люди, які мають проукраїнську позицію. І другий аспект – це військовий. Насамперед він пояснює, що нині війна ведеться не лише стрілецькою зброєю, а власне важкою зброєю, також артилерією. Тож, на його думку, жодним чином розведення не убезпечить українських військових. Тож логіки у цьому розведенні він не бачить. Отже, поки що на цю хвилину у мене вся інформація на цю тему, і більше буде вже у наступних випусках новин. Студія. Дякую, колего. Чекаємо від тебе свіжих повідомлень. Олена Стецюк розповіла про обговорення депутатами розведення військ в Золотому. Обурення монобільшості. Фракція «Слуга народу» вимагає від правоохоронних органів розібратися з висловлюваннями депутата від Європейської солідарності на адресу президента. Нагадаю, Софія Федина разом з Марусією Звіробій висловила обурення спілкуванням Зеленського з добровольцями в Золотому. Вона сказала, що президент поводиться так, ніби вважає себе безсмертним. Депутати заявили, що опозиція роздмухує ненависть в суспільстві. В Європейській солідарності наголошують, слова Федини – це
це словесна реакція для захисту ветеранів. Це що, вільна думка і свобода слова, коли публічно лунають заклики до заколоту, до добровольців, до ветеранів, до бійців діючої армії під час бойових дій, заклики до знищення Верховного Головнокомандувача та голови держави. Разом з правоохоронними органами, разом з всім суспільством ми маємо дати оцінки таким закликам. Мені, дівчині, яка в 18 років добровольцем вирушила на фронт, захищаючи нашу країну, дуже дивно чути такі слова від людини, яка 4 рази ухилялась від повісток в армію. Я бачу, що таке відношення захисників стає ідеологією влади. Влада має чітко зрозуміти, з нами так не можна, ні з ветеранами, ні з громадянським суспільством, ні з волонтерами. Ми під Богом ходимо, і за кожні свої дії є відповідь. Але окрім того, знаєте, мені багато кажуть, чи я готова вибачитися. Так, я готова вибачитися секунду після того, як буде вибачення за регіт над згорілим будинком Гонтаревої, як буде вибачення за обзивання України повією, як буде вибачення за жарти над тим, як беркутівці били майданівців. Прикордонний контроль. В Азовському морі російські прикордонники влаштували перевірку українським рибалкам. Патрулюють на катері «Мангуст» поблизу острова Бірючий, а також в 5 кілометрах від берега Арабатської стрілки. За словами генічеських рибалок, прикордонники РФ поводяться нахабно та цікавляться, чи були ті в АТО. Українські ж прикордонники кажуть, про перевірку не знали, однак стверджують, такі рейди, як суден, так і рибалок, відбуваються досить часто. Щодо останнього повідомлення, яке ми фіксували, нам не було відомо про цю перевірку, однак своїми силами ми намагалися розібратися в цій ситуації. Така перевірка все ж таки здійснювалася ближче до Керченської протоки. Вони перевіряють документи, законність знаходження в Азовському морі. Це свого роду, як і з рибалками, так і з суднами, які перевозять вантажі. Це фактично є такий тиск на Україну, які відбуваються з боку Росії. Третій кримсько-татарський марафон «Єдність дорожча за штрафи» завершився. Грошей зібрали достатньо, аби сплатити усі присуджені окупантами штрафи. Акція розпочалася після того, як в липні учасників пікету на підтримку звинувачених у так званій справі Хізбут-Тахрір російські силовики покарали грошовими стягненнями. Кримські татари прийшли на Красну площу та під Верховний суд Російської Федерації з гаслами «Наші діти не терористи» та «Припиніть репресії в Криму». Розмір штрафів для 4 десятків затриманих склав від 10 до 20 тисяч рублів. Кримсько-татарська громада оголосила збір коштів для виплати фінансового покарання. 10-рубльові монети передавали з усього окупованого Криму та із-за його меж назбирали близько 700 кілограмів дріб'язку. После 3 месяцев вашего участия, активной гражданской позиции и небезразличия, мы останавливаем этот марафон на отметке в 1 161 000 рублей, что позволяет нам сегодня покрыть эти штрафы. Ваши монеты, являясь символом единства, работают во благо угнетенных. На цьому у мене все. Більше свіжої інформації кримсько-татарської вже за годину розповість Шевкет Наматулаєв. Завжди актуальні новини шукайте на сайті ATR.ua, а найцікавіші епізоди ефірів дивіться на нашій ютуб-сторінці і обов'язково підписуйтеся. Гарних вам новин і побачимось. В 1515 году в Крымском ханстве трон наследует Мухаммед Герай I. Почему его называют правителем нового времени? Как ему удалось объединить под своей властью неспокойную Ногайскую орду и симпатии народа? Он не придерживался консервативных взглядов. Вся его энергия была направлена на укрепление авторитета государства и признание его во всем Джучьевом улусе. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гираев» в эту субботу, 2 ноября в 17:35 по крымскому и в 16:35 по киевскому времени на телеканале АТР. Мухаммед Герай I. Собиратель земель. Часть 1.
Dünyanın pek çok milletlerin tillerinde türkü yırlağan bullur sesli sanatçı Kirmege yer yok edi. Zal, bahor zalı şişip turdu, ayak üstüne dağ gibi bakaydık. bütün dünyanı konsertlerinden aylanıp çıkan Nesrin Sipahi. За недолгие по масштабам исторического времени 4 года, с начала перестройки в апреле 1985 года до марта 1989, когда состоялись выборы в представительский орган страны, съезд народных депутатов был пройден немалый путь. Однако власти напрочь забывали о демократизации и гласности, когда речь шла о крымско-татарской проблеме. Законные требования крымских татар о возвращении на историческую родину и восстановлении национальной государственности воспринимались властями враждебно, как нечто навязанное экстремистами, автономистами, главарями крымских татар. Борьба продолжалась. Крымские татары. Год 1989. Часть 1. В осеннем цикле программы «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой. Смотрите в воскресенье, 3 ноября, в 18:30 на телеканале АТР. Энфес. Кырым татар кавесы. Nasıl bir kunlarga kaldık kardeşler. Bu uzun yollarda taldık kardeşler. Aman aman bitip yandık kardeşler. Kozumuz ogunda sabiler ole. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen güle. Dünyaga nam bergen bir millet edik. Asırlar tubundan tirilip keldik. Vatanga koz tıkıp kurbanlar berdik. Bizni kene boleler bir şına ile. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen güle. Kalmadı aramızda birlik kengeşi. Şunun için kızdırmay vatan güneşi. Şunun için yürüşme ey halkım işin. Şunun için bağrını hancerler tile. Dünya
Дөнья бізге бақып бір көзнен ағлай, бір көзнен күле. Эпіміз хабардық менген қамырдай, қарышып қалмайық бір топ чамырдай. Кесіліп башладық қорған тамырдай. Яшаймыз бұларны біле. Дүния бізге бақып бір көзнен ағлай, бір көзнен күле. Бізні кене біревлер ойнатмақ істей. Кене дамсыз бір шорба қайнатмақ істей. Кенардан қошланып бір бақмақ істей. Бар, ойна көз яшыңны сіле. Дүния бізге бақып, бір көзнен ағлай, бір көзнен күле. Санки душман олдық бір-бірімізге. Урмет yok не өлім етірімізге. Не oldu қардашлар? Не oldu бізге? Кене дерсін бір белелар бастырып келе. Дүния бізге бақып бір көзнен ағлай, бір көзнен күле. Алладан берілген güzel bu топрақ, көзлеріміз кібі корланған чоқрақ, тереклерімізде сарарған япрақ, бізі кібі чекмекте ферият венале. Дүния бізге бақып бір көзнен ағлай, бір көзнен күле. Ей фелек, ішіңе ақыллар етмей, татарның башында түшінже бітмей. Бір күчік арзым бар, ақылымдан кетмей. Өмірлер біте, ве өмірлер келе. Демесінлер, дүния бізге бақып, бір көзнен ағлай, бір көзнен күле. Ефір АТР триває. Інформаційну естафету від моїх колег приймаю я, Катерина Вишневська. Найближчі 3 години ми говоритимемо про те, про що мовчати не можна. Тож робіть АТР гучніше. Ми починаємо. В Золотому почалось розведення сил. АТР має офіційне підтвердження. Обстріл у прямому етері. Добровольці в Золотому кажуть, їх обстріляли, коли включались до АТР. Нардепів, кнопкотиців каратимуть. За кнопкодавство вводять великі штрафи. Вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру телеканалу АТР. Катерина Вишневська разом із вами задля обговорення найактуальніших тем. Я вітаю нашого гостя Валерій Димов, директор Центру суспільно-інформаційних технологій «Форум». Добрий день. Добрий день. Розпочинаємо цю інформаційну годину із гарячої новини. В Золотому розпочалося розведення сил. Про це в коментарі АТР повідомив речник штабу ООС Андрій Агеєв. Давайте послухаємо. Так, станом зараз, сьогодні 29 числа, в 12 годині стартував процес розведення обох сторін, тобто в дзеркальному порядку, на ділянці номер 2 в районі населеного пункту Золоте-4. 7 днів тиші в Золотому пройшли. Про це повідомив вже міністр закордонних справ Вадим Пристайко. Давайте послухаємо. До самої Нормандії буде розведено на тих ділянках, які ми погодили. В Золотому відбувається прямо зараз. Ми стартуємо сьогоднішнього дня. Це розведення військ безпосередньо залучених на лінії контакту. Але ми так само бачимо обстріли, наприклад, інформацію, щоденну інформацію. Наприклад, в Золотому останній обстріл був 18 числа по запевненню СММ. Тобто це 10 днів тому назад. 7 днів ми витримали, передали СММ, що ми готові, дали їм денну підготовку і починаємо розведення. Отже, розведення сил почалося. Пане Валерію, як ви сприйняли цю новину? Та ніяк я не сприйняв, оскільки зрозуміло, що це не так розведення, як розвод, вибачте, за термінологію, яка зараз започаткована президентом Зеленським. Він любить такого роду обороти. Думаю, що насправді це є російський сценарій. Я просто нагадую пану Пристайку, може він не в курсі, що в 92-му році, наприклад, таке саме розведення військ
в Абхазії призвело до того, що порушила це розведення абхазька сторона. Вони взяли Сухумі, які вони не могли взяти до того півроку, навіть більше, ніж півроку, майже 10 місяців. І потім Росія, як нібито миротворець і гарант домовленості, які були, до яких схиляли Грузію, того, що ми домовлялися з Абхазією щодо розведення сторін, вона обклала санкціями Абхазію і припинила купувати нібито їхні мандарини. Але Сухумі залишився, а зрештою потім пішли паспорти, потім Абхазія стала практично васальною для Росії. Тому насправді це є схиляння української сторони до того, щоб домовлятися з бойовиками. Я гарантую в цьому ефірі, давайте подивимося, я гарантую порушення обов'язкове з того боку. Вони так чи інакше займуть ті позиції після того, як Україна про щось там домовиться. Росія скаже, це ж не ми тільки гаранти, ми можемо повпливати, але ви самі домовляєтеся з так званими ДРНР, я навіть не знаю, як це виговорювати цю абревіатуру, з цими маріонетками, і це повторення того сценарію, який був у 92-му році. Я не знаю, чи знає це пан Пристайко, але я це дуже добре знаю, пам'ятаю. Про що пам'ятають, до речі, і грузини, які потім отримали після такого розведення не тільки втрату Абхазії, а й війну 2008 року. Тому що спонукання і мотивація терориста є фактично насправді тільки заохоченням для того, щоб він надалі продовжував такого роду практику, оскільки вона успішна. Я беру це слово в лапки. Якщо це призводить до бажаного тебе результату, навіщо тобі відмовлятися від цієї практики? І друге, я слухаю не тільки Пристайка, а й, наприклад, керівника наших збройних сил, які там займаються відведенням військ, і він говорить про те, що ОБСЄ буде контролювати відведення українських військ. А хто буде контролювати відведення так званих бойовиків, окупаційних військ? Хто їх буде контролювати? Російська сторона, вона буде гарантувати, вона скаже, ми відвели, давайте будемо. І тут я знову згадую Абхазію. Тому, якщо міністри, якщо військові не знають, хто буде контролювати ту сторону, то в мене виникає питання, що взагалі, який план вони втілюють. І третя сторона цього питання. Я думаю, що насправді відведення військ від лінії розмежування всередині України є певною мірою легітимізація розколу України. Оскільки ми відводимо війська від наших населених пунктів. Ми відводимо війська від від тієї лінії кордону, яка тільки буде закріплювати такого роду речі. Це легітимізація, легалізація розколу України, легалізація такого роду сценарію, який насправді Росія знає, як втілювати, а українська сторона, очевидно, не знає. Недостатньо просто припинити стріляти, але я думаю, що Зеленський досі знаходиться в такого роду полоні, і йому хочеться сфотографуватися з Путіним, як він сфотографувався там з Трампом, ми пам'ятаємо, якою ціною, як він з Томом Крузом сфотографувався, а тепер хоче з Путіним сфотографуватися. От давайте зараз послухаємо цитату речниці представника України ТКГ у Мінську Дарко Оліфер. Вона теж прокоментувала це розведення військ у Золотому. І повернемося до обговорення. Тристоронню контактну групу, яка зараз працює в Мінську, було поінформовано, що сьогодні сторони почали розведення сил та засобів на ділянці в районі населеного пункту Золоте. На підтвердження цього з обох боків було запущено сигнальні ракети. Зустрічається сьогодні тристороння контактна група у Мінську. Що ми можемо очікувати від цієї зустрічі? Я думаю, що у відповідності з тими моїми поглядами, які я висловив відповідаючи на ваше перше запитання, я кажу про реалізацію російського сценарію. Пан Пристайко сказав про те, що має бути зустріч після розведення в Золотому, а потім іде ще один населений пункт Богданівка. Після того буде зустріч. Але зустріч, заради зустрічі, сказав Путін, його не цікавить. Його цікавить тут подати, тут пройти, тут я вам умови висуваю, для того, щоб на зустріч приїхали. І там вже давайте ті документи, які я буду підписувати, якщо українська сторона вже їх легітимізує. Ми підписали так звану формулу Штайнмайєра, до якої нас схиляла саме російська сторона. Ми далі риторично, практично, насправді, відтворюємо той категоріальний апарат, ті поняття, які насправді нав'язує Путін. І зверніть увагу, що Зеленський, наприклад, який дуже зухвало, як м'яко кажучи, говорить з українськими бійцями, жодного слова про Путіна не сказав. Як він, до речі, не знімав жодного сюжета в тих своїх кварталах, я правда не дивився, в тих самих «Слугах народу». Тобто, насправді, він відтворює, як він колись
знімаючи ці фільми і ролики, коли він фактично озвучував російську пропаганду з цими там сватами, слугами народу, так зараз він практично знаходиться в тому самому полоні. Вибачте, я просто нагадаю, коли він розповідав про те, що Україна поводить себе як героїня німецького порнофільму, так називають, він зараз, очевидно, дуже сильно війшов в роль такого роду героїні, вибачте за такого роду паралелі. Але насправді я не думаю, що можуть бути прояви. Той самий пан Кучма, речниця якої є Дарка Оліферова, який казав про те, що ми маємо підписати формулу Штайнмайєра, каже, що реалізація такого сценарію – це насправді путінський план. Можна подивитися і послухати його аргументи. Тому нічого дивного для мене не відбувається. Дивно, що цього не помічає українська влада. Вона присла на хайпі і на тому, щоб розколювати українське суспільство. Далі ви подивіться, що відбувається в українському парламенті, в суспільстві. Дійсно, вона продовжує суспільство як це може сприйняти? Що ми можемо зараз очікувати від суспільства? Давайте також зробимо прогноз, щоб потім його верифікувати, як зараз прийнято говорити, перевірити. Суспільство, та частина, на яку сподівається Зеленський, ті бабушки, з якими він в Золотому зустрічається, проплачені, вони на інших речах також відбувалися. Тобто він насправді на сьогоднішній день орієнтується на такого роду, знаєте, інертний, ватний електорат і на тих, які втомилися від війни, які вважають, що треба домовлятися, які, я кажу про ту риторику, про яку я вже говорив вище. І насправді він не розуміє того, що після революційних процесів, а у нас дійсно відбулася революція гідності, як другий етап революції помаранчевої революції, але я не буду читати йому лекції з історії. Так от, після того в нас така ситуація відбувається, що насправді модерують суспільний простір лідер опініон. Ті люди, які кричали сьогодні в парламенті проти Яни Зінкевич, вони не розуміють, що вона вище стоїть, не дивлячись, що вона прикута до інвалідного візку, вище стоїть в глазах суспільства на декілька порядків. Зеленський працює за інерцію, як на виборах. Він орієнтується на тих людей, які пасивно прийдуть і проголосують. Але повірте мені, ті люди швидко забудуть плюси. Їм треба буде тарифи, їм треба буде сьогодні, їм треба буде покращення. Вони голосували Зеленського, вважаючи, що завтра він дасть команду і Україна стане жити мінімум як Польща. Але повірте мені, Зеленський, очевидно, не розуміє, що ці люди швидко забудуть плюси, і їм треба буде одразу щось. А от ті люди, які не забудуть програшів, ті люди, які ставляться до цих смертей, якими Путін набиває такий собі обмінний фонд, щоб потім обміняти на нібито руський мір, вони ніколи не погодяться на ті мінуси, які зараз відбуваються. Тобто, грубо кажучи, ці люди набагато більш легітимні в очах активної частини суспільства. І думаю, що акції ні капітуляції – це насправді не те, з чим треба було боротися Зеленському, там з його там Богданами, з цими радниками, які, як каже сам Богдан, він просто куражиться. Він любить ходити на вечірки, каже Богдан, і тролять граждан в Фейсбуці, де він сказав, що він там патріот країни або щось інше. Так от, вони приходять і уходять, а от ті люди, які є осердям активної частини українського суспільства, вони ніколи не забудуть такого роду речей. І я абсолютно серйозно прогнозую про те, що оці акції ні капітуляції, вони є на сьогоднішній день є допомогою Зеленському відстоювати інтереси України на всіх майданчиках і переговорах. Але якщо він їх не почує, це буде серйозна загроза. І не тому, що це я кажу або лякаю, як Софія Фофедина, а тому, що це відбудеться. От, до речі, так, коли бачила вся країна цей фрагмент розмови президента із добровольцями, там теж стосувалося цих акцій. Так от, у прямому етері Прайму Ждабаєв під час включення ветерана полку Азов Дениса Янтара, це того самого добровольця, з яким спілкувався Володимир Зеленський, відбувся обстріл. І давайте подивимося, як це було. Можу сказати, що зараз буде. Розведення буде, як бачиш. Я зараз піду трошки у укриття, і зараз продовжимо бесіду. Алло. Розведення буде, як бачиш на місці. Ну, я не бачу розведення, тому що прямо зараз я з вами спілкувався і якраз свистіло декілька куль. Було досить неприємно, тим паче, що я вибачаюся. Давайте я передзвоню трошки пізніше. До побачення. До побачення.
Я так понимаю, я так понимаю, что это обстрел в прямом эфире. Вітаю. Щодо ситуації, яка сталася в прямому ефірі, насправді нічого страшного не відбулося, просто неподалік нас був обстріл, пролетіло декілька куль і до того, щоб розібратися, відійшли в укриття і, в принципі, нічого страшного, подивилися, все гаразд, нічого не сталося. На місці продовжуємо знаходитись в Золотому, зараз підемо до Багаття. Ми розпитали народних депутатів фракції «Слуга народу», чи чули вони про цей обстріл, і ось що ми почули. Питання з розведенням військ, воно є дуже болючим питанням для суспільства, воно є питанням таким, яке викликає різні думки, і тому воно пов'язане з провокаціями різними і в інформаційному полі, і так само провокаціями у вигляді обстрілів, і іншими також провокаціями. Тому мені здається, що ми повинні сприймати всі ці дії саме з цього боку. Хто це зробив, ну звідки ж я знаю, як і ви, так і я, ми ж не були там, ми не можемо, навіть канал АТР також, напевно, не можу сказати, хто це був. Я не знаю про це. Я читала і бачила у вас на ресурсі, дійсно, Муджабаєв пан так сказав, що дійсно в прямому ефірі відбувся обстріл, але іншої інформації. Я зранку дивилась офіційні джерела, і там не було нічого про це. Ось така позиція народних депутатів України. Що скажете про неї? Це ж позиція народних депутатів України, які не хочуть бачити того, що їм невигідно бачити. Дуже просто ті речі, які тобі не вигідні, ти на них затуляєш, нібито не було, або кажеш, що не знаю. Так само діють, до речі, наші західні партнери. Вони не бачили окупації Криму, тому що їм не вигідно було цього бачити. Вони не бачили окупації окремих територій Донбасу, тому що їм не вигідно цього було бачити. І це принцип селям, який використовував колись Гітлер. Тобто він же не напав одразу там на Францію, інакше він отримав би по зубам. Він поступово мілітаризував Варенську область. Тобто це принцип селям. Я поступово роблю те, що немає відповіді конкретної, і тоді я далі йду, потім вимагаю вже плати тоді, коли моя позиція набагато сильніше. Тому ті лідери західних країн побачили, коли їх там нети з'явилися в них територіях, як побачили мешканці Нідерландів, коли збили MH17. Мешканці Великої Британії побачили їх там нети Скрипалів, коли отруїли родину. І Захід поступово починає бачити, але тією частиною, якій не видно затеряти очі. Та ж пропутінська частина, вона не буде бачити. Так і слуги народу, їм не можна діяти всупереч конкретної доктрини. Я вас переб'ю. Зараз ми повернемося до цієї розмови, бо зараз з нами на зв'язку Ігор Романенко, заступник начальника Генштабу ЗСУ у 2006-2010 роках. Пане Ігоре, вітаю, як нас чути? Я вас теж вітаю, чути вас добре. От сьогодні вже офіційно повідомлено про те, що у Золотому розпочалося розведення військ. Прокоментуйте, будь ласка, вашу думку стосовно цієї події. Ну, як відомо, ще в 2016 році були підписані відповідні документи стосовно втілення формули Штайнмайєра і розведення військ в трьох локаціях – Станиця Луганська, Золоте і Петрівське. Більше того, десь в той час були проведені це розведення з обох сторін, але оскільки відбувалися порушення, тобто обстріли, війська повернулися на свої позиції. І після цього, 2016 року, 3 роки, так сказати, ніяких змін не було, значить, роботи не проведені, тому ми зараз на поточний час і нове керівництво має те, що має. Тому, як відомо, щоб відбулись нормандські формати, треба було узгодити формулу Штайнмайєра, що було зроблено, текст узгоджений, скажімо так. Потім розведення виконання вимог за 16 рік відносно 3 локацій. В Станиці Луганській, як відомо, це виконано. Там є режим тиші, там закінчується відновлення моста. І питання стоїть по залишившимся 2 локаціям. Це Золоте, в якому сьогодні почалися розведення військ, я підкреслюю розведення, і Петрівське. До речі, Петрівське чомусь окремі представники української сторони говорять про те, що її контролюють російсько-сепаратистські війська.
Тобто, якщо там буде відбуватися розведення, то вони його будуть втрачати, цей контроль. І це важливо в оцінці тієї сторони, яка оцінює як зраду, капітуляцію, все таке інше. Тепер безпосередньо по розведенню. Воно представляє себе установу режиму тиші, потім розведення військ з кожної сторони по кілометру, і це в свій час забезпечує більше. Алло? Так. Мені підказують, що зв'язок у нас зараз відновився. Режиму тиші, оскільки відстань 2 кілометри загальна забезпечує суттєве зниження застосування стрілецької зброї, в тому числі і снайперських комплексів. Про це говорить приклад як в районі станиці Луганська, так і приклад, наприклад, де лінія зіткнення проходить через річку Сіверський Донець. Там є річка, і через річку теж в цьому районі є режим тиші. Тому, відбувається сьогодні розведення в другій локації, відповідна підготовка проведення, тобто вона буде представляти із себе розведення. Так, дякую. Вибачте, будь ласка, час обмежений. Дякую за вашу думку. Ігор Романенко, заступник начальника Генерального штабу ЗСУ у 2006-2010 роках, був із нами на прямому зв'язку, коментував початок розведення. От ви так дещо емоційно на деякі зауваження Ігоря Романенка реагували. З чим ви не згодні? Ну, я нічого особистого, звичайно. Я не люблю опонувати людям особисто, але якщо в нас була підписана формула Штайнмайєра в 2016 році, то чому Росія наполягала на її підписанні в 2019-му? Це перше. Ну, тут дійсно питання, чому ми через 3 роки маємо це означає, що вона не була підписана. Ну, якщо вона була в 16-му, то навіщо тобі вимагати, а потім перепідписувати те, що нібито було підписано. Ну, друга реакція, зрозуміла, що вона стосується того, що ми вже з вами говорили, ми можемо говорити про відведення військ, оскільки відведення Збройних сил України відбувається під контролем і під гарантіями ОБСЄ. А хто відповідає за відведення окупаційних військ, ми досі не знаємо. І нам про це ніхто не говорить. Тому у мене скепсис стосовно того продовження тієї тези, про яку ми говорили. Люди бачать те, що вони хочуть бачити, і їм так вигідніше. Але тепла ванна, розумієте, це не та ситуація, в якій зараз знаходиться влада України, оскільки це може бути, вибачте за метафору, мідним казаном, якому тебе будуть підсмажувати. І разом з тобою всю Україну. Тому, насправді, я завершу ту тезу, про яку ми говорили. Українське суспільство ніколи не погодиться на інтерпретацію путінську мінських домовленостей, а Путін не погодиться на те формулювання, на яке ми погодимося. Тому насправді цей конфлікт він неминучий. А чому хоче в тому переконатися сам пан Зеленський, у мене виникає запитання, але вони, вибачте, вже такого психоаналітичного характеру, це, очевидно, коментарій для іншої програми. Ще раз хочу сказати, якщо я хочу з вами зустрітися і про це завжди кажу, у вас жодних підстав не висувати мені нових умов немає. Тому що насправді Путін, ну в даному випадку, якщо будете виграти роль Путіна, да, то якщо я погоджуюсь на всі ваші умови, ви будете висувати тільки додаткові умови, тому що вам немає чому поспішати. Додаємо думку народної депутатки України Іванни Климпуш-Цинцадзе щодо розведення сил в умовах обстрілів і повертаємося до обговорення. Мене дуже турбує те, що вчора стався обстріл у Золотому, а сьогодні міністр закордонних справ України щойно оголосив про те, що Україна почала розведення. Я вважаю, що українська влада сьогодні на умовах Кремля активно в турборежимі намагається задовольнити всі хотілки Путіна для того, щоб здійснити цю якусь омріяну міфічну зустріч. І зараз з нами на прямому зв'язку перебуває наша кореспондентка Мілена Меді. Вона від самого ранку слідкує за роботою парламенту. Мілено, вітаю. Розкажи, будь ласка, як народні депутати відреагували на новину про розведення сил у Золотому? Салям алейкум, Катерина. Отже, у Раді сьогодні не менш гаряче, ніж у Золотому. Якщо голос заявляє про те, що таким чином Україна поступається, а не повинна, і треба щось вимагати взамін у Росії, в
Опоблоці в опозиційній платформі «За життя» сподіваються на те, що таким чином це призведе хоча б до виконання мінських угод. Ну а щодо розведення війська, Давид Арахамія, голова фракції «Слуга народу», взагалі дізнався тільки від нас, від журналістів, що відбувається у Золотому. Тож настрій у депутатів, я не скажу, що рішучий якийсь, тому що одні засуджують дії президента, інші підтримують. Залишаюся тут і сьогодні увесь день буду поговорити з ними якраз от про це розведення. Тому що сьогодні також була гаряча тема і суперечка між опозицією і слугами народу. Навіть сьогодні в трибуну просто підійшли усі слуги народу до трибуни і почали закидати звинувачення до опозиції. Тобто сьогодні дуже такий бурхливий день, і про все це детальніше трохи згодом розкажу. А зараз готуємося до вечірнього засідання. Дякую, Мілена Амедій, наша спеціальна кореспондентка, була з нами на прямому зв'язку з Верховної Ради, за роботою якої вона стежить від самого ранку. І там з самого початку фракція «Слуга народу» у повному складі виступила із заявою про протест висловів Софії Федини, яка у відеозвернення до президента звернулася. І давайте послухаємо пряму мову Микити Потураєва. Разом з правоохоронними органами, разом з всім суспільством ми маємо дати оцінки таким закликам. Тому ми, як фракція, вчора почали збір підписів, яким ми звертаємось до правоохоронних органів, а зараз з цієї трибуни вимушені звертатися і до всього суспільства, до вирішення спільного того, чи сприйнятні для нас заклики до вбивства, бажання смерті будь-якому громадянину України, навіть не зважаючи на це, чи це є президент, чи це є просто пересічний громадянин. А от народна депутатка фракції «Європейська солідарність» Яна Зінкевич заявила, що колега Федина має право на думку. Емоційний виступ Софії Федини – це словесна реакція ветеранів. Це словесна реакція захисту ветеранів, і вона висловила те, що звучить в думках мільйонів, а не тільки її. І вона має право на цю думку. Порада президента – іти в армію тим людям. Порада президента іти в армію тим людям, що захищали нас всіх, і його в тому числі, це абсурд. І мені, дівчині, яка в 18 років добровольцем вирушила на фронт, захищаючи нашу країну, дуже дивно чути такі слова від людини, яка 4 рази ухилялась від повісток в армію. А сама народна депутатка «Європейської солідарності» Софія Федина заявила, що готова вибачитися, але за певних умов. Президент дійсно не є безсмертним. Він не є Романом Безсмертним. А Роман Безсмертний, він не є президентом. Так що, ще раз кажу, ми під Богом ходимо. І за кожні свої дії є відповідь. Але окрім того, знаєте, мені багато кажуть, чи я готова вибачитися. Так, я готова вибачитися секунду після того, як буде вибачення за регіт над згорілим будинком Гонтаревої, як буде вибачення за обзивання України повією, як буде вибачення за жарти над тим, як беркутівці били майданівців. Я готова вибачитись після того, як буде вибачення за насмішки над українським військом. Дуже багато є моментів, за що треба вибачитись. До речі, за розстріл парламенту я хочу так само почути вибачення. Я хочу почути вибачення за інсценізацію в телевізійному вигляді похорону Порошенка. Ось такі думки щодо цієї ситуації. Дійсно, дуже великий резонанс. Пане Валерію, ваша думка, от чому «Слуга народу» так активно взялася за Федину і так зачепилася за це відеозвернення? Тому що вони відволікають увагу від дійсних проблем, від хабарів всередині фракції, від потенційного розколу всередині фракції. Це інші передачі, очевидно, ми з вами будемо говорити. Від розведення військ, так званого розведення військ, від програшів на інформаційних дипломатичних фронтах назовні, від невдалої політики щодо починаючи ставлення, там зараз тривають скандали і чергових людей допитують в американських сенатських комісіях. Від всіх цих речей, від того, що називається некомпетентність, дилетантство, а в умовах війни це межує з, знаєте, колись
під час Наполеона був такий Фуше, йому приписують вислів, що це не помилка, це зрада. Так от є деякі помилки, які набагато гірше за зраду. Тому вони відволікають. А стосовно коментаря, що там відбувається, я вже сказав в цій передачі, що де Потураєв, а де Яна Зінкевич. Я можу тільки додати те, що ті люди, які кричали пані Зінкевич «ганьба», сьогоднішнього дня, я кажу це відверто в ефірі, щоб не було питань, вони є моїми особистими ворогами, тому що я їм не пробачу таких речей, тому що ми знаємо, що коли ці гріли собі різні крісла, коли вони знімалися в кліпах і знімали ролики, ці люди воювали. Я їм ніколи цього не пробачу, такого роду образ. Але те, що Яна Зінкевич прикута до інвалідного візка набагато вище всієї цієї шобли, вибачте за слово, зараз це, таки ця термінологія у нас популярна, це для мене також однозначно. Щоб вони там не говорили, яким би чином вони не ставилися і не відволікали нашу увагу, я прогнозував це одразу після того, як Зеленський відмінив парад, думаючи, що це так званий парад, що він може купити людей, роздати їм 300 мільйонів. Це міфічні цифри. І отримав той парад, я сказав, що він боїться військових. І коли мені розповідали про ці рейтинги, 73%, я казав, подивіться на то, хто на другому і на третьому місцях. Там були не прем'єр-міністр, не спікер парламенту, там були Збройні Сили України і добробати. Так от, добробати проти зелеботів однозначно виграють і в очах українського суспільства. І це зараз показує, що вже зараз в цих рейтингах Збройні Сили України, вони вищі стоять, а це називається легітимізація. Люди вважають справедливим ставитись до цих людей з більшою шаною і пошаною. І якщо Зеленський не розуміє українських громадян, які сьогодні прийдуть на акцію, також ні капітуляція, якщо він буде ставитись до них, до порохоботів, які прийшли там з ним боротися, то він дуже сильно помиляється. Він бажане дає за дійсність. От, до речі, так президент зустрічався вчора з депутатами зі своєю фракцією. Ми розпитали нардепів від «Слуги народу», про що вони говорили з Володимиром Зеленським. Давайте послухаємо відповіді. Вчора було засідання фракції, до нас завітав президент. Була робота на округах до цього тиждень, накопилася величезна кількість питань. Просто вирішували, проговорювали всі питання. Президент розказав про поїздку в Золоте. Президент після того, як повернувся з Золотого і по дорозі в Маріуполь, просто попросив на цій неділі підтримати всі важливі законопроекти. Це питання бюджету, виплати шахтарям, це питання, які стосуються 1031 незаконне збагачення, яке стоїть на четвер в нас, і інші важливі такі теми. Він просто звернувся, ми щиро поговорили, які питання, в тому числі і піднімалися питання внутрішньофракційних речей, але знову ж таки, я все-таки хотів би, щоб ті речі, які в нас бувають всередині фракції, я думаю, що ми вирішимо самі. Основне, що ми повинні виходити з висновками до народу, з тим, що ми зрозуміли, і ті речі, які помилки є, а безперечно помилки є. Отже, поговорив президент із фракцією напередодні пленарного тижня. На вашу думку, чи лише про роботу Верховної Ради йшлося на цьому засіданні фракції? Ні. Звичайно, що там йшлося про те, знову-таки, від чого нас різними там поліграфами відволікали. Зрозуміло, що ця фракція «Слуг народу», вони словами того самого Микити Потураєва, який так гнівно обличав фракцію «Європейську солідарність» і Фідину, забуваючи про тих самих Дубінських, які колись хотіли пускати газ на з'їзді «Європейської солідарності». Дуже багато, до речі, це згадують. Так Потураєв сказав колись цій фракції, що вони ніхто в політичному аспекті. Так от я вам кажу в цьому ефірі, що тоді таке сказав, що в історичному процесі вони всі ніхто. Є такі часи в історіях, коли після певних суспільно-політичних подій суспільство не встигає за тими змінами, воно голосує за статус-кво, за минуле. Таке відбувалося у всіх країнах, повірте мені. Реванш є складовою цього процесу, але вони не розуміють, що наступна хвиля їх всіх змиє. В політичному сенсі вони всі ніхто. Нехай Потураєв почитає літературу, я можу ознайомити зі списком цієї літератури. Так от, ця фракція буде відтворювати в собі всі родімі п'ятна минулих парламентів. Вона обов'язково розколиться по ідеологічних маркерах, по політичних, по регіональних, можливо, маркерах. І патріотична частина цієї фракції обов'язково буде
блокуватися, можливо, навіть коаліцію робити з «Голосом», з «Європейською солідарністю», тому що вони розуміють, що це війна. І такими різними, знаєте, вірбально-риторичними або, можливо, візуальними речами, кліпами і таке інше, можна прийти до влади, але не можна відповісти на ті виклики, які стоять на порядку денному. Колись Бісмарк казав, що на штиках можна прийти, але на них важко всидіти. Так от, на роликах, я тоді казав, можна прийти до влади. Ти дійсно не артикулюєш питання і не розколюєш свій так званий електорат. Тобто там в нього зборна солянка. І ті, хто проти мови, ті, хто за мову, ті, хто за НАТО, і ті, хто за так званий позаблоковий статус. Якщо я правильно розумію, взагалі він набрав таку кількість народних депутатів завдяки цьому. Це правильно, технологічно це правильно. Я не хочу розколювати будь-який агітатор, який правильно інструктований, він вам скаже, я проходив такі, я проходив, я їм читав такого роду лекції. Коли ти даєш листівочку бабушки від дверей до дверей, не говори з нею ні про НАТО, ні про тарифи. Віддав листівочку, пішов. Тому що ця бабушка буде за тарифи, але проти НАТО. Дідушка буде за НАТО, але проти тарифів, припустимо, розумієте? Тому чим менше ти говориш на запитання, чим більше ти, скажімо так, залучаєш, тим краще для себе технологічно. Але потім тобі треба давати відповіді на це запитання. Проходить цей антипригарний шар, він царапається, він підграє, і потім важливі інституції. Інституцій немає політичної партії, вони з'їзд відкладають, тому що в них немає ідеології. Назвіть мені, є проектний менеджмент. Ти можеш скласти проект і перемогти на виборах, але далі все одно тобі треба думати про утримання, про те, які виклики сядуть на суспільство. Тому, щоб довго не говорити, це я просто вже кажу про минулі прогнози, зараз вони відбуватимуться, вони обов'язково будуть розшаровуватись. І насправді цей парламент, або, як я колись сказав, будуть жити як рекетири 90-х яскраво, але недовго, що зараз відбувається, або вони там все ж таки розшаруються дійсно по ідеологічних маркерах, і, можливо, скажімо так, проукраїнська патріотична більшість, яка далі буде впливати на порядок, в тому числі обмежуючи президента, можливо, в його певних хотілках. Як, наприклад, Трампа обмежувала його власна політична сила, республіканська партія, коли Маккейн виносив і голосували і Конгрес, і Сенат, двома партіями на те, щоб Трамп не домовлявся з Путіним по тому чи іншому питанню. Тому, насправді, це можливо, і це єдиний шанс для того, щоб цей парламент добіг до кінця своєї каденції. В іншому випадку, все одно, більш активна частина буде впливати на порядок денний краще і якісніше, аніж консервативна, можливо, навіть певною мірою поки що більшість. Тому мій прогноз залишається таким прогнозом, що вони будуть намагатися відволікати увагу, але насправді рано чи пізно цей ефект, пам'ятаєте, це Шварценеггерів фільм «Загати все», він спрацює і згадаються і плюси, і мінуси. І думаю, що в кінцевому випадку все одно Україна отримує плюси, тому що, і ще раз хочу сказати, ми змінилися, і країна ніколи не дозволить собі втратити ту суб'єктність, яку ми набули після Революції Гідності. Так, дякую. Валерій Димов, директор Центру суспільно-інформаційних технологій, був гостем нашої студії протягом цієї години. Я нагадаю, що від 12 години у Золотому триває розведення військ. Ми будемо тримати руку на пульсі, слідкувати за усіма подіями та інформувати вас у прямому ефірі телеканалу АТР. Залишайтеся з нами і дякую, що довіряєте. В 1515 году в Крымском ханстве трон наследует Мухаммед Гирай I. Почему его называют правителем нового времени? Как ему удалось объединить под своей властью неспокойную ногайскую орду и симпатии народа? Он не придерживался консервативных взглядов. Вся его энергия была направлена на укрепление авторитета государства и признание его во всем Джучьевом улусе. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гираев» в эту субботу, 2 ноября в 17:35 по крымскому и в 16:35 по киевскому времени на телеканале АТР. Мухаммед Гирай I. Собиратель земель. Часть 1. Dünyanın pek çok milletlerin tillerinde türkü yırlagan bullur sesli sanatçı Kirmege yer yok edi. Zal, bakor zalı şişip turdu, ayak üstüne dağ gibi
bakaydık. Bütün dünyanı konsertlerinden aylanıp çıkan Nesrin Sipahi. senesi aprel ayında G'ardan Kurov devri başlanmasından evvel memleketini temsil edici organga saylavlar, yani halk deputatlarının kurultayı o'tkazilganda 1989 senesi mart ayına kadar tarixiy devir ölçüsünde qisqa 4 yıl içinde bayağı şey yapılgan edi. Ama Kırım Tatar meselesi hakkında söz yürsetilse, hakimiyet, demokratizatsiya ve aşkarlık degen anlamlarını unutgan edi. Kırım Tatarlarının tarixiy vatanga qaytması ve milli devletçilikning G'ardan tiklemesi hakkında kanuni talaplarını hakimiyet ekstremist teşkilatlarının tesirinin bağlagan edi. Kurash devam etmekte. Kırım Tatarlar 1989 senesi birinci parça. ATR telekanalında Gulnara Bekirova ile Tarix Sedası programmasını seyretiniz. Noyabrning 3'inde bazar kuni Kiyev vaqtina ko'ra saat 18:30'da ve Kırım vaqtina ko'ra saat 19:30'da kaçırmanız. Enfes Kırım Tatar kahvesi. Assalamu alaikum, эфирде заман. Бүгін октябрьнан 29 студияда сіздер үшін мен Шевкет Аматулаев чалышам. Апстеде гиллер ама эббар ишгалжы көбетчілерінің незаретінде қалажақлар. Қырымнан Юқары Рус махкемесі Ведже Кашка давасы бойынша түрк ватандашындан пара талап етуде қабатланған Асан Чапух, Казим Аметов, Бекир Дегерменже ве Руслан Трубачқа ұқымны деңіштірмеді. Оларға Ахмеджеттің ишгалжылер махкемесі уч ве уч ярым еллық ғиябе апыс мудетлеріні белгілеген еді. Бүгін мабыслерден электрон билезліклер çıkarmak gerekler ama onlarının ebbir Kırım'dan çıkmağa hakkı yok. Advokat Ayder Azamatov айтқанына көре онкологияның 4-ші стадиясы белгіленген Асан Чапухны да шетелге тедавиленуге ебермезлер. Имайджілер Европа инсан ақлары махкемесіне шикаетлер азырлай. У нас достаточно уже аргументов и документов для того, чтобы обращаться в Европейский суд по правам человека. У нас этой стадии достаточно, то есть апелляционной стадии для того, чтобы обращаться в ЕСПЧ. Что касается кассационной инстанции, это уже мы будем обговаривать со своими доверителями. Если они захотят это сделать, то, возможно, будем подавать. Хотя, в принципе, в этом нет необходимости. Нам уже достаточно
апелляционные инстанции для того, чтобы обращаться в Европейский суд по правам человека. Üçüncü бірлік пара жазаларындан да қиметлі марафоны екунленді. Топланған паралар ишгалжы махкемелер белгілеген пара жазалары өделмесіне етежек. Бұл акцияны июль айында русқоветчілері Қырым татар файлеріні Москваға махкем етілген ватандашларымызға қол тұтмаға барғаны үшін жазалағанынан сон башлатылды. Қырым татар файлері Қызыл мейданға ве Русияның юқары махкемесінің бинасы оғыны балаларымыз террорист дегіл кібі языларынан шықты. 50-ге яқын инсан яқаланды. Әрбіріне Ишгалжелер махкемесі ондан 20 рублиге қадар пара жазаларына белгіледі. Параларны эсасен 10 рублелік капиклерінен тахменен 700 килограмм топлағанлар. После 3 месяцев вашего участия, активной гражданской позиции и небезразличия, мы останавливаем этот марафон на отметке в 1 161 000 рублей, что позволяет нам сегодня покрыть эти штрафы. Ваши монеты, являясь символом единства, работают во благо угнетенных. Золотой иде арбелер четлештірілігі башланды. Бұны Украина тышышлер назиры Вадим Пристайка Мариупольда кечірілген бірінші ятырым форумында айтты. Пристайканың сөздеріне көрі арбелер четлештірілігіні ОБСЕ-нің махсус незарет миссиясы таздықлаған. Золотом останній обстріл був 18 числа по запевненню СМ. Тобто це 10 днів тому назад. 7 днів ми витримали, передали СМ, що ми готові, дали їм денний підготовку і починаємо розведення. Далі буде Петрівське. Чому ми затримувалися? Тому що нам треба, щоб це було не просто відведення, воно має бути перевірене, підтверджено СММ ОБСЄ. Ми дали їм час на підготовку. Ош штабында телеканалымызға Украина шарқында арбелер четлештірілігі саат 12-де башланғанына таздықладылар. Бұл малиматны ОБСЕ-нің мониторинг миссиясы да қайдетті. Ама бұңа бақмадан душман күчлері атеш açmaға девам ете. Бүгін 2 кере атеш кес режимі бозылғаны қайдетілді. Ворог обстріляв наших військових двічі. На Луганському напрямку після опівночі противник 20 хвилин з боку населеного пункту Нижнє Лозове з ручних протитанкових гранатометів та стрілецької зброї вів вогонь по опорних пунктах підрозділів Об'єднаних сил, обладнаних неподалік Луганського. На Донецькому напрямку після 11-ї ранку окупанти 25 хвилин з автоматичних гранатометів та стрілецької зброї обстрілювали наші позиції в районі Богданівки. Мұхберлеріміз Азов полкынан аскерінен бағланы полдошынды ООС саланында Золотой Дёрт живарында бұлына оджебедеки вазиет аққанда тариф етті. Пострілів не чути, їх зараз немає. Я не чув. Я останній раз постріли чув в 7-8 годині. Зараз все тихо. Вночі ми зафіксували, як відбувався обстріл. Намагаємося розібратися в ситуації, тому що все ж таки відбувся обстріл. По тому плану, по якому повинен діяти президент, обстріл не повинно бути протягом 7 діб. І надіємося, що цей обстріл, який був сьогодні, він буде зафіксований. Кремльде Золотой живарында олған вазиетнен мемнунлер. Русия президентінің ярдымжысы бұл яқшы хабердеп тас агентлігіне изат берген. Оның сөздеріне көре Золотой живарында четлештірілів муафақиетлі олып кечсе, более четлештірілів Петровская шерінде де кечірілмек керек деді. Бұндан сон норманд форматында Корошевге азырлықлар башланмақ кереклігіні қайдетті. Украинада барышық бұл Авропа телекесізлігідір ве бұңа дипломатик усулларнен кетмек мүмкін. Бұн Украина президенті Владимир Зеленский Мариупольде бірінші ятырым форумында айтты. Зеленскийнің сөздеріне көре Украина перспектив девлет, ама джен кедерет едеді. Припинення війни та повернення усіх українських територій – наше головне завдання. Ми знаємо, що зробити це можливо єдиним шляхом – дипломатичним. А для цього Україна повинна мати сильну позицію і підтримку. Бути державою, яку поважають та до якої дослухаються. Бути процвітаючою, незалежною та успішною країною. Саме такою повинна стати Україна. Золотой живарында арбелер четлештірілігі аққанда хабер халық депутатларына да барды. Юқара шурада фаал шекілді Украина тышышлерін әзірлігі илан еткен барышық планны музакер етелер. Мұхберлеріміз депутатларынан фікірін өгренді.
це відступ на умовах Кремля заради якоїсь такої міфічної, сподіваної зустрічі з Путіним. Я це розцінюю виключно як капітуляцію. Коли ми говоримо про те, що має бути витриманий 7-денний режим тиші, то ми не можемо йти ні на які розведення військ, поки режим тиші не виконаний. І взагалі, узагальнюючи цю тему, я хочу сказати, що ходіння навколо різних домовленостей, які прописані незрозуміло ким, не зрозуміло яким чином, і можуть бути протрактовані по-різному різними сторонами, як це, наприклад, Мінські домовленості, є хибним. Відтінків червоного в нас бути не може. Відтінків червоного не буде. Мають бути червоні лінії. Парламентте чоқлы қачуланды. Слуга народа фракциясынан темсілжілері. Европейская солидарность фракциясынан депутаты президентке қаршы чықыш япқанына құқық қорғаушылар диққат айырғанны істеді. София Федина ве Марусия Зверобой или Зеленскийнің гоноллерлі субетіні бақы пост үшінжелерінен пайлашты. Айтқанына көре президент өзіні өлмейджек балы бары. Слуга народа фракциясында білдіргенлеріне көре мұхалифет жемиеттен нефрет дұйғыларына қозғата. Це що, вільна думка і свобода слова, коли публічно лунають заклики до заколоту, до добровольців, до ветеранів, до бійців діючої армії під час бойових дій, заклики до знищення Верховного Головнокомандувача та голови держави. Разом з правоохоронними органами, разом з всім суспільством ми маємо дати оцінки таким закликам. Мені, дівчині, яка в 18 років добровольцем вирушила на фронт, захищаючи нашу країну. Дуже дивно чути такі слова від людини, яка 4 рази ухилялась від повісток в армію. Я бачу, що таке відношення захисників стає ідеологією влади. Влада має чітко зрозуміти, з нами так не можна, ні з ветеранами, ні з громадянським суспільством, ні з волонтерами. Ми під Богом ходимо, і за кожні свої дії є відповідь. Але окрім того, знаєте, мені багато кажуть, чи я готова вибачитися. Так, я готова вибачитися секунду після того, як буде вибачення за регіт над згорілим будинком Гонтаревої, як буде вибачення за обзивання України повією, як буде вибачення за жарти над тим, як беркутівці били майданівців. Азақ деңізінде Русия сыңыржылары Украин балықшыларына тешкіре. Олар Берючий адасы яда ве Арабат белі живарында мангуст катерінде бекчілік япа. Украина балықшылары қайдеткенне көре, Рус сыңыржылары олар ату аланында қызмет еттімі, жоқмы мерақлана екен. Украин сыңыржылары есе бөле тешкіруф аққанда білгенлеріні білдірділер, ләкин руслар бөле тешкіруілеріні сық-сық кечере деп қайдеттілер. Щодо останнього повідомлення, яке ми фіксували, нам не було відомо про цю перевірку, однак своїми силами ми намагалися розібратися в цій ситуації. Така перевірка все ж таки здійснювалася ближче до Керченської протоки. Вони перевіряють документи, законність знаходження в Азовському морі. Це свого роду, як і з рибалками, так і з суднами, які перевозять вантажі. Це фактично є такий тиск на Україну, які відбуваються з боку Росії. Түркия дүния түслерін ача Киевдеке Юнус Эмре институтында Түркия күнлеріне бағышланған сергіні тақдим еттілер. Украинлер ресім санатының ұсталары Түркия регионларының насыл көргеніне акс еттілер. Ресімлар Дальян, Мармарис ве Фетхия регионларына диқат айырдылар. Түркияде Украина елшісі Якмур Гүлдері айтқанына көре, бөле лейхалар екі мемлекет арасында бағыларына қабилештіре. Ивано-Франкивщинадан егизлер Людмила Велеся балалықтан берле бирабер ресім чизе. Олар жамда яңы ресамжылық усулыны иштеп чықарды. Ресімлерні бірқач этаптан сон яраталар. Букере бирабер Фетхе деп адландырылған ресім үзерінде чалыштылар. Спочатку я можу малювати, потім ми телефонуємо одна до одної, зустрічаємося, я віддаю, вона малює. Коли вона малює, ми дзвонимося, обсуджуємо, тоді знову я беру. І ми одна другу доповнюємо. Ми просто бачимо те, що друга не може побачити. І тоді, напевно, і такі сильніші картини виходять.
Украинада Түркия елчісі Яхмур Ахмет Гүлдере көрген ресімлерден сон өзінің мемнуниетіні гизлемей. Ресім етілген Түркия манзараларыны о яқшы таный. Бұл кере егіз ресамларға Мармарис Даламан ве Фетхе ресім етмеге теклиф еттілер. Мне очень удивительно, что некоторые художники на самом деле ни раз в жизни не был в Турции, а просто представили, просто мечтали и потом нарисовали. Поэтому это очень, мне кажется, тонкая и чувствительная выставка. Очень рад с такими проектами, которые сблизят народы Турции и Украины. Уч ресамға Украинада Түркия елчілігі гран-при бағышлады. Она көре ресамлар Түркияны зиярет етіп olacak. Мистецтво єднає. Це основний меседж, тому що дійсно воно єднає дві країни. І Туреччину, і Україну, і дуже багато рис спільних, дуже багато потенціалу, який ще відкриють собі художники, тому що те, що вони побачили, те море, ті гори, це не можна просто уявити, це треба дійсно відчути. Қырымлы Ольга ханым туған евінің шырайтлеріні сергіде есетіп болды. Милли қияфет ве түрк хавесі сергіге айры бір рен қошты. Турецкая, крымско-татарская культура, они развивались вместе, проникали друг в друга, потому каждое дыхание, каждый витраж, каждый взмах кисти мне напомнил о Крыме, как о своем родном доме. Сергей iştirakçылары өзлеріні ресам ролінде сынап бақты. Бұнен берабер Сергей Мусафирлері қадими түрк ресім санаты Эбру, яғни суф анимациясымен таныш олдылар. Бұл санатның ilk мисаллері да 11 асырларда пейда олған. Түркия медениеті күнлері Украинада 3 ноябрьге қадар девам етежектір. Огде да түрк кино аптасы бар. Надия Михайлова, Павло Алиник, Заман АТР. Бұл саат қазір олған сонки хаберімізді эфирімізді бүгін яйына девам етемен сеслерінен кележек яйынларымызға қадар сауықлашам көрішкенже. Taqdir merhametsiz, şefqatsiz kade. İnsanını çok şeyden ayıra bile. Ama uğrar eken yürek teninde, algan nefeste anla dost ille. Seni unutmagan vatanın olsun. Taqdir koldan ayırır, dayanırsın. Baxtlı yoldan ayırır, dayanırsın. Dayanırsın. Dayanırsın, dayanırsın. En ağır ehvalda umutmen tile. Seni unutmagan vatanın olsun. Ayaksız yürgenler yok mu dünyada? Bebeksiz korgenler yok mu dünyada? Açlıktan ölgenler yok mu dünyada? Ama baxtlı olar vatanı ile. Seni unutmagan vatanın olsun. Kozumnun bebeği nursuzlanacak. Omur ne? Altın mı? Kırsızlanacak. Ebedi ne şöhret ne şan kalacak. Unutma kendini bilgenden bile. Seni unutmagan vatanın olsun. Kaydadır jürükке minip çapsan da, dumanlar артында yolsuz kalsan da, ecnebi toprakta Allah olsan da, kozunun o günde tursun os kullem, seni unutmagan vatanım olsun.
1988 senesining 2-qismida Qrim tatarlarining toplu aksiyalari butun regionlarni qaplab oldi. Milliy harakatimizga ko'ra shuning yangi formasi bu ish tashlovlari oldi. 1988 senesi sentyabrning 11-da Qrimning 7 quyi ko'yinda 500 ga yaqin Qrim tatari namoyish kechirdi. Namoyish davomida 100 ga yaqin inson ko'teklanib tutib olindi. Ammo devam etgan chiqishlarga baxmadan 1988 senesi dekabr oyida Qrim viloyat ijro etuvchi komitet rais muavini Fedulichev Qrimga borgan sovet nazirlari va sovet prokuraturasining komissiyasi Qrimda Qrim tatarlarga propiska bermaga kesen-kes yasoq etganini bildirdi. 1988 senesinde Qrim tatarlarining kutleviy aksiyalari. 2-qism. ATR telekanalında Gulnara Bekirova ile Tarix Sedasi programmasında endi juma ertesi kunida seyr etiniz. Noyabrning 2-sida Kiyev vaqtina ko'ra soat 17:30 va Qrim vaqtina ko'ra soat 18:30 qochirmaniz. В 1515 году в Крымском ханстве трон наследует Мухаммед Герай I. Почему его называют правителем нового времени? Как ему удалось объединить под своей властью неспокойную Ногайскую орду и симпатии народа? Он не придерживался консервативных взглядов. Вся его энергия была направлена на укрепление авторитета государства и признание его во всем жучьем улусе. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев» в эту субботу, 2 ноября в 17:35 по крымскому и в 16:35 по киевскому времени на телеканале АТР. Мухаммед Герай I. Собиратель земель. Часть 1. Enfes. Qrim tatar qavesi. Селам алейкум. Мен Гүлсім Халилова. Gençlik çağımda muqaddiratның pençesine tuşup, бүгінде бүгін adiselerinin ortasında bulunam. Ve bilesiz Üzülmeyim çünkü ana vatanımızda ve halkımız arasında yüz bergen bu adiseler bizler için büyük bir sınav olup, Qrim tatar milli hareketimizni daha da kuvvetleştirir. Aytalar ki, herkes öz cebesinde cenkini alıp bara. Menim cebem ise bu ATR. Aynen mында Rus propagandistik maşinasının kureş alıp barıla. Mында Qrimda yüz bergen repressiyaları hakkında aydınlatıla. Ve aynen mында Qrim tatar halkının istiklalge kavuşacağına umut bağışlana. Ефір «АТР» триває. У студії Катерина Вишневська. І найближчу годину говоритимемо наживо про головні події у житті країни та світу. Тож робіть АТР гучніше, нам є про що розповісти. В Золотому почалось розведення сил. АТР має офіційне підтвердження.
Обстріл у прямому етері. Добровольці в Золотому кажуть, їх обстріляли, коли включались до АТР. Нардепів, кнопкотиців каратимуть. За кнопкодавство вводять великі штрафи. Вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру телеканалу АТР. Катерина Вишневська разом із вами задля обговорення найактуальніших тем. І я вітаю нашого гостя на цю годину. Сергій Таран, голова правління Центру соціологічних і політологічних досліджень «Соціовимір». Добрий день. Вітаю вас. Розпочинаємо інформаційну годину із найгарячішої новини. У Золотому розпочалося розведення сил. Про це у коментарі АТР повідомив речник штабу ООС Андрій Агєєв. Давайте слухати. Так, станом зараз, сьогодні, 29 числа, в 12 годині стартував процес розведення обох сторін, тобто в дзеркальному порядку, на ділянці номер 2 в районі населеного пункту Золоте-4. Президент прокоментував початок розведення сил. Давайте почуємо Володимира Зеленського. Прекрасно. Прекрасно. 12-го. Все спокійно відбувається. В цій ділянці немає ніяких пострілів. А вчора була інформація? Це не в цій ділянці, ні. Це інше. Золотого ми ж контролюємо, я вже говорив. Ми контролюємо Україну. Красиво. Так, прекрасно так прокоментував початок розведення сил у Золотому Володимир Зеленський. А от міністр закордонних справ Вадим Пристайко повідомив, що 7 днів тиші у Золотому пройшли. Почуємо голову МЗС. До самої Нормандії буде розведено на ті ділянки, які ми погодили. В Золотому відбувається прямо зараз. Ми стартуємо сьогоднішнього дня. Це розведення військ безпосередньо залучених на лінії контакту. Але ми так само бачимо обстріли, наприклад, інформацію, щоденну інформацію. Наприклад, в Золотому останній обстріл був 18 числа по запевненню СМ. Тобто це 10 днів тому назад. 7 днів ми витримали, передали СМ, що ми готові, дали їм денну підготовку і починаємо розведення. Отже, розведення сил розпочалося. Пане Сергію, що далі? Далі якраз ще гірше, тому що, по-перше, треба сказати, що це вперше за останні роки, вперше з 15-14 років, коли українська армія залишає свої позиції. Впродовж всіх цих років українська армія відвоювала території або займала сіру зону, яка зараз є зоною конфлікту. Жодний населений пункт не був відданий нікому за останні 4-5 років. Тепер вперше українська армія починає відступати. Відступає вона абсолютно по незрозумілих причинах. Тому що жодного пояснення і жодної гарантії, що після цього настане мир, ніхто не дає і не може дати. Саме проблемне – це те, що це так зване розведення, по суті, є першим кроком до проведення виборів на окупованих територіях. Причому вибори ці мають відбутися, як всі говорять, згідно української конституції і українських законів. Ну, скажіть, будь ласка, за звичайною людською логікою, як можна гарантувати виконання законів України і Конституції України на окупованих територіях, якщо українська армія іде геть? Це при всьому тому, що російська армія залишається на українській території. Тобто з нашої позиції ми просто відступаємо, відводимо війська. І я вважаю, що це дуже сумнівна історія, яка дуже погано може закінчитися. Так, але ж президент під час цього брифінгу відомого, так, коли з'явилися ці новини про підписання формули Штайнмайєра, він казав, що коли буде поновлено контроль України за кордоном, це автоматично означає, що там А от якраз під час буде брифінгу президенту армія. Зеленського він це чітко і не сказав. Було до нього пряме питання, і він уникнув цього питання. Чіткої позиції з боку України щодо поновлення україно-російського кордону, як передумови, наголошую, лише до початку політичного процесу, одним з яким є вибори, чіткої позиції немає. Якраз ота формула Штайнмайєра, яку всі люблять цитувати, і передбачають, що Україна відмовляється від вимоги безпеки, натомість готова говорити про політичний процес ще до того, як там буде гарантована безпека. А як ми можемо гарантувати безпеку без контролю україно-російським кордоном? Тому це розведення є частиною політичного процесу, і воно є дуже сумнівним, тому що воно, по суті, означає, що Україна готова поступатися територіями, принципами, безпекою. Тільки заради того, щоб у президента Зеленського з'явилась можливість зустрітися з Путіним в нормандському форматі. Без жодних гарантій. Зараз після розведення йдуть розмови про те, що таке розведення буде не на одній ділянці. Вибачте, будь ласка, я вас переб'ю, ми трошки пізніше повернемося, бо зараз я долучаю до нашої розмови Олега Жданова, військового експерта. Пане Олеже, вітаю, як нас чути? Добрий день.
А пане Олеже, розпочалося розведення військ. Вже воно триває декілька годин. Є офіційні підтвердження. Ваші думки стосовно цієї події? Ваша думка, от що буде далі? Ну, я далі нічого хорошого не очікую. Чому? Тому що це фактична легалізація ЛНР, ДНР. Чому? Тому що Росія зняла з себе будь-яку відповідальність і офіційно заявила, що вона не учасниця цього процесу. Тому так стається так, що ми домовилися з ЛНР, ДНР, не маючи ніяких гарантій щодо безпеки людей на цих територіях і щодо припинення вогню. Я взагалі мовчу, воно не відбулося, його немає. Буквально вчора обстрілювали те ж саме Золоте-4, де там був президент з візитом. Тому на сьогоднішній день, мабуть, це одне із зобов'язань, які взяв на себе Володимир Зеленський, коли розмовляв в липні місяці з Володимиром Путіним. І він так прагне це виконати. Він же сказав, я домовлюсь хоч з чортом. От він бере на себе політичну відповідальність щодо стану на цих територіях. А який там може бути стан, на вашу думку? Ви розумієте, що сіра зона, це ми вигадали такий термін. Насправді це нейтральна полоса, яка розташовується між позиціями протиборствуючих сторін. І там нема закону, і там нема права. Там це поле для діяльності диверсійно-розвідувальних груп будь-якої сторони. І завтра немає ніяких гарантій, що завтра не приїдуть туди те ж саме Міністерство МГБ, Міністерство госбезпечності ДНР, це мовою оригіналу так звучить, і не почне арешти людей, які були лояльні до Збройних сил України під час перебування під нашим контролем цих територій. Дякую. Олег Жданов, військовий експерт, був із нами наживо. А зараз давайте послухаємо, що сказала про розведення у Золотому речниця представника України ОТКГ у Мінську Дарка Оліфер, і повернемося до розмови. Тристоронню контактну групу, яка зараз працює в Мінську, було поінформовано, що сьогодні сторони почали розведення сил та засобів на ділянці в районі населеного пункту Золоте. На підтвердження цього з обох боків було запущено сигнальні ракети. Сергію, от щодо цих подій розведення, і сьогодні ж знову ж таки зустрічається тристороння контактна група у Мінську, як ці події можуть повпливати одна на одну? Чи є тут вплив? Очевидно, що є вплив, тому що у Зеленського вважають, що передумовою до політичних контактів, зокрема з російською стороною, є поступки України. Оці поступки зараз відбуваються. Вони відбуваються в тому, що Україна згоджується на так звану формулу Штайнмаєра, що було підписано українською стороною. А тепер друга поступка – відведення в тил української армії. І це сприймається як передумова до розмови. До речі, ці умови ставить Путін, і на ці умови ніколи не йшли ми. А от зараз починаємо йти. В зоні розмежування зараз опиняється, крім усього іншого, після того, як будуть відведені всі ті війська, які стоять по всій лінії розмежування, близько 20 населених пунктів. Ці громадяни опиняються в абсолютній небезпеці. Тому це дуже така серйозна історія, яка може мати і гуманітарні наслідки. Я думаю, що в Мінську будуть говорити не про це. Швидше за все, російська сторона буде наполягати на формулі Штайнмаєра і буде тепер ставити третю умову, яка буде називатися вибори. Вибори на окупованих територіях і надання вже на постійній основі окупованим територіям якогось особливого статусу. Це є російський сценарій, на який зараз ведеться українська влада. Мені здається, що в Зеленському щось вважають, що якщо вони приїдуть на цю зустріч в нормандському форматі, що вони силою своєї харизми і ораторським мистецтвом переконають Путіна припинити війну. І це велика помилка, тому що цього ніколи не станеться, бо Путін почав війну насправді не в Україні. Війна почалась з того часу, коли у Путіна вирішили, що треба відновлювати Радянську імперію, а оскільки на сусідні країни у них немає можливості впливати, крім як армією, то почалися локальні конфлікти. То в Придністров'ї, то в Грузії, один конфлікт, другий, тепер Україна. Таким чином Росія тримає сусідні держави під своїм контролем, під своїм впливом. Інших інструментів вони не придумали.
І ніяка чарівна формула, ні Штайнмаєра, ні Гаррі Поттера не може зупинити Путіна від цих планів. Тому у Зеленського думають, що вони можуть зупинити просто перемовинами Путіна від цих амбіцій. А насправді в чому небезпека цих перемовин? В тому, що Україна візьме на себе якісь зобов'язання, щось пообіцяє, а коли російська сторона відмовиться, то тоді Захід скаже, ну бачите, вони обоє не виконують свої зобов'язання. Тому в такі дипломатичні ігри грати можна лише тоді, коли ти маєш абсолютне переконання, що будь-яка зустріч закінчиться лише на твою користь. От давайте зараз послухаємо думку народних депутатів України щодо розведення військ, яке розпочалося сьогодні. У Європейській солідарності стурбовані цим фактом розведення у умовах обстрілів. Давайте послухаємо народну депутатку Іванну Климпуш-Цинцадзе. Мене дуже турбує те, що вчора стався обстріл у Золотому, а сьогодні міністр закордонних справ України щойно оголосив про те, що Україна почала розведення. Я вважаю, що українська влада сьогодні на умовах Кремля активно в турборежимі намагається задовольнити всі хотілки Путіна для того, щоб здійснити цю якусь омріяну міфічну зустріч. А от голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія, коментуючи розведення сил у Золотому, назвав його контрольованим ризиком. Розведення проходить таким чином, щоб за 15 хвилин піхота могла зайняти ті ж самі позиції і на протязі 45 хвилин техніка. Ну, тобто там це більш-менш контрольований ризик, так можна так це описати. Так? Також за цим спостерігають міжнародні спостерігачі. Якщо будуть спроби припинити розведення чи якось вчинити опір, то це буде зафіксовано і все це буде в протоколах, які будуть в нормандському форматі. Сподіваюсь, зараз це останній блокер, який заважає зустрічі в нормандському форматі. От такі думки народних депутатів. Пане Сергію, давайте порозмірковуємо над тим, що таке більш-менш контрольований ризик. От, цитуючи буквально голову монобільшості. Впродовж останніх 4 років ми час від часу чули, коли українська армія в сірій зоні просувалася вперед. Іноді було це сотні метрів, іноді кілометр, іноді півкілометра. Але кожний метр української території, який ми відвоювали, давався нам найвищою ціною. За це платили життя українські воїни. Зараз нам пропонують відійти на невідомо яку відстань. А потім сказали так, що, бачите, це контрольовано, якщо що, ми повернемося. Так от повернення буде дуже дорогим. Крім всього іншого, розведення, так зване розведення, передбачає знищення позицій на передовій лінії. Це написано всюди. Таким чином, куди вони будуть всі повертатися, українська армія, навіть ціною власних життів? Куди? В поле? Якщо вже позиції будуть знищені. Це дуже недалекоглядний крок. Знаєте, протоколами, як пропонує Арахамія, потім не покажеш їм, тим людям, у яких родичі загинули, які самі загинули. Протоколами не покажеш міжнародній спільноті, що Росія порушила кордон. Це не має значення для Росії. Для Росії мають лише 2 аргументи. Це санкції, які треба зараз напрацьовувати Заходом і тиснути на Росію, і посилена українська армія. Оце 2 елементи, які здатні припинити війну і загарантувати мир. Будь-які поступки України тільки заохочують агресора. Путін не зупиниться, як він не зупинився ні в Грузії, ні в Молдові. Він не зупиниться в Україні. Він зупиниться лише тоді, якщо отримає достатньо серйозний опір. І чим швидше у команді Зеленського це зрозуміють, тим краще для країни. От, до речі, щодо Золотого, вчора під час прямого ефіру прайму з Айдером Ождебаєвим, під час включення ветерана полку Азов Деніса Янтера, це того самого добровольця, який спілкувався з Володимиром Зеленським на відомому фрагменті відео, відбувся обстріл. От давайте подивимося, як це було. Можу сказати, що зараз розведення буде, як бачиш. Я зараз піду трошки у укриття і зараз продовжимо бесіду. Алло. Розведення буде, як бачиш на місці. Ну, я не бачу розведення, тому що прямо зараз я з вами спілкувався і якраз свистіло декілька куль. Було досить неприємно, тим паче, що я вибачаюся. Давайте я передзвоню трошки пізніше. До побачення. До побачення.
Я так В Золотому стріляють постійно. Я так понимаю, что это обстрел в прямом эфире. Вітаю. Щодо ситуації, яка сталася в прямому ефірі, насправді нічого страшного не відбулося, просто неподалік нас був обстріл, пролетіло декілька куль і до того, щоб розібратися, відійшли в укриття і, в принципі, нічого страшного, подивилися, все гаразд, нічого не сталося. На місці продовжуємо знаходитись в Золотому, зараз підемо до Багаття. Ми розпитали народних депутатів від фракції «Слуга народу», чи чули вони про цей обстріл, і ось що почули у відповідь. Питання з розведенням військ, воно є дуже болючим питанням для суспільства, воно є питанням таким, яке викликає різні думки, і тому воно пов'язане з провокаціями різними і в інформаційному полі, і так само провокаціями в вигляді обстрілів, і іншими також провокаціями. Тому мені здається, що ми повинні сприймати всі ці дії саме з цього боку. Хто це зробив, ну звідки ж я знаю, як і ви, так і я, ми ж не були там, ми не можемо, навіть канал АТР також, напевно, не можу сказати, хто це був. Я не знаю про це. Я читала і бачила у вас на ресурсі, дійсно, Муджабаєв пан так сказав, що дійсно в прямому ефірі відбувся обстріл, але іншої інформації. Я зранку дивилась офіційні джерела, і там не було нічого про це. Ось така ситуація. Так, у Золотому все ж таки стріляють. От ваша думка, чи добровольці залишаться на тих позиціях, на яких вони є сьогодні? Ну, вони сказали, що залишаться. І це буде дуже конфліктна ситуація, коли добровольці будуть там, а армія відійде. Я взагалі вважаю, що розмова про добровольців, вона важлива, але не головна. Головна, щоб влада дала відповідь на дуже конкретні речі. Хто є гарантом того, що Росія не повернеться на окуповані території, хто буде нести за це політичну відповідальність, яким чином будуть проведені вибори на окупованих територіях без участі України, тому що українська армія іде геть, яким чином буде гарантовано контроль над україно-російським кордоном, і саме головне, яким чином українська влада зараз намагається домагатись від Заходу продовження санкцій проти Росії. Оце зараз саме головне питання. Натомість, впродовж останніх 2 днів нас годують емоційним коктейлем розмови між Зеленським і ветераном. Я не знаю, яка це була розмова. Я єдине, що знаю, що на лінію фронту пускають тільки по спецперепустках і без зброї. Там інакше ніколи не пройдеш. І я також розумію, що якщо там потрапили добровольці з озброєнням, то, очевидно, вони там перебували легально. А якщо вони перебували легально, то яка може бути суперечка між головнокомандувачем і добровольцями? Я не знаю цього, але зважаючи на те, що в ефірі усіх телеканалів впродовж останніх 2 днів ми бачимо цей інформаційний коктейль, ми вже забули про самі головні питання, які викликають ці емоції. І питання ці полягають в тому, що в української влади немає чіткої стратегії миру, немає чіткого розуміння, що робити з україно-російською війною. Ці питання потрібно ставити завжди. Чи залишаться там добровольці? Я сподіваюся, що там залишиться українська армія. Але поки не буде відповіді на питання щодо того, як влада бачить мир в Україні і які гарантовані способи досягнення цього миру, до тих пір ми будемо мати постійні провокації, постійні емоції без жодного корисного наслідку для України. От, до речі, у Росії вже почали коментувати розведення військ. Посіпака Путіна Сурков прокоментував це. От пишуть російські пропагандисти, цитую: «Хорошая новость. На участке в Золотом стороны обменялись сигналами о готовности к разведению сил. Если все получится в Золотом, нужно сразу приступить к аналогичным процедурам в Петровском, после чего, не теряя темпа, начать подготовку к нормандському саміту». Власне, ми про це і говоримо. А після цього, не теряє темпа, в турборежимі, якщо вже говорити українською лексикою, починати вибори на окупованих територіях. І це, власне, і є план Путіна. Йому ж не потрібна окупована територія на Донбасі, йому навіть Крим не потрібен. Йому потрібна Україна. А для цього потрібно зробити так, щоб в світі бачили, що Україна – це територія постійної нестабільності, що там постійні конфлікти, там постійна громадянська війна. Що для цього потрібно? Для цього потрібно окуповані території інкорпорувати в політичне тіло України, надати їм якийсь особливий статус з можливостями блокування європейського і євроатлантичного курсу країни. А тим бойовикам, що бігають зараз з автоматами, треба з них зняти
камуфляжі, одягнути на них депутатські значки. Що й буде зроблено після виборів. І от тоді українська політика буде набагато... Будь ласка, вибачте, що вас перериваю на півслові. Владислав Кирилов, керівник Нацкорпусу Луганщини, який перебуває зараз у Золотому, з нами на прямому зв'язку. Пане Владиславе, вітаю. Розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається? Доброго дня. Дивіться, сьогодні вночі і ввечері, і вночі ми з добровольцями фіксували обстріли. Фіксували обстріли нашого будиночку, де ми знаходимося в Золотому 4. В першій половині дня сьогодні було проведено щось на кшталт невеличкої ротації військовослужбовців, в числі там 30 чоловік та 3 грузових вантажівок. Десь приблизно в цей час пан Пристайко заявив, що розведення сил буде проведено в Золотому, розпочато сьогодні. Наразі ми не фіксуємо розведення, ми фіксуємо лише коментар штабу ООС про 5 порушень режиму тиші, в тому числі і в Золотому. Ми фіксуємо дискомунікацію між структурами в нашій державі і маніпулюванням місцевими мешканцями і їх думок. Сьогодні мав змогу спілкуватися з місцевими мешканцями, котрі також, які ми чули, постріли, і вони вже бояться говорити про свою українську позицію, тому що вони в перешикуванні сірої зони і небезпеки, котра може постукатись в їх домівки. Так, пане Владиславе, а скажіть, будь ласка, як далеко ви знаходитеся від тієї точки, де, власне, це розведення відбувається, бо там, кажуть, ОБСЄ моніторить? Алло, чи чуєте ви? Так, територіально, як далеко ви знаходитеся від тієї точки, де о 12-й годині розпочалося розведення, там, кажуть, ОБСЄ моніторить цю ситуацію? Дивіться, я зараз знаходжусь в Золотому 1, щойно я повернувся з Золотого 4, можу сказати, що розведення немає. Стосовно тієї кінцевої позиції, де знаходяться наші ветерани-добровольці, не досить коректно казати про це в прямому ефірі, але та ділянка, де ми проживаємо, вона, на жаль, розстрілюється сепаратистами з неконтрольованої території. Так. Пане Владиславе, ми у ЗМІ бачили фотографії, що ОБСЄ фільмує цей процес і кажуть, що та сторона теж запускала ракету сигнальну якусь, як початок сигналу розведення. Чи вам відомо про це щось? Дивіться, мені відомо лише про те, що в наш дім в Золотому 4 прилетіли сепаратистські кулі. І в нас є фото і відеофіксація того, що відбувалося. В нас є офіційний коментар штабу УР про 5 порушень режиму тиші, в тому числі і в Золотому. А що роблять наші опоненти з ЛДНР, це їх справа, я це не хочу коментувати. Дякую. Владислав Кирилов, керівник Нацкорпусу Луганщини, наживо з Золотого був у нас у прямому ефірі. Ми бачимо, що тут не збігається ця інформація, яку говорить полку Азов, і ту інформацію офіційно дає штаб, адже в штабі офіційно сказали, що там взагалі, відбулося. бачите, така плутанина, що там є якась ділянка 2 у Золотому 4, отам от не фіксувалось, а отут от стріляють. Як взагалі тут можна говорити про якісь умови початку розведення і їх дотримання? А як взагалі можна говорити про будь-який політичний процес, якщо навіть ще розведення не почалось, а вже стільки суперечностей, скільки непорозуміння, скільки політичної колотнечі всередині країни? Уявіть собі, що таке так зване розведення буде ще в інших пунктах, по лінії кордону. А уявіть собі, що буде в країні, коли сюди приїдуть депутати, які вчора в нас стріляли, а сьогодні вони будуть представляти так званий народ Донбасу. Можемо собі уявити хоч на хвилиночку ту політичну дестабілізацію, яку отримає країна. Якщо вони тепер будуть після цих виборів говорити про те, куди нам рухатись, чи треба нам Європа, чи треба нам НАТО, і чи Крим. От, до речі, у Верховній Раді сьогодні теж посварилися 2 фракції – «Слуга народу» та «Європейська солідарність». Ви згадували емоційний коктейль. От фракція «Слуга народу» у повному складі сьогодні виступила із заявою протест висловів народної депутатки Софії Федини у відеозверненні президенту. Далі пряма мова народного депутата Микити Потураєва. Разом з правоохоронними органами, разом з всім суспільством ми маємо дати оцінки таким закликам. Тому
Ми, як фракція, вчора почали збір підписів, яким ми звертаємось до правоохоронних органів, а зараз з цієї трибуни вимушені звертатися і до всього суспільства, до вирішення спільного того, чи сприйнятні для нас заклики до вбивства, бажання смерті будь-якому громадянину України, навіть не зважаючи на це, чи це є президент, чи це є просто пересічний громадянин. А народна депутатка від фракції «Європейська солідарність» Яна Зінкевич заявила, що колега Федина має право на думку. Емоційний виступ Софії Федини – це словесна реакція ветеранів. Це словесна реакція захисту ветеранів, і вона висловила те, що звучить в думках мільйонів, а не тільки її. І вона має право на цю думку. Порада президента – іти в армію тим людям. Порада президента – іти в армію тим людям, що захищали нас всіх, і його в тому числі – це абсурд. І мені, дівчині, яка в 18 років добровольцем вирушила на фронт, захищаючи нашу країну, дуже дивно чути такі слова від людини, яка 4 рази ухилялась від повісток в армію. Ну а зараз давайте послухаємо саму нардепку Софію Федину. Вона заявила, що готова вибачитися, але за певних умов. Президент дійсно не є безсмертним. Він не є Романом Безсмертним. А Роман Безсмертний, він не є президентом. Так що, ще раз кажу, ми під Богом ходимо. І за кожні свої дії є відповідь. Але окрім того, знаєте, мені багато кажуть, чи я готова вибачитися. Так, я готова вибачитися секунду після того, як буде вибачення за регіт над згорілим будинком Гонтаревої, як буде вибачення за обзивання України повією, як буде вибачення за жарти над тим, як беркутівці били майданівців. Я готова вибачитись після того, як буде вибачення за насмішки над українським військом. Дуже багато є моментів, за що треба вибачитись. До речі, за розстріл парламенту я хочу так само почути вибачення. Я хочу почути вибачення за інсценізацію в телевізійному вигляді похорону Порошенка. От так сьогодні у Верховній Раді бурхливо обговорювали ситуацію, яка виникла теж через це розведення військ. Дійсно, бачимо, що дуже полярні такі думки. На вашу думку, чи відображають вони настрої у суспільстві і чим взагалі це може завершитися? Як у Верховній Раді, так, власне, і у українському суспільстві. Відображають, безперечно. І ми бачимо, що зараз на кожних вихідних ми маємо знову акції протесту. Ми бачимо, що були одні віче, зараз на 21 листопада готується ще одне віче. І вони, всі ці віче, мають один чіткий посил – ні капітуляції. Це означає, що багато громадян не сприймають відведення українських військ в тил. Багато громадян не сприймають той факт, що у влади немає чітких відповідей на ті питання, які дають нам зрозуміння, яким чином буде вирішена російська війна на українських умовах. І ці настрої будуть радикалізуватися. Я просто бачив на останньому вічі, прийшло дуже багато киян. Їх стає все більше, і це прийшли, як правило, ті люди з сім'ями, з дітьми, які ходили під час Революції Гідності дуже чітко після 18:00 на Майдан. Це дуже тривожний сигнал для влади, тому що цих людей, якщо вони почали ходити на мітинги, неможливо зупинити. Їх не зупинить ні лінь, ні амбіції лідерів політичних, ні кійки, вони просто будуть ходити. Це означає, що величезна частина громадян розуміє, що те, що відбувається зараз, це зрада інтересів країни. І багато громадян починають це сприймати як сумнів щодо їхнього цивілізаційного вибору. Тобто вони це сприймають як їхню ідентичність, як зміну їхньої ідентичності. Власне, це стало основною причиною подій під час Революції Гідності в 2014 році. А зарадити парламент якомусь такій дискусії точиться, є така полярність думок, може в цій ситуації? Якби в парламенті була дискусія, то те, що ми зараз бачили, це навряд чи можна назвати дискусією. Це апофеоз, це хайп, це якісь емоційні заяви.
Ну, на жаль, якби була системна дискусія щодо того, яким чином бачиться Україно-російська війна, якби вона була, то ми б, напевно, мали відповіді на питання, в чому стратегія, хто гарантує, що має бути з українською армією, яким чином будуть продовжені санкції. Якби були дані відповіді на ці питання в парламенті, то на вулиці б не збиралися люди. А саме тому, що в парламенті немає відповідей на це питання, і в Офісі Президента немає відповіді на це питання, саме тому будуть збиратися люди на вулиці. Це такий, знаєте, закон політолог, він завжди працює. Якщо немає дискусії в парламенті, то ця дискусія йде на вулицю. От, до речі, у Верховній Раді натомість сьогодні, так, трошки часу лишається, сьогодні народних депутатів вирішили карати штрафами за кнопкодавство, і фракція «Батьківщина» підтримала ініціативу монобільшості. Давайте послухаємо пряму мову народного депутата Івана Крулька. Питання, коли в парламенті є факти неперсонального голосування, воно не просто ганьбить парламент, воно не просто знижує довіру до Верховної Ради України, але воно, і це головне, ставить під сумнів прийнятий парламентом закон. Тому що закон, який приймається з порушенням процедури, може бути визнаний Конституційним судом неконституційним. Цей законопроект не підтримала «Європейська солідарність». А от чому? Давайте послухаємо співголову фракції Ірину Геращенко. І мені просто сумно, що ми витрачаємо наш час на ті речі, які абсолютно не потрібні для того, щоб з людини виховати депутата. Дякую. У «Голосі» законопроект підтримали, але вважають, що є метод дешевший та надійніший. Давайте послухаємо народного депутата Ярослава Юрчишина. Ми насправді підтримали, бо це ганебне явище, яке має піти в минуле. Хоча, знову ж таки, ми завжди обираємо чомусь складніший шлях. Шлях введення сенсорної кнопки, який не дає можливості для кнопкодавства, чомусь не обраний, а обрана процедура куди складніше, внесення змін до Кримінально-процесуального кодексу, щоб криміналізувати цю дію, і людина несла відповідальність. Тобто треба витрачати кошти на те, щоб фіксувати, доводити, замість того, щоб просто унеможливити. Тому в даному випадку ми, звісно, і це було у виступу представників нашої фракції Андрія Осадчука, про те, що, колеги, набагато дешевше один раз ввести сенсорну кнопку і унеможливити голосування неперсонально в принципі. Ось такі думки. Хвилинка у нас лишається. Будь ласка, ваші думки щодо цієї законодавчої ініціативи, її доречності, своєчасності і ефективності. За неперсональне голосування треба позбавляти мандата. Так, це є практика європейська. До речі, «Слуги народу» своїх зобов'язань перед громадянами перед виборами писали публічно, що якщо хтось з них буде спійманий за неособистим голосуванням, то його зразу позбавляють мандата. Знайшли, спіймали і що? Нічого. Просто от сказали так пальчиком, більше цього не роби. Виходить так, що у нас неперсональне голосування заборонено законом, але якщо штрафувати, тобто за гроші, то за гроші, виявляється, можна порушувати закон. Можна неперсонально голосувати. Я думаю, що у «Слузі народу» десь розуміють, що, напевно, більшість вже не така буде монолітна через півроку, через рік. І треба буде голоси. В тому числі тих людей, які відсутні. Тому вони вдаються до таких дуже сумнівних моральних компромісів. Дякую. Сергій Таран, голова правління Центру соціологічних та політологічних досліджень «Соціовимір», був гостем нашої студії. Я нагадаю, що від 12-ї години у Золотому триває розведення військ. Ми слідкуємо за цією подією і будемо повідомляти вам, про що там відбувається. Далі ефір телеканалу АТР продовжить випуск новин «Замани» з Тарасом Кобзарем. Я Катерина Вишневська повернуся до цієї студії за 20 хвилин. Залишайтеся з АТР і дякую, що довіряєте. Розведення військ ВООЗ розпочато. Хто контролює процес відведення? Чи є загроза конфлікту з добровольцями через розведення? І що буде робити далі влада? У Мінську проходить зустріч робочих підгруп тристоронньої контактної групи. На порядку денному врегулювання конфлікту на сході України. Чи зможуть цього разу сторони дійти згоди у цьому питанні? Верховна Рада бореться з депутатами-кнопкодавами, штраф в якому розмірі передбачений за неперсональне голосування. Про це говоримо з головним редактором «Острова» Сергієм Гармашем і військовим експертом Олегом Стариковим. Сьогодні Бугунь на телеканалі АТР.
Окупанти в Криму пред'явили звинувачення Олегу Приходько. У чому звинувачують проукраїнського активіста? Кремль робить з Криму казино. Розпорядженням уряду Російської Федерації в окупованій Ялті створять Золотий берег. Кому потрібні гральні зони на півострові? Про репресії і утиски, про те, як взаємодіє нова влада з представництвом корінного народу Криму. Про це говоримо з головою меджлісу кримсько-татарського народу Рефатом Чубаровим. Сьогодні у програмі «Бугунь» на телеканалі АТР. В 1515 году в Крымском ханстве трон наследует Мухаммед Герай I. Почему его называют правителем нового времени? Как ему удалось объединить под своей властью неспокойную ногайскую орду и симпатии народа? Он не придерживался консервативных взглядов. Вся его энергия была направлена на укрепление авторитета государства и признание его во всем Джучьевом улусе. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 2 ноября, в 17:35 по крымскому и в 16:35 по киевскому времени. На телеканале АТР. Мухаммед Герай I. Собиратель земель. Часть 1. Dünyanın pek çok milletlerin dillerinde türkü yırlagan bullur sesli sanatçı Kirmege yer yok edi. Zal, bakor zalı şişip turdu, ayak üstüne dağ gibi bakaydık. bütün dünyanı konsertlerinden aylanıp çıkan Nesrin Sipahi. Во второй половине 1988 года массовые акции крымских татар охватили все регионы проживания. Новой для национального движения формой борьбы стали забастовки. 11 сентября 1988 года в поселке Ленина Крымской области около 500 крымских татар провели демонстрацию. Демонстрантов избивали дубинками, были задержаны около 100 человек. Но несмотря на продолжающиеся выступления, в декабре 1988 года заместитель председателя Крымского облисполкома Федуличев заявил, что комиссия Совета министров СССР и прокуратуры СССР, побывавшая в Крыму, категорически запретила прописывать крымских татар в Крыму. Массовые акции крымских татар 1988 года. Часть 2. В программе «Тарих Сыдасы» с Гульнарой Бекировой. Теперь и по субботам. Смотрите в субботу, 2 ноября в 18:30 на телеканале АТР.
Вівторок, 29 жовтня 2077-й, день окупації Криму Росією. В ефірі інформаційний випуск «Заман». Я Тарас Кобзар. Вітаю вас. Процес розведення сил у Золотому розпочався. Про це заявив міністр закордонних справ Вадим Пристайко журналістам в Маріуполі на першому інвестиційному форумі. Процес розведення підтвердили спостерігачі спеціальної моніторингової місії ОБСЄ. І в Мінську на засіданні тристоронньої контактної групи українська делегація поінформувала про початок розведення сил в Золотому. Золотом останній обстріл був 18 числа по запевненню СММ, тобто це 10 днів тому назад. 7 днів ми витримали, передали СММ, що ми готові, дали їм денну підготовку і починаємо розведення. Далі буде Петрівське. Чому ми затрималися? Тому що нам треба, щоб це було не просто відведення, воно має бути перевірене, підтверджено СММ ОБСЄ. Ми дали їм час на підготовку. У прес-центрі штабу ООС нашому телеканалу підтвердили, що розведення сил на Сході почалося сьогодні о 12-й годині дня. Тим часом противник продовжує стріляти. З початку доби зафіксовано 2 обстріли. Ворог обстріляв наших військових двічі. На Луганському напрямку після опівночі противник 20 хвилин з боку населеного пункту Нижнє Лозове з ручних протитанкових гранатометів та стрілецької зброї вів вогонь по опорних пунктах підрозділів Об'єднаних сил, обладнаних неподалік Луганського. На Донецькому напрямку після 11-ї ранку окупанти 25 хвилин з автоматичних гранатометів та стрілецької зброї обстрілювали наші позиції в районі Богданівки. Нам вдалося зв'язатися з бійцем полку «Азов», який перебуває в зоні ООС поблизу Золотого 4. Він розповів про стан справ на передовій. Пострілів не чути, їх зараз немає. Я не чув. Я останній раз постріли чув мабуть, о 7-8 годині. Зараз все тихо. Вночі ми зафіксували, як відбувався обстріл. Намагаємося розібратися в ситуації, тому що все ж таки відбувся обстріл. По тому плану, по якому повинен діяти президент, обстріл не повинно бути протягом 7 діб. І надіємося, що той обстріл, який був сьогодні, він буде зафіксований. Мир в Україні – це запорука безпеки та стабільності у Європі. І досягти його можна лише дипломатичним шляхом. Про це заявив сьогодні президент України Володимир Зеленський на першому інвестиційному форумі в Маріуполі. Глава держави відкрив захід вступною промовою, зазначив: Україна – країна з гарними перспективами та розвивати весь потенціал заважає війна. Припинення війни та повернення усіх українських територій – наше головне завдання. Ми знаємо, що зробити це можливо єдиним шляхом – дипломатичним. А для цього Україна повинна мати сильну позицію і підтримку. Бути державою, яку поважають та до якої дослухаються. Бути процвітаючою, незалежною та успішною країною. Саме такою повинна стати Україна. А от у Кремлі задоволені тим, що зараз відбувається в районі Золотого. Так, помічник президента РФ Владислав Сурков в коментарі ТАСС заявив: хороша новина. На ділянці в Золотому сторони обмінялися сигналами про готовність до розведення сил. При цьому додав, якщо все вийде в Золотому, потрібно відразу приступити до аналогічних процедур в Петрівському, після чого, не втрачаючи темпу, почати підготовку до нормандського саміту. Інформація про розведення сил на лінії фронту викликала обурення в Верховній Раді. В опозиції наголошують, режим тиші протягом 7 днів не дотримувався. На їхню думку, такий турборежим навіть у військових питаннях є небезпечним. У фракції «Слуга народу» розведення військ називають останньою перепоною, яка заважала проведенню зустрічі в нормандському форматі. Розведення проходить таким чином, щоб за 15 хвилин піхота могла зайняти ті ж самі позиції, і на протязі 45 хвилин техніка. Ну, тобто там це більш-менш контрольований ризик. Це відступ на умовах Кремля заради якоїсь такої міфічної, сподіваної зустрічі з Путіним. Я це розцінюю виключно як капітуляцію. Коли ми говоримо про те, що має бути витриманий 7-денний режим тиші, то ми не можемо йти ні на які розведення військ, поки режим тиші не виконаний. І взагалі, узагальнюючи цю тему, я хочу сказати, що
ходіння навколо різних домовленостей, які прописані незрозуміло ким, не зрозуміло яким чином, і можуть бути потрактовані по-різному різними сторонами, як це, наприклад, Мінські домовленості, є хибним. Відтінків червоного в нас бути не може. Відтінків червоного не буде. Мають бути червоні лінії. Начебто й не за ґратами, але під пильним наглядом і без скасування звинувачень. Верховний суд Криму не задовольнив апеляцію адвокатів у справі Віджия Кашка. Руслану Трубачу, Бекіру Дегермінджі і Казиму Аметову вирок залишився без змін. 3 чоловікам по 3 роки умовно. Асан Чапух отримав умовно 3,5 роки. Сьогодні ж з фігурантів справи мають зняти електронні браслети, і вони зможуть вільно пересуватись Кримом. В течение 3 лет с момента провозглашения приговора они должны ходить в специальные учреждения, отмечаться там 2 раза в месяц, не покидать территорию Крыма без разрешения вот этих вот служб. Ну и, соответственно, за границу они также не смогут выехать. Казима Аметова та Асана Чапуха затримали 23 листопада 2017-го. Вони допомагали повернути борг турка, ветерану кримсько-татарського національного руху Віджия Кашка. Окупанти затримали їх саме під час зустрічі з Юсуфом Айтаном. Силовики поводилися настільки зухвало, що не зважали навіть на поважний вік людей. Віджия Кашка стало зле, і вона померла у кареті швидкої. Кримчани дихають хімікатами. В окупованому росіянами Красноперекопську та Армянську підвищений рівень хлористого водню в повітрі. Фахівці місцевого гідрометцентру фіксують погіршення екологічної ситуації в районі протягом останніх 7 днів. Забруднює атмосферу місцевий хімічний гігант завод «Кримський титан». Найбільші викиди небезпечних речовин на півострові сталися в серпні-вересні минулого року. Місцевій окупаційній владі довелося навіть евакуювати місцевих дітей, а також екстрено долати наслідки екологічного лиха. Про інші події в Криму далі в огляді. Винні ріки анексованого півострова. У Криму у Феодосії окупанти забруднюють прибережні води. Місцеві виклали у соцмережу відео, на якому видно цілі потоки брудної речовини багряного кольору, які стікають у Чорне море. Люди припускають, це зливають відпрацьовані виноматеріали, адже поблизу Феодосії знаходяться виноробні підприємства. Місцева окупаційна влада ніяк на екологічне лихо не реагує. Росіяни вивезли з Криму музейні цінності, нібито для міжмузейного виставкового проекту, який відбувається у Москві. До столиці Росії з півострова днями перевезли експонати музею-заповідника Кімерія Волошина та Кримського літературно-художнього меморіального музею. За інформацією окупаційного Мінкульту, виставка у Москві об'єднає 15 експозицій найбільших музеїв держави-окупанта. А от чи повернуться експонати до Криму – невідомо. Підсвітили міст. Окупанти влаштували чергові тестування освітлення Керченського мосту. Цього разу на 1 годину ввімкнули 366 із понад 1000 світильників з білими та червоними діодами. У планах окупаційних проєктувальників підсвітити міст кольорами російського прапора. Очевидно, для того, аби вкотре нагадати всім, хто окупував Крим. Наталя Барська, Заман, АТР. Третій кримсько-татарський марафон «Єдність дорожча за штрафи» завершився. Грошей зібрали достатньо, аби сплатити усі присуджені окупантами штрафи. Акція розпочалася після того, як в липні учасників пікету на підтримку звинувачених у так званій справі Хізбут-Тахрір російські силовики покарали грошовими стягненнями. Кримські татари прийшли на Красну площу та під Верховний суд Російської Федерації з гаслами «Наші діти не терористи» та «Припиніть репресії в Криму». Розмір штрафів для 4 десятків затриманих склав від 10 до 20 тисяч рублів. Кримсько-татарська громада оголосила збір коштів для виплати фінансового покарання. 10-рубльові монети передавали з усього окупованого Криму та із-за його меж назбирали близько 700 кілограмів дріб'язку. После 3 месяцев вашего участия, активной гражданской позиции и небезразличия, мы останавливаем этот марафон на отметке в 1 161 000 рублей, что позволяет нам сегодня покрыть эти штрафы. Ваши монеты, являясь символом единства, работают во благо угнетенных.
Висока обмовка. Дональд Трамп, коментуючи справу щодо його імпічмента, назвав Володимира Зеленського президентом Росії. Американський лідер не помітив своєї помилки, однак з цілісного коментаря було зрозуміло, що він мав на увазі саме Україну. Як ви знаєте, новий російський президент – хороша людина. Зробив заяву, що в розмові не було нічого, не було тиску на нього, нічого взагалі. У лікарні французького міста Байона лишаються двоє поранених під час стрілянини в мечеті. Одному куля влучила в груди, лікарі борються за його життя. Напередодні 84-річний чоловік приїхав на своєму авто до місцевої мечеті. Спочатку він ледве не спалив двері будівлі, а тоді поцілив у двох літніх прихожан. Затримали нападника в його будинку за 100 кілометрів від місця стрілянини. Чому атакував мечеть, поки невідомо. Затриманий кілька років тому йшов на місцеві вибори від партії Марін Ле Пен, котрій приписують дружбу з Кремлем. Сама вона напад на мечеть засудила. День Республіки святкує Туреччина. Це одне з найбільших державних свят. Відзначають його з розмахом по всій країні. Влаштовують концерти і паради, а також вшановують тих, хто віддав життя за батьківщину. Турецька Республіка на мапі світу з'явилася 29 жовтня 1923 року. Як день народження країни святкували нині, дивіться далі. Ось так зранку процесія військових та високопосадовців на чолі з президентом Ердоганом рушає до Антикабіру. Для турків це знакове місце, тим паче в День Республіки. Саме тут, в усипальниці в Анкарі, спочиває перший президент і засновник Турецької Республіки Мустафа Кемаль Ататюрк. Майже 100 років тому почалася його боротьба за незалежність і світове визнання Туреччини. Його справу тепер продовжують нащадки. В той час, коли ми бачимо загрози нашій незалежності, з духом, який впродовж 96 років вів нас до перемоги, ми й далі будемо вести нашу боротьбу на міжнародних майданчиках. Операція «Джерело миру», яку ми розпочали ще 9 жовтня, за дуже короткий час досягла великих успіхів. На кордоні Сирії ми зруйнували терористичний коридор і таким чином на весь світ показали свою рішучість. День Республіки – одне з найбільших державних свят. Нині по всій країні вихідний, не працюють держустанови, школи й садочки. Святкують всі – і дорослі, й малюки. Те, що країна занурилася в урочистості, стає зрозуміло навіть необізнаному туристу. Повсюди на хмарочосах і невеличких будинках у спальних районах турецькі прапори. Здивувати не тільки співгромадян, а й увесь світ цього дня хочуть турецькі художники. Ось цей Юнус Ісчіз Ізміру надумав безперервно зображати живу скульптуру упродовж доби. Ми всі дуже хвилюємось. Це наш товариш, і, можливо, він зможе побити світовий рекорд, тому ми вирішили сфотографуватися з ним. Очевидно, у нас турків шляхетна кров. Не кожен зможе зробити те, що робить цей чоловік. І не кожен зможе відчути ті емоції і хвилювання, які ми відчуваємо зараз. Це один із засновників нашої студії. Він 24 години поспіль лишатиметься в образі живої статуї. Це спроба встановити світовий рекорд. Він присвячує свій перформанс нашій республіці, нашій незалежності і всім, хто віддав життя за цю незалежність. А ось турецькій спортсменці Шахіці Ерджуман здивувати світ вже вдалося. Напередодні вона побила світовий рекорд з фрідайвінгу поміж жінок. Затримавши дихання, пропливла під водою в печері Гіліндере 100 метрів без ластів. І зробила це на честь 96-ї річниці створення Турецької Республіки. Перед зануренням я дуже хвилювалася і не могла контролювати частоту пульсу. Він має бути повільним, а мій був швидким. Але у мене була дуже вагома причина, щоб пірнути. Тому я тепер щаслива і дуже собою пишаюся. На мапі світу Турецька Республіка з'явилася 29 жовтня 1923 року. Тоді, після розпаду Османської імперії та 4-літньої національно-визвольної боротьби, великі національні збори внесли поправки до Конституції і створили нову вільну державу. А першим президентом республіки депутати обрали Мустафу Кемаля Ататюрка, який свого часу очолив боротьбу за незалежність Туреччини. Анна Макаренко, Заман, АТР.
На цю мить у мене все. Більше свіжої інформації кримсько-татарської вже за годину розповість Шевкет Нематулаєв. Завжди актуальні новини шукайте на сайті ATR.ua, а найцікавіші епізоди наших ефірів дивіться на нашій YouTube-сторінці. Гарних вам новин і побачимось. Розведення військ ВООЗ розпочато. Хто контролює процес відведення? Чи є загроза конфлікту з добровольцями через розведення? І що буде робити далі влада? У Мінську проходить зустріч робочих підгруп тристоронньої контактної групи. На порядку денному врегулювання конфлікту на сході України. Чи зможуть цього разу сторони дійти згоди у цьому питанні? Верховна Рада бореться з депутатами-кнопкодавами, штраф в якому розмірі передбачений за неперсональне голосування. Про це говоримо з головним редактором «Острова» Сергієм Гармашем і військовим експертом Олегом Стариковим. Сьогодні Бугунь на телеканалі АТР. Окупанти в Криму пред'явили звинувачення Олегу Приходько. У чому звинувачують проукраїнського активіста? Кремль робить з Криму казино. Розпорядженням уряду Російської Федерації в окупованій Ялті створять Золотий берег. Кому потрібні гральні зони на півострові? Про репресії і утиски. Про те, як взаємодіє нова влада з представництвом корінного народу Криму. Про це говоримо з головою Меджлісу кримсько-татарського народу Рефатом Чубаровим. Сьогодні у програмі «Бугунь» на телеканалі АТР. В 1515 году в Крымском ханстве трон наследует Мухаммед Гирай I. Почему его называют правителем нового времени? Как ему удалось объединить под своей властью неспокойную ногайскую орду и симпатии народа? Он не придерживался консервативных взглядов. Вся его энергия была направлена на укрепление авторитета государства и признание его во всем жучьем улусе. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гираев». В эту субботу, 2 ноября, в 17:35 по крымскому и в 16:35 по киевскому времени. На телеканале АТР. Мухаммед Гирай I. Собиратель земель. Часть 1. Dünyanın pek çok milletlerin dillerinde türkü yırlagan bullur sesli sanatçı Kirmege yer yok edi. Bahor zalı şişip turdu, ayak üstüne dağ gibi bakaydık. bütün dünyanı konsertlerinden aylanıp çıkan Nesrin Sipahi. За недолгие по масштабам исторического времени 4 года, с начала перестройки в апреле 1985 года до марта 1989, когда состоялись выборы в представительский орган страны, съезд народных депутатов был пройден немалый путь. Однако власти напрочь забывали о демократизации и гласности, когда речь шла о крымско-татарской проблеме. Законные требования крымских татар о возвращении на историческую родину и восстановлении национальной государственности воспринимались властями враждебно, как нечто навязанное экстремистами, автономистами, главарями крымских татар. Борьба продолжалась. Крымские татары. Год 1989. Часть 1. В осеннем цикле программы «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой. Смотрите в воскресенье, 3 ноября, в 18:30 на телеканале АТР.
Enfes. Kırım Tatar kahvesi. Ефір АТР триває. У студії Катерина Вишневська. І найближчу годину ми говоритимемо наживо про найцікавіше і найактуальніше для нашої країни. Тож залишайтеся з АТР, бо нам є про що розповісти. В Золотому почалось розведення сил. АТР має офіційне підтвердження. Обстріл у прямому етері. Добровольці в Золотому кажуть, їх обстріляли, коли включались до АТР. Нардепів, кнопкотиців каратимуть. За кнопкодавство вводять великі штрафи. Вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру телеканалу АТР. Катерина Вишневська разом із вами задля обговорення найактуальніших тем. І я вітаю нашого гостя Юрій Смирнов, кореспондент Liga.net. Добрий вечір. Розпочнемо з новини найактуальнішої і найгарячішої. У Золотому розпочалося розведення сил, розпочалося о 12-й годині. Про це у коментарі АТР повідомив речник штабу ООС Андрій Агієв. Давайте послухаємо пряму мову. Так, станом зараз, сьогодні, 29 числа, в 12 годині стартував процес розведення обох сторін, тобто в дзеркальному порядку, на ділянці номер 2 в районі населеного пункту Золоте-4. Розведення сил, його початок прокоментував і президент. Давайте послухаємо, що сказав Володимир Зеленський. Прекрасно, прекрасно. Все спокійно відбувається. На цій ділянці немає ніяких пострілів. А вчора була інформація? Це не в цій ділянці, ні. Це інше. Золотого ми ж контролюємо, я вже говорив. 7 днів тиші у Золотому пройшли. Про це повідомив міністр закордонних справ Вадим Пристайко. Давайте слухати голову МЗС. До самої Нормандії буде розведено на тих ділянках, які ми погодили. В Золотому відбувається прямо зараз. Ми стартуємо сьогоднішнього дня. Це розведення військ безпосередньо залучених на лінії контакту. Але ми так само бачимо обстріли, наприклад, інформацію, щоденну інформацію. Наприклад, в Золотому останній обстріл був 18 числа по запевненню СМ. Тобто це 10 днів тому назад. 7 днів ми витримали, передали СМ, що ми готові, дали їм денний підготовку і починаємо розведення. Отже, розведення сил на лінії контакту розпочалося. Що далі? Що далі? Ну, за сценарієм української сторони, так розумію, ми розраховуємо на те, що буде зустріч в нормандському форматі. Але мені взагалі вся ця ситуація трошки виглядає спонтанною, бо ми бачили ще зранку на сторінці штабу операції Об'єднаних сил про те, що в 5-кілометровій зоні біля Золотого 4 були обстріли з бойовиків, а вже буквально через півгодини чи півтори Вадим Пристайко каже про те, що розведення розпочалося. Мої колеги з журналісти, вони телефонували одразу після появи заяви Пристайка в штаб ООС, і там, це було десь після півгодини пройшло, там не знали про розведення, а вже там через годину вже з'являється повідомлення штабу про те, що розведення розпочалося. І такий комунікаційний трошки, мені здається, провал, і через нього в мене особисто багато запитань. Не лише, до речі, у вас багато запитань. От керівник Нацкорпусу Луганщини Владислав Кирилов, який перебуває в Золотому, в ефірі АТР розповів, що розведення немає. Давайте послухаємо пряму мову. Наразі ми не фіксуємо розведення, ми фіксуємо лише коментар штабу ООС про 5 порушень режиму тиші, в тому числі і в Золотому. Ми фіксуємо дискомунікацію між структурами в нашій державі і маніпулюванням
місцевими мешканцями і їх думок. Я зараз знаходжусь в Золотому 1, щойно я повернувся з Золотого 4, можу сказати, що розведення немає. Бачимо, що кажуть, що обстріли є, інші кажуть, що нема. Кажуть, що там якась ділянка 2 у Золотому 4, там нема, там розведення, але десь поруч є постріли. От що, на вашу думку, власне, зараз відбувається? Ну, я так розумію, що там Вадим Пристайко і штаб операції, вони кажуть про те, що безпосередньо на ділянці номер 2 Золотого 4, там зараз, за їхньою інформацією, не було 7 днів обстрілів. Це начебто зафіксувало ОБСЄ, і тому саме на цій ділянці номер 2 розпочалося розведення. Але ми не забуваємо, що є ще 3 ділянки, де має також бути проведено розведення. І, на мою думку, немає гарантій, що... Ну, ми всі розуміємо, що бойовикам вірити не можна. І вони можуть в будь-який момент, коли там треба на кілометр розвести, і це буде йти десь до 30 днів, і що в будь-який момент бойовики не... Вибачте, я вас зараз переб'ю, бо з нами зараз на прямому зв'язку є колишній боєць полку Азов Євген, він не назвав своє прізвище. Пане Євгене, вітаю, як нас чути? Чи ви зараз знаходитеся у Золотому? Розкажіть нам, будь ласка, що там відбувається? Я нахожусь зараз в Золотому 4, все правильно. Чи відбувається там розведення військ, про яке сьогодні так багато ми кажемо? Смотрите, мы сейчас сами не можем понять. Везде пишут, что да, мы спрашиваем у военных, спрашиваем у полиции. Нам информации никто точно не дает. И мы пока мы сами в непонимании. Нас не пускают на определенные блокпосты, чтобы мы могли заехать посмотреть там Катериновку и все такое. И у нас тут полная картина, что здесь происходит. Ну, а можливо, там якось збільшилася кількість представників Нацгвардії, бо повідомлялося про те, що буде посилення? Ну, нам пришла информация, да, что должна приехать Нацгвардия, должно быть усиление, но пока никого не видно. Вообще, по моему видению, вообще в селе стало намного меньше людей, ну, в городе стало намного меньше людей, и вообще никого почти здесь нет, кроме нас. Вот как я вижу это, пока вокруг нас вот мало вообще людей, и неизвестно, что будет вообще дальше. Мы хотим сами в этом разобраться, чтобы мы сами не остались просто вот здесь вот. От, пане Євгене, дійсно так багато дуже розмов, що там десь яка є ділянка, де це розведення відбувається, а поруч вже воно не відбувається. От ви як далеко звідти знаходитеся і як можете оцінити те, що, власне, про що йдеться розмова про це розведення? Ну, смотрите, если вот смотреть на... Мы находимся, если отвели от нашей стороны позиции, получается, мы сейчас уже, может быть, находимся в Северном, еще неизвестно, еще никто этого не понимает, потому что с военными мы не можем связаться, а пока полиция нам не дает ответ. Мы спрашиваем, отвели войска здесь, нет, мы не знаем. У нас такой информации нет, мы только по телевизору видели, все. И вот это вся информация, что у нас пока есть. Дякую. По всем обстрелам, пока мы тут сегодня, вот, ну, после ночи все тихо, вообще ничего не слышно и нигде ничего не стреляет. Зрозуміло. Дякую. Євген, колишній боєць полку Азов, був із нами наживо із Золотого. А зараз давайте послухаємо, що сказала про розведення у Золотому речниця представника України у тристоронній контактній групі у Мінську Дарка Оліфер, і повернемося до розмови. Тристоронню контактну групу, яка зараз працює в Мінську, було поінформовано, що сьогодні сторони почали розведення сил та засобів на ділянці в районі населеного пункту Золоте. На підтвердження цього з обох боків було запущено сигнальні ракети. Ну от, бачимо, знову ж таки, дві новини. Людина, яка зараз перебуває у Золотому, каже одне, Дарка Оліфер каже інше. І взагалі тристороння контактна група у Мінську. Що там сьогодні можуть обговорювати? При цьому треба відмітити, що Дарка Оліфер також, вона сказала, що нам повідомили, що розведення почалося. Ну, з Мінську, я думаю, не дуже добре видно, через почав це розведення. Мені просто здається, що коли наша тристороння контактна група, наші представники тоді летіли, то вони могли знати про те, що це розведення потенційно може розпочатися, бо вони ж мали знати, я впевнений, що про ці 7 днів, і що якраз от сьогодні в середу це розведення потенційно могло розпочатись. Але мені здається, що про що може бути зараз мова в тристоронній контактній групі, звичайно, про те, що наша сторона, можливо, буде казати про те, що все, розведення є, тому давайте проводити нормандський саміт, якийсь там напрацьовувати нову якусь дорожню карту мінських домовленостей. Але мені здається, що тут є певний ризик, бо ми розуміємо, що російська сторона
Да, вона... Давайте послухаємо, до речі, російську сторону, бо там вже відреагували на це розведення. Прошу цитату. Гарна новина. На ділянці в Золотому сторони обмінялися сигналами про готовність до розведення сил. Якщо все вийде в Золотому, потрібно відразу приступити до аналогічних процедур в Петровському, після чого, не втрачаючи темпу, почати підготовку до нормандського саміту. Ну от, власне, позиція Суркова. Каже, гарна новина. Ну, з однієї сторони, ми можемо, звичайно, також порадіти, бо начебто Росія погодилася на нормандський формат, вона змусила підконтрольних їм бойовиків розпочати розведення військ в Золотому. Але будемо реалістами, Росія і в нормандському форматі, і в мінському процесі, в неї один шлях, вона хоче, щоб і цей мир був на їхніх умовах. І тому тут є великі ризики для України, бо ми розуміємо, що зараз йдуть певні поступки російській стороні, і головне тут не загратися в дипломатію і контролювати. Бо все-таки Путін – це досвідчений гравець, і головне тримати руку на пульсі дипломатично. Давайте послухаємо зараз думки з Верховної Ради України щодо цієї ситуації. Європейські солідарності стурбовані фактом розведення сил в умовах обстрілів. Про це сказала народна депутатка Іванна Климпуш-Цинцадзе. Мене дуже турбує те, що вчора стався обстріл у Золотому, а сьогодні міністр закордонних справ України щойно оголосив про те, що Україна почала розведення. Я вважаю, що українська влада сьогодні на умовах Кремля активно в турборежимі намагається задовольнити всі хотілки Путіна для того, щоб здійснити цю якусь омріяну міфічну зустріч. А от голова фракції «Слуга народу», коментуючи розведення сил у Золотому, назвав його контрольованим ризиком. Давайте послухаємо Давида Арахамію. Розведення проходить таким чином, щоб за 15 хвилин піхота могла зайняти ті ж самі позиції, і на протязі 45 хвилин техніка. Тобто там це більш-менш контрольований ризик, так можна так це описати. Так? Також за цим спостерігають міжнародні спостерігачі. Якщо будуть спроби припинити розведення чи якось вчинити опір, то це буде зафіксовано і все це буде в протоколах, які будуть в нормандському форматі. Сподіваюсь, зараз це останній блокер, який заважає зустрічі в нормандському форматі. От ви згадали про контроль. І тут голова фракції «Слуга народу» каже таку, як на мене, не досить зрозуміле формулювання, таке контрольований ризик. На вашу думку, що це таке більш-менш контрольований ризик? Це дуже дивна сентенція, контрольований ризик, бо в мене, наприклад, питання, якщо зараз під час цього розведення знову бойовики обстріляють наші позиції саме в цій ділянці номер 2, що буде відбуватися? Тобто ми знову повертаємося, чи як це? Тобто мені особисто невідомо цей план. Ми розуміємо, чому мені невідомо, але просто що буде відбуватися. І називати це, розумієте, контрольованим ризиком, це, як би це не парадоксально звучало, це дуже ризиково, мені здається. Бо все ж таки такі кроки треба робити, коли ти розумієш, до чого вони призведуть, і коли ти проаналізував усі можливі сценарії і ризики, які, взагалі, що може відбутися, якщо щось піде не так, наприклад. От бачите, вони зараз говорять про те, що має відбутися цей нормандський формат. Чи дійсно воно вартує того? На вашу думку. І чи можна взагалі говорити про те, що з цим розведенням військ, якщо воно відбудеться в Золотому, Петрівському, цей нормандський формат? Звичайно, немає жодних гарантій, бо ми розуміємо, що російська сторона може вигадати ще якусь там причину, щоб не сідати за стіл нормандських переговорів. І зрозуміло, що зараз, наприклад, якась там диверсійно-розвідувальна група може знову зайти в Золоте-4, обстріляти наших добровольців, які там зараз перебувають. Наприклад, наші добровольці захочуть відповісти якось.
і це буде знову якось таким приводом для того, що, ну, ви бачите, ви не можете там зробити контроль у себе, то про який нормандський формат ми можемо зараз і... Ну, до речі, обстріл відбувся от учора у прямому ефірі під час прайму з Айдером Ждабаєвим і під час включення ветеран полку Азов Дениса Янтара відбувся обстріл. Давайте подивимося, як це було. Можу сказати, що зараз буде. Розведення буде, як бачиш? Я зараз піду трошки у укриття, і зараз продовжимо бесіду. Алло. Розведення буде, як бачиш на місці? Ну, я не бачу розведення, тому що прямо зараз я з вами спілкувався, і якраз свистіло декілька куль. Було досить неприємно, тим паче, що... Я вибачаюся. Давайте я передзвоню трошки пізніше. До побачення. До побачення. Я так понимаю, я так понимаю, что это обстрел в прямом ефірі. Вітаю. Щодо ситуації, яка сталася в прямому ефірі, насправді нічого страшного не відбулося, просто неподалік нас був обстріл, пролетіло декілька куль, і до того, щоб розібратися, відійшли в укриття, і в принципі нічого страшного, подивилися, все гаразд, нічого не сталося. На місці продовжуємо знаходитись в Золотому, зараз підемо до Багаття. Ми розпитали народних депутатів від фракції «Слуга народу», чи чули вони про цей обстріл, і от що почули у відповідь. Питання з розведенням військ, воно є дуже болючим питанням для суспільства, воно є питанням таким, яке викликає різні думки, і тому воно пов'язане з провокаціями різними і в інформаційному полі, і так само провокаціями у вигляді обстрілів, і іншими також провокаціями. Тому мені здається, що ми повинні сприймати всі ці дії саме з цього боку. Хто це зробив, ну звідки ж я знаю, як і ви, так і я, ми ж не були там, ми не можемо, навіть канал АТР також, напевно, не може сказати, хто це був. Я не знаю про це. Я читала і бачила у вас на ресурсі, дійсно, Муджабаєв пан так сказав, що дійсно в прямому ефірі відбувся обстріл, але іншої інформації. Я зранку дивилась офіційні джерела, і там не було нічого про це. Ось така ситуація. Ну, тут дійсно Климпуш-Цинцадзе теж казала про те, що там обстріли є, і ми чуємо про те, що вони відбуваються. Дійсно, як можна говорити, наскільки про те, що відбувається це розведення з дотриманням всіх умов, і, власне, від таких ситуацій, наскільки це безпечно? Ну, на мою суб'єктивну думку, все-таки стосовно того, що воно там дуже безпечно відбувається, ну, не можна казати, бо все-таки ми розуміємо, що це тільки в одній ділянці, а поряд ще є 3. Із цих ділянок може знову піти обстріли, і ну, я, чесно кажучи, не розумію, навіщо. Ну, я можу цей поспіх пояснити тим, що все-таки Зеленський дуже хоче посадити Путіна за стіл нормандських переговорів. Риторика «Слуги народу» може бути з цим пов'язана? Стосовно чого саме? А стосовно розведення, стосовно того, що там все нормально? Ну, звичайно, що риторика «Слуги», вона відповідає риториці Банкової. Так, у межах, скажімо так, припустимого. Так. І Зеленський дуже хоче посадити Путіна за стіл переговорів, і, можливо, оцей вони десь зафіксували в одній ділянці, там 7 днів тиші, ОБСЄ це підтвердили, і вони якось так поспіхом намагаються зараз розвести, щоб вже вийти до Ангели Меркель, до Макрона, сказати, все, ми готові, давайте кличте Путіна, давайте говорити. Але, знову ж таки, ми повертаємося до того, що жодних гарантій, що російська сторона знайде якусь нову причину, бо я, наприклад, я не бачу зараз мотивів сідати Путіну за стіл нормандських переговорів. От, до речі, з'явилася реакція ОБСЄ, там зробили заяву про розведення сил і засобів в Золотому. На сайті моніторингової місії наводяться слова Мартіна Сайдіка. Сьогодні сторони тільки відновили роз'єднання сил і техніки в Золотому. Вони запустили білі і зелені сигнальні ракети, які підтверджують їх готовність продовжити. Сьогодні сторони продовжать переговори про відновлення роз'єднання сил і техніки у Петрівському, заявив Сайдік. Ну, власне, за повідомленнями ООС, від 12 години триває це розведення. От, власне, бачимо ОБСЄ. Ну,
Ви бачили якийсь звіт, який би це зафіксував? От якісь взагалі передумови для того, щоб розведення це відбулося? Жодного звіту, наскільки мені відомо, не було, бо ми дізналися про те, що ОБСЄ підтвердило цей семиденну тишу тільки з повідомлення Пристайко і штабу операції Об'єднаних сил. І це, от, я так розумію, перше було взагалі підтвердження з боку ОБСЄ, але саме звіту ще, я так розумію, не було. Ну, от якщо теж говорити, що відновили, запустили білі сигнальні ракети, які підтверджують готовність продовжити, то це розведення чи ні? І що взагалі може відбуватися? Техніку відводять чи ні? Що там може відбуватися, на вашу думку, з такого повідомлення ОБСЄ? З повідомлення ОБСЄ взагалі це така, ми не будемо коментувати цю структуру, бо вона багато чого бачить і багато чого не бачить. Це окрема історія. Але, звичайно, нам з Києва тут важко зрозуміти, що там зараз відбувається. Тобто ми бачимо тільки повідомлення Пристайка, повідомлення штабу ООС про те, що начебто воно відбулося. І там я бачив на ресурсах з окупованих територій, що начебто воно також підтверджує, що щось розпочалося. Але одна справа – це щось підтверджувати, а інша справа – це дійсно розводити. І з цим можуть бути проблеми. Так, тут дійсно, якщо говорити так про те, як сьогодні не відбувалися ці події, то от вам, взагалі, як журналісту, оця комунікація, що спочатку каже Пристайко, потім там десь в ООС з'являється зранку одне, потім інше. От зараз тільки ОБСЄ з'являється якась реакція. Чи достатньо прокомунікована така важлива досить подія? Звичайно, що це, такий, чи мало якось по-іншому відбуватися? Я би не назвав це провалом, але все-таки це такий міні-провал. Бо ми пам'ятаємо історію з формулою Штайнмаєра, коли всі українці дізналися це з російських ЗМІ. Це і в Офісі президента також вони погоджувалися з тим, що напевно нам треба було це якось по-іншому скомунікувати з суспільством. Власне, ті ж самі граблі, це знову ж таки, на мою думку, що... Я з вами згоден, бо бачимо, тобто і висновки, я так розумію, що з історії з формулою Штайнмаєру, на жаль, наша сторона поки що не зробила. Так. Втім, у Верховній Раді сьогодні вже встигли посваритися, і фракція «Слуга народу» у повному складі виступила з заявою. Протест висловив Софії Федини у відеозверненні до президента. І давайте послухаємо пряму мову Микити Потураєва. Разом з правоохоронними органами, разом з всім суспільством ми маємо дати оцінки таким закликам. Тому ми, як фракція, вчора почали збір підписів, яким ми звертаємось до правоохоронних органів, а зараз з цієї трибуни вимушені звертатися і до всього суспільства, до вирішення спільного того, чи сприйнятні для нас заклики до вбивства, бажання смерті будь-якому громадянину України, навіть не зважаючи на це, чи це є президент, чи це є просто пересічний громадянин. Народна депутатка від фракції «Європейська солідарність» Яна Зінкевич заявила, що її колега Федина має право на думку. Давайте слухати. Емоційний виступ Софії Федини – це словесна реакція ветеранів. Це словесна реакція захисту ветеранів, і вона висловила те, що звучить в думках мільйонів, а не тільки її. І вона має право на цю думку. Порада президента – іти в армію тим людям. Порада президента – іти в армію тим людям, що захищали нас всіх, і його в тому числі – це абсурд. І мені, дівчині, яка в 18 років добровольцем вирушила на фронт, захищаючи нашу країну, дуже дивно чути такі слова від людини, яка 4 рази ухилялась від повісток в армію. А тепер давайте почуємо саму нардепку «Європейської солідарності» Софію Федину. Вона заявила, що готова вибачитися, але назвала певні умови. Президент дійсно не є безсмертним. Він не є Романом Безсмертним. А Роман Безсмертний, він не є президентом. Так що, ще раз кажу, ми під Богом ходимо. І за кожні свої дії є відповідь. Але окрім того, знаєте, мені багато кажуть, чи я готова вибачитися.
Так, я готова вибачитися секунду після того, як буде вибачення за регіт над згорілим будинком Гонтаревої, як буде вибачення за обзивання України повією, як буде вибачення за жарти над тим, як беркутівці били майданівців. Я готова вибачитись після того, як буде вибачення за насмішки над українським військом. Дуже багато є моментів, за що треба вибачитись. До речі, за розстріл парламенту я хочу так само почути вибачення. І хочу почути вибачення за інсценізацію в телевізійному вигляді похорону Порошенка. Ну, ось така дискусія відбулася у парламенті. Ну, взагалі, якщо так відверто говорити, за останні 3 дні навколо цієї ситуації Золотого дуже багато емоцій вирують. На вашу думку, спочатку, чи мала право дійсно пані Федина на такі вислови? І чи має право реагувати таким чином «Слуга народу» на це? Бо вони явно в неї вчепилися. Навіщо їм це? Ну, це таке, знаєте, відображення чистої політики, коли, ну, звичайно, що з етичної точки зору Федина, і там, я так розумію, вона була в ефірі з якоюсь волонтеркою. Так, з волонтеркою, яка також Маруся Звіробій. Так, казала. Звичайно, що це неприпустимо таке казати про гранати, про те, що хтось може померти. Але ми, звичайно, розуміємо, що «Слуга народу» зі свого боку підхватила цю історію. Вона її також допомагає розкручувати, бо їм зараз, можливо, вигідно трошки загладити ті конфліктні ситуації, які зараз відбуваються всередині фракції, з фінансовим комітетом, з цими так званими хабарами $30 тисяч. Тому їм це вигідно. Але, звичайно, з боку, якщо брати з боку Європейської солідарності, то, на мою суб'єктивну думку, зараз Петро Олексійович Порошенко, він намагається взяти роль на себе такого, знаєте, вождя всіх ветеранів і волонтерів, і якимось чином, можливо, розшатувати ситуацію, промацувати, знаєте, протестні настрої в суспільстві. І вже перед ефіром я навіть бачив заяву Федини про те, що мене чекає доля Катерини Гандзюк. Ну, мені здається, це вже трошки перебільшення. Ну, тим не менш, у Верховній Раді збирають підписи про те, щоб позбавити її недоторканності. Там вже понад 100 підписів, кажуть, зібрали, будуть там передавати до правоохоронних органів. На вашу думку, чи варто правоохоронцям давати оцінку цій ситуації? Якою вона може бути? Ну, наскільки ми знаємо, зараз згідно і Конституцією, ще чинним регламентом, у нас депутати не несуть відповідальності за свої вирази, але, звичайно, якщо це не наклеп, наклеп це чи не наклеп, це, звичайно, вже мають оцінювати, можливо, в регламентному комітеті, бо мені здається, що все-таки доводити це до кримінальної справи – це трошки перебільшення. Так, про це можна показати, це може, «Слуга народу» має повне право сказати, що це неприпустимо, сказати, що там попросити, щоб вибачилося, але доводити це до ДБР чи до Генпрокуратури, мені здається, це вже занадто. Ну, от, до речі, на вашу думку, Європейська солідарність має вибачитися в цій ситуації? Федина, можливо, має вибачитися, але ми розуміємо, що цього не буде, бо це політична позиція. Це не якась ідеологічна, не моральна позиція, це політична позиція, в якої є прихильники, які схвалюють такі заяви. І тому, звичайно, що я не бачу перспектив в тому, що Федина вибачитися. Хоча вона, звичайно, повинна це зробити. Якщо взагалі говорити про цю ситуацію сьогодні у Верховній Раді, цю сварку між фракціями, ви, зокрема, згадали теж протестні настрої, то наскільки це дійсно відображає зараз настрої, ситуацію у суспільстві в українському? Ну, зараз сьогодні ж під Верховну Раду там якісь освітяни виходили, але, звичайно, я бачив, що там виступали на сцені представники однієї політичної сили, я не буду робити їм рекламу. Я розумію, що, звичайно, десь, можливо, є невдоволення політикою Володимира Зеленського, але, на мою думку, немає якогось підґрунтя для якихось там, знаєте, майданів, як от зараз там намагаються. Власне, якщо про емоції говорити, бо дійсно дуже багато було на емоціях.
Чи є ці емоції у суспільстві зараз, наприклад, несприйняття цього розведення? Звичайно, є. Ну, звичайно, є як прихильники, які хочуть цього розведення. Їм все одно, як воно відбувається. Головне, щоб воно відбувалося, щоб не стріляли. Насамперед, це, я так розумію, мешканці самого Золотого. От, бо їм вже набрило за 5 років всі ці обстріли. Але, звичайно, є люди, які розуміють, що за всім цим є певні ризики, які можуть принести Україні не мир, а просто замороження конфлікту чи продовження обстрілів. Ну, в Верховній Раді сьогодні не лише сварилися. Народних депутатів тепер будуть карати штрафами за кнопкодавство. Фракція «Батьківщина» підтримала ініціативу монобільшості. Давайте послухаємо народного депутата Івана Крулька. Питання, коли в парламенті є факти неперсонального голосування, воно не просто ганьбить парламент, воно не просто знижує довіру до Верховної Ради України, але воно, і це головне, ставить під сумнів прийнятий парламентом закон. Тому що закон, який приймається з порушенням процедури, може бути визнаний Конституційним судом неконституційним. А от у «Європейській солідарності» цей законопроект не підтримали. Чому? Давайте послухаємо співголову фракції Ірину Геращенко. І мені просто сумно, що ми витрачаємо наш час на ті речі, які абсолютно не потрібні для того, щоб з людини виховати депутата. Дякую. А от у фракції «Голос» законопроект підтримали, але вважають, що є методи дешевші та надійніші. Ось що про це сказав народний депутат Ярослав Юрчишин. Ми насправді підтримали, бо це ганебне явище, яке має піти в минуле. Хоча, знову ж таки, ми завжди обираємо чомусь складніший шлях. Шлях ведення сенсорної кнопки, який не дає можливості для кнопкодавства, чомусь не обраний, а обрана процедура куди складніше, внесення змін до Кримінально-процесуального кодексу, щоб криміналізувати цю дію, і людина несла відповідальність. Тобто треба витрачати кошти на те, щоб фіксувати, доводити, замість того, щоб просто унеможливити. Тому в даному випадку ми, звісно, і це було у виступу представників нашої фракції Андрія Осадчука, про те, що, колеги, набагато дешевше один раз ввести сенсорну кнопку і унеможливити голосування неперсонально в принципі. Ну, я нагадаю, що цей законопроект ухвалено лише в першому читанні, і ним передбачені штрафи від 51 до 85 тисяч гривень. Пане Юрію, чи достатньо це, на вашу думку, покарання за кнопкодавство? Ну, я хочу погодитися з останнім спікером в вашому сюжеті, Ярославом Юрчишиним, щодо того, що мені здається набагато легше ввести нарешті цю сенсорну кнопку, яка, наскільки я знаю, вона там вже вмонтована, але вже не одне скликання. Да, але щось постійно заважає її. До речі, так вже не перше скликання взагалі народні депутати борються з цим порушенням. Чому, на вашу думку, його ніяк не вдається викорінити? Ну, це все просто, бо якщо в попередніх скликаннях не було такої монобільшості, то зараз, я думаю, «Слуга народу», президентська фракція, вона дивиться в майбутнє. Вона розуміє, що все-таки їхня фракція, вона не буде постійно такою монолітною, і колись все-таки прийдеться змиритися з тим, що там деякі депутати можуть потенційно вийти, і вже не буде таких, знаєте, чітких 226 голосів, і, можливо, їм самим іноді прийдеться приходити до кнопкодавства. Я, звичайно, це не наклик на них, але просто є таке припущення. Припущення, так. От, до речі, є ще таке припущення, що, будемо так відверто називати речі своїми іменами, що багато народних депутатів – це далеко не бідні люди, і ці штрафи можуть просто бути такою купівлею цього порушення, індульгенцією. Як вам така думка? Ну, не знаю. Да, те, що, звичайно, дуже багато депутатів, їм ці штрафи, знаєте, що вони були, що їх немає. Але з іншого боку, звичайно, що є там деякі депутати навіть від «Слуги народу», які не мають якогось певного заробітку зі сторони, і для них потенційно, можливо, ці штрафи можуть нести якусь загрозу. Але мені особисто здається, що, по-перше, ви ж казали, що це перше читання, давайте ще дочекаємося, коли буде друге, не зрозуміло, коли це вступить в дію. І мені взагалі вся ця історія, це просто, мені здається, замилювання очей для суспільства, бо
просто можна було ввести те, що вже вмонтовано в цю систему Рада 4, а не займатися прийняттям в першому, другому читанні і там якимось постійними штрафами для депутатів. А от на вашу думку, от багато країн так практикують позбавлення мандату за таке порушення? Ну, це в принципі непогана ініціатива, да, але, звичайно, мені здається, що ми в українських реаліях до неї навряд чи дійдемо. Бо, знову ж повторюся, бо ми розуміємо, що не всі, от, наприклад, навіть сьогодні перше питання порядку денного про те, щоб змінити, там, внести якісь законопроекти до порядку денного, вони були прийняті за допомогою голосів опозиційної платформи «За життя». Там було 220 депутатів «Слуги народу» і 16 депутатів від ОПЗСЖ. Тобто це вже свідчить про те, що монолітність трошки зникає і треба буде в майбутньому шукати голоси. Можливо, навіть за рахунок того ж кнопкодавства. Дякую. Юрій Смірнов, кореспондент Liga.net, був гостем нашої студії. Далі ефір АТР продовжить випуск новин «Заман». Нагадаю, що найцікавіші фрагменти з ефіру ви можете переглядати на нашому ютуб-каналі АТР. Я, Катерина Вишневська, прощаюся з вами і передаю інформаційну естафету моїй колезі Ельвіні Сейдбулаєвій. Залишайтеся з АТР. Дякую, що довіряєте. Розведення військ ВООЗ розпочато. Хто контролює процес відведення? Чи є загроза конфлікту з добровольцями через розведення? І що буде робити далі влада? У Мінську проходить зустріч робочих підгруп тристоронньої контактної групи. На порядку денному врегулювання конфлікту на сході України. Чи зможуть цього разу сторони дійти згоди у цьому питанні? Верховна Рада бореться з депутатами-кнопкодавами, штраф в якому розмірі передбачений за неперсональне голосування. Про це говоримо з головним редактором «Острова» Сергієм Гармашем і військовим експертом Олегом Стариковим. Сьогодні Бугунь на телеканалі АТР. Окупанти в Криму пред'явили звинувачення Олегу Приходько. У чому звинувачують проукраїнського активіста? Кремль робить з Криму казино. Розпорядженням уряду Російської Федерації в окупованій Ялті створять Золотий берег. Кому потрібні гральні зони на півострові? Про репресії і утиски. Про те, як взаємодіє нова влада з представництвом корінного народу Криму. Про це говоримо з головою Меджлісу кримсько-татарського народу Рефатом Чубаровим. Сьогодні у програмі «Бугунь» на телеканалі АТР. Acaba bugünkü günde ana tilimizde serbest laf etken vatandaşlarımızın sayısı ne kadar? Onlar ne derecede ana tilimizde yaxşı laf eteler? Elbette ki rahatlık günlerinin sabahını böyle ciddi suallerle başlamak zor ama gereklidir. Alime Hanım, mektep, milli mektep o sizin balanız. Onu siz doğdunuz, siz onu osturdunuz. Mektepte çalışkanda öyle bir imkanlar peyda oldu. Milli mektep açmağa. Böyle etip milli mektebin tarihi başlangan edi. Ve 1 sentyabr 93 senesi biz balalarını kabul ettik anda. 7'de gittik işe, onda işten qaytaydık. O kadar bir ağır işimiz edi, mektepni ko'termege. Nasıl bir hükümet kelmese de, kene bizim torunlarımız, balalarımız milli mektepke baracak. Çünkü biz Gazprom nas bize yol gösterdi. Öyle yoldan gideceğimiz. Asıl bu dünyada anam her vakit aytaydı. Balam, nasıl olsa da, nasıl ne yapsalar da her vakit yaxşılık yapmağa tırışmak gerek deydi. Men ketem jenki, atımның başı aylandı ahiret betke. Senin için yaşadım, sensiz ölsem. Bilmem nasıl kirermen men boş cennetke. Men bilesem inşallah biz de boş cennetke kirmemiz. Milli mektebni kurduk. Bizler olmasak kim gelecek? Endi çok sıkıntılarımız yok. Endi bizim nesilimiz kaldı. Ya bizim nesilimizin, bizim balalarımızın, torunlarımız ne kalacak? Eğer de milli mektep vermeseler pek büyük hata eteler. Bunu anlamak gerekler. Bu bizim Kırım Tatar milletimiz. Buyuk onlardamız. Alime Simidlayeva bugün bizlerini öz evine davet etti. Kettik.
1985 senesi aprel ayında Gayardan Kurov devri başlanmasından evvel memleketini temsil edici organға saylavlar, yani halk deputatlarının kurultayı ötkerilgende 1989 senesi Mart ayına kadar tarihi devir ölçüsünde kısa 4 yıl içinde bayağı şey yapılgan edi. Ama Kırım Tatar meselesi hakkında söz yürsetilse, hakimiyet, demokratizatsiya ve aşkarlık degen anlamlarını unutgan edi. Kırım Tatarlarının tarihi vatanға qaytması ve milli devletçiliknin Gayardan tiklemesi hakkında kanuni talaplarını hakimiyet ekstremist teşkilatlarının tesirinin bağlagan edi. Kureş devam etmekte. Kırım Tatarlar 1989 senesi birinci parça. ATR telekanalında Gulnara Bekirova ile Tarih Sedası programmasını seyretiniz. Noyabr'ın 3'ünde Bazar günü Kiev vaktına göre saat 18.30'da ve Kırım vaktına göre saat 19.30'da kaçırmanız. Enfes, Kırım Tatar kahvesi. Assalamu alaikum, эфирде заман. Бүгін октябрьнан 29 студияда сілер үшін мен Шевкет Аматуллаев чалышам. Апстеде гиллерама эббар ишгалжы құбетшілерінің незаретінде қалажақлар. Қырымнан юқары Рус махкемесі Ведже Кашка давасы бойынша түрк ватандашындан пара талап етуде қабатланған Асан Чапух, Казим Аметов, Бекер Дегерменчи ve Руслан Трубачқа үкімні деңіштірмеді. Оларға Ахмеджетнан ишгалжылер махкемесі уч ve уч ярым еллық ғияби әпіс мұдетлеріні белгілеген еді. Бүгін мабуслерден электрон білезліклеріні шығармақ кереклер, ама оларынан эббір Қырымдан шықмаға аққы жоқ. Адвокат Айдар Азаматов айтқанына көре онкологияның 4-ші стадиясы белгіленген Асан Чапухны да шетелге тедавиленуге ебермезлер. Химайджілер Авропа инсан ақлары махкемесіне шикаетлер азырлай. Закончилось ожидаемо, но как бы мы ни просили ходатайствами своими, как бы это ни делали, суд оставил все без изменений. А самое главное, я хочу поблагодарить весь народ, который посещал суды, поддерживал на судах. Когда мы сидели в тюрьме, нас поддерживали и письмами, и морально поддерживали. Sağolunuz bütün mahkemeye geldiğiniz için Allah sağlığınızı versin. Allah koz versin sizlerge. Her vakit böyle mabet olaq. Böyle mabet olsa biz yenerek bu hükümeti. Eğer mabet olmasa yenmek. Очень рады тому, что какой-то очередной этап тех злоключений, в которых их бросила российская власть, наконец-то закончен. И они смогут свободно перемещаться по родному Крыму, без браслетов, дышать свежим воздухом. Хотя не забываем, что условный срок все-таки давлеет над ними. Üçüncü бірлік пара жезаларындан да қиметлі марафон екінленді. Топланған паралар ишгалжы махкемелер белгілеген пара жезалар өделмесіне етежек. Бұл акцияны июль айында Рус қызметшілері Қырым татар фааллеріні Москваға махкем етілген ватандашларымызға қол тұтмаға барғаны үшін жезалағанынан сон башлаттылар. Қырым татар фааллері Қызыл Мейданға ве Русияның юқары махкемесінің бинасы оғыне балаларымыз террорист дегіл кібі языларнен шықты. 50-ге яқын инсан яқаланды. Әрбіріне ишгалжылер махкемесі ondan 20.000 рублеге қадар пара жезаларыны белгіледі. Параларыны эсасен 10 рублелік капеклерінен тахменен 700 килограмм топлағанлар. После 3 месяцев вашего участия, активной гражданской позиции и небезразличия, мы останавливаем этот марафон на отметке в 1 161 000 рублей.
что позволяет нам сегодня покрыть эти штрафы. Ваши монеты, являясь символом единства, работают во благо угнетенных. Қырымда олған дегер вақиялара қандай сенев беті келіп қамызына сейретініз. Шальчилер ялы сувларны булаштыра. Yerli sakinler içtimai ағларда қара денизге ақып тушкен қою қырмызы түсте булашык шынгенлік ақымтыларының видеоны пайлашты. Инсанларның фикрлеріне көре bu шарап истисалындан қалымтылардыр. Чунке кефе этрafында шарап ишлеп чықарған муэссеселер ерлеше. Yerli işgalci hakimiyet ise экологик биляларға құлақ асмай. Руслар Санкт-Петербург'да Москвада кечірілген музейлер ара Сергеге Қырымдан музей экспонатларыны алып чыға. Бір қач күневел Ярымададан Русия пайтақтына Кемерия Волошина музей құрығындан ве Қырым әдеби беди мемориал музейінден экспонатларыны кетерділер. Ишгалчи медениет назерлігінің білдіргеніне көре, Москвадаки Сергі Ишгалчи девлетнің ең бұйық музейлерінден 15 экспозицияны бірлештіріже. Қырымға есе бұл экспонатлар қайтажақмы, жоқмы белли дегіл. Ишгалчилер Керич көпірінде невбеттікі сынавлар кечере. Бұ сефер бір саатқа бин ярықлату валетлерінден бияз ве қырмызы диодларнен 366 қандилны сөндірділер. Керич көпіріні Русия байрығы түслерінде ярықлатмаға істейлер. Әлбетте бұ Кения Қырымны ким ишгал еткенini көстермек үшін япыла. Наталья Барська, Заман, АТР. Золотойды әрбелер четлештірілігі башланды. Бұны Украина тышышлер Назир Вадим Пристайка Мариупольда кечерілген бірінші ятырым форумында айтты. Пристайканың сөздеріне көре әрбелер четлештірілігіні ОБСЕ-нің махсус незарет миссиясы таздықлады. Затом останній обстріл був 18 числа по запевненню СМН. Тобто це 10 днів тому назад. 7 днів ми витримали, передали СМН, що ми готові, дали їм денну підготовку і починаємо розведення. Далі буде Петрівський. Чому ми затрималися? Тому що нам треба, щоб це було не просто відведення, воно має бути перевірене, підтверджено СММ ОБСЄ. Ми дали їм час на підготовку. Ош штабында телеканалымызға Украина шарқында арбелер четлештірілігі саат 12-де башланғанны таздықладылар. Бұл мәліматны ОБСЕ-нің мониторинг миссиясы да қайдетті. Ама бұңа бақмадан душман күчлер атеш açmaға девам ете. Бүгін екі кере атеш кес режимі бозылғаны қайдетілді. Обстріляв наших військових двічі. На Луганському напрямку після опівночі противник 20 хвилин з боку населеного пункту Нижнє Лозове з ручних протитанкових гранатометів та стрілецької зброї вів вогонь по опорних пунктах підрозділів Об'єднаних сил, обладнаних неподалік Луганського. На Донецькому напрямку після 11-ї ранку окупанти 25 хвилин з автоматичних гранатометів та стрілецької зброї обстрілювали наші позиції в районі Богданівки. Кремльде Золотой жеварында олған вазиетнен мемнунлер. Русия президентінің ярдымжысы бұл яқшы хабер деп тас агентлігіне изат берген. Оның сөздеріне көре Золотой жеварында Четлештірілів муафақиетле олып кечсе, бөле Четлештірілів Петровскай шерінде де кечірілмек керек деді. Бұндан сон норманд форматында Корошевге азырлықлар башланмақ кереклігіні қайдетті. Украинада барышы қолмасы бұл Авропаның телекесізлігідір ве бұңа дипломатик ұсылларнен кетмек мүмкін. Бұны Украина президенті Владимир Зеленский Мариупольде бірінші ятырым формында айтты. Зеленскийдің сөздеріне көре Украина перспектив девлет ама женг кедерет едеді. Припинення війни та повернення усіх українських територій – наше головне завдання. Ми знаємо, що зробити це можливо єдиним шляхом – дипломатичним. А для цього Україна повинна мати сильну позицію і підтримку. Бути державою, яку поважають та до якої дослухаються. Бути процвітаючою, незалежною та успішною країною. Саме такою повинна стати Україна. Золотой жеварында арбелер четлештірілігі юқары шурада депутатларына чывландырды. Мұхалифетті айтқынларына көре, сонки 7 күн девамында тешкес режимі бозылды. Слуга народа фракциясында есе арбелер четлештірілген сон нормат форматында Русия ile музакереге кечмеге планлаштыралар. Ведення проходить таким чином, щоб за 15 хвилин пехота могла зайняти ті ж самі позиції і на протязі 45 хвилин техніка.
Ну тобто там це більш-менш контрольований ризик. Це відступ на умовах Кремля заради якоїсь такої міфічної, сподіваної зустрічі з Путіним. Я це розцінюю виключно як капітуляцію. Коли ми говоримо про те, що має бути витриманий 7-денний режим тиші, то ми не можемо йти ні на які розведення військ, поки режим тиші не виконаний. І взагалі, узагальнюючи цю тему, я хочу сказати, що ходіння навколо різних домовленостей, які прописані незрозуміло ким, не зрозуміло яким чином, і можуть бути потрактовані по-різному різними сторонами, як це, наприклад, Мінські домовленості, є хибним. Відтінків червоного в нас бути не може. Відтінків червоного не буде. Мають бути червоні лінії. Türkiye Cumhuriyet Kununa qaydeti memleketli rahatlıq bir şehir ve kasabada konsert yürüyüşler keçireler. Bundan beraber vatan için canını bergenlerini angalar. Türkiye Cumhuriyeti dünya haritasında 1923 senesi oktyabrının 29'ında peyda oldu. Türkiye'de o'tkazilgan tedbirler hakkında Nevbet Kelev qamiz. Сабадан президент Эрдоган башлыгында арбийлер ве мемурларнын юрушы Аныт Кабирге тараф yol ала. Türkler için bu tarihi yerdir, hususan Cumhuriyet gününde. Tamam bu yerde Ankara'daki mezarlıkta Türkiye'nin ilk prezidenti ve temelcisi Mustafa Kemal Atatürk defnetilgen. Tahminen 100 yıl evvel Türkiye'nin mustakilliği ve dünyada tanınması için kureş başlandı. Şimdi onun işini yeni nesiller devam ettiriyor. Bağımsızlığımıza ve milli bekamıza yönelik saldırıların arttığı bir dönemde Kurtuluş Savaşımızı zafere taşıyan direniş ruhuyla yurt içinde ve yurt dışında mücadelemizi kararlılıkla sürdürüyoruz. 9 Ekim'de başlattığımız ve kısa sürede çok ciddi başarılara imza attığımız Barış Pınarı Harekatı'yla Suriye sınırımız boyunca kurulmak istenen terör koridorunu dağıtarak kararlılığımızı bir kez daha tüm dünyaya gösterdik. Cumhuriyet Kunu en büyük devlet bayramlarından biri. Bugün memlekette rahatlık kunu. Devlet müesseseleri, mektep ve bala bakçaları çalışmay. Hem balalar hem de büyükler bayramını kaydediyor. Memlekette bayram olğanı hatta turistler için bir bakıştan anlayışlı. Her yerde yüksek binalar ve küçük evler üstünde Türk bayrakları yelpirey. Türk ressamları tek vatandaşlarını değil, bütün dünyanı hayretте kaldırmağa istey. Mana bu İzmir'den kelgen Yunus işçi kun devamında toktamayıp canlı heykelini göstermeye niyetleniyor. Duygu dolu anlar yaşadık. Arkadaşımızı da gördük burada canlı heykel. Hani dünya rekorları kıracak belki de. Hani fotoğraf çekilmek istedim. Ya bizim Türk'ün hani asil kan dedikleri olsa gerek. Hani herkes yapamaz bunu. Herkes bu duyguyu yaşayamaz. 24 saatlik bir canlı heykel performansı sergileyecek. Bu bir dünya rekoru denemesi aslında. Cumhuriyete ve şehitlerimize armağan ediyor. Bu ise dünyanı en detayciplendirgen Türk sporçusu Şahika Ercümen. Bir gün evvel o kadınlar arasında freediving'de yeni rekord kayırıştı. Nefes tutup o gelin deri kubası içinde lastsız 100 metre yaldap geçti ve bu galibesini o Türkiye Cumhuriyeti'nin 96. yıllığına bağışladı. Yani ben çok heyecanlıydım girmeden. Nabzım hiç düşmedi. Normalde düşük bir nabız lazım. Ben epey nabzım yüksekti ama çok önemli bir amaç için bugün dalışımı yaptım. O yüzden şu an mutlu ve gururluyum. Evet. Dünya haritasında Türk Cumhuriyeti 1923 senesi peyda oldu. O vakit Osmanlı Devleti'nin dağılması ve 4 yıllık milli azatlık cenginden son ulu milli toplaşıp anayasaga dönüşmeler kersetip yeni devlet kurdu. Cumhuriyetinin prezidenti olarak ise Türkiye müstakilliği için kuruşun başında durgan Mustafa Kemal Atatürk saylangan. Anna Makarenko, Zaman, ATR.
Türkiye Dünya Tüslerini açа Kiyevdeki Yunus Emre İnstitutunda Türkiye kunlerine bağışlanған sergini taqdim ettiler. Ukraynalı resim sanatının ustaları Türkiye regionlarının nasıl korgenini aks ettiler. Ressamlar Dalyan, Marmaris ve Fethiye regionlarına dikkat ayırdılar. Türkiye'de Ukrayna elçisi Yağmur Gulderi aytkanına göre böyle leyhalar iki memleket arasında bağlarını kabilileştiriyor. Ивано-Франкивщинадан егизлер Людмила Велеся балалықтан берле бирабир ресім чизе. Олар жамда яңы ресамжылық усулыны иштеп чықарды. Ресімлерні бірқач этаптан сон яраталар. Бу кере бирабир Фетхе деп адландырылған ресім үзерінде çalıştılar. Спочатку я можу малювати, потім ми телефонуємо одна до одної, зустрічаємося, я віддаю, вона малює. Коли вона малює, ми дзвонимося, обсуджуємо, тоді знову я беру. І ми одна другу доповнюємо. Ми просто бачимо те, що друга не може побачити. І тоді, напевно, і так і сильніші картини виходять. Украинада Türkiye elçisi Yahmur Ahmet Güldere көрген resimlerden son ozının memnuniyetini gizleymeyi, resim etilgen Türkiye manzaralarını o yaxşı tanıy. Bu kere egiz resamlarga Marmaris, Dalaman ve Fethiye resim etmege teklif ettiler. Мне очень удивительно, что некоторые художники на самом деле ни раз в жизни не был в Турции, а просто представили, просто мечтали и потом нарисовали. Поэтому это очень, мне кажется, тонкая и чувствительная выставка. Очень рад с такими проектами, которые сблизят народы Турции и Украины. Уч ресамға Украинада Türkiye elçiligi Гран-при bağışladı. Ona göre resamlar Türkiye'ni ziyaret etip olacak. Мистецтво єднає. Це основний меседж, тому що дійсно воно єднає дві країни. І Туреччину, і Україну, і дуже багато рис спільних, дуже багато потенціалу, який ще відкриють собі художники, тому що те, що вони побачили, те море, ті гори, це не можна просто уявити, це треба дійсно відчути. Кырымлы Ольга ханым туған evinin şirayetlerini sergide esетіп oldu. Milli kıyafet ve Türk havesi sergige ayrı bir renk koştu. Турецкая, крымско-татарская культура, они развивались вместе, проникали друг в друга, потому каждое дыхание, каждый витраж, каждый взмах кисти мне напомнило о Крыме, как о своем родном доме. Sergi iştirakçıları özlerini ressam rolünde sınap baktı. Bunun beraber sergi musafirleri kadimi Türk resim sanatı Ebru, yani Suf animatsiyasının tanış oldular. Bu sanatının ilk misalleri da 11. asırlarda peyda olgan. Türkiye Medeniyeti Günleri Ukrayna'da 3. noyabrga kadar devam edecektir. Ogde da Türk kino haftası var. Nadia Mikhailova, Pavlo Alinik, Zaman ATR. Bu saat hazır olgan sonki haberimizde efirimizde Elvina Seyitbulayeva ile bugün yayını devam etemin seslerinin netice programmasına kadar sağlıklaşam görüşkence. Dağlarda, taşlarda kezdim vatanım. Еліңде çok şeyini sezdim vatanım. Kalbimden geçirdim, suzdum vatanım. Alda kaç antlardan bezdim vatanım. Kalplerden yasalgan basamaklardan. Dini yok, teni yok kol ayaklardan. Tarakını kuturtup taramaklardan. Omurni kuletip kayramaklardan. Bu dünya sersem bir dünya ekendi. Savaplar savaplı günah ekendi. Kalk, suğa aytılgan rüya ekendi. Neyleyim aytılıp rüya bitkendi.
Олюне, тіріне, нене янайым. Опкене, бердіне, нене янайым. Намерт бірфердіне, нене янайым. Кендіме, кендіңе, сөйле, ватаным. Окупанти в Криму пред'явили звинувачення Олегу Приходько. У чому звинувачують проукраїнського активіста? Кремль робить з Криму казино. Розпорядженням уряду Російської Федерації в окупованій Ялті створять Золотий берег. Кому потрібні гральні зони на півострові? Про репресії і утиски. Про те, як взаємодіє нова влада з представництвом корінного народу Криму. Про це говоримо з головою Меджлісу кримсько-татарського народу Рефатом Чубаровим. Сьогодні у програмі «Бугунь» на телеканалі АТР. Сьогодні у Прайм Даниленко. Віктор Чумак, заступник Генерального прокурора України. Що заважає розслідуванню справ Майдану? Переатестація прокурорів розпочалась, але не без пригод. Що сталося? Та чи чекати амністії для бойовиків? Питання почуєте сьогодні о 20-й за Києвом та 21-й за Кримом на телеканалі АТР. Ефір АТР триває. Я, Альвіна Цибулаєва, приймаю естафету від своєї колеги Катерини Вишневської і говоритиму наживо про найцікавіші і найактуальніші події, які відбуваються в нашій країні. Залишайтеся з нами, нам є про що розповісти. В Золотому почалось розведення сил. АТР має офіційне підтвердження. Обстріл у прямому етері. Добровольці в Золотому кажуть, їх обстріляли, коли включались до АТР. Нардепів, кнопкотиців каратимуть. За кнопкодавство вводять великі штрафи. І я вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру. Вже рада представити нашого гостя Сергій Гармаш, головний редактор «Острова». Вітаю вас. Добрий день. І сьогодні вже розпочалися відведення сил. Ось в Золотому розпочали розведення сил. Про це в ексклюзивному коментарі АТР повідомив речник штабу ООС Андрій Агєєв. Давайте послухаємо. Так, станом зараз, сьогодні, 29 числа, в 12 годині стартував процес розведення обох сторін, тобто в дзеркальному порядку, на ділянці номер 2 в районі населеного пункту Золоте-4. І президент прокоментував початок розведення сил. Слухаємо Володимира Зеленського. Прекрасно. Прекрасно. Все спокійно відбувається. На цій ділянці немає ніяких пострілів. А вчора була інформація? Це не в цій ділянці, ні. Це інше. Золотого ми ж контролюємо, я вже говорив. І 7 днів тиші в Золотому пройшли. Про це повідомив міністр закордонних справ Вадим Пристайко. Давайте його послухаємо. До самої Нормандії буде розведено на ті ділянки, які ми погодили. В Золотому відбувається прямо зараз. Ми стартуємо сьогоднішнього дня. Це розведення військ безпосередньо залучених на лінії контакту. Але ми так само бачимо обстріли, наприклад, інформацію, щоденну інформацію. Наприклад, в Золотому останній обстріл був 18 числа по запевненню СМН. Тобто це 10 днів тому назад. 7 днів ми витримали, передали СМН, що ми готові, дали їм денний підготовку і починаємо розведення. Сергій, ось ми почули всі сторони, скажімо. А як ви оцінюєте це розведення війська?
Ну, ми почули не всі сторони. Тому А ми почули офіційне, так, тут ООС, важко президента сказати, хто взагалі і сторони. міністра закордонних І справ. ви от, на мій погляд, правильно дуже сказали, коли сказали відведення військ. Тому що це важко назвати розведення військ. Чому я так кажу? Тому що Україна – це офіційна сторона цього конфлікту. Вона взяла на себе певні зобов'язання і вона їх виконує. Росія у вигляді Піскова, прес-секретаря Путіна, там 2 тижні тому десь заявила, що вона не гарантує відведення військ, тому що вона не є стороною конфлікту. Людей, які знаходяться по той бік лінії розмежування, тобто так звані ДНР, ЛНР, ми не визнаємо сторонами конфлікту. Тобто хто тоді гарантував з того боку відведення військ? Це дуже серйозне питання, тому що вони фактично не зв'язані ніякими зобов'язаннями. І вони завтра почнуть просто наступ. Нам немає чого їм сказати. А це викличе, я думаю, принаймні серйозну кризу у нас, в внутрішній політиці, довіру до нашого президента. І такі кроки мені не зовсім зрозумілі. Тобто я розумію, що президент будь-якою ціною хоче влаштувати цю нормандську зустріч. Але в мене питання, для чого Росії це розведення саме в Золотому і... Давайте ось ми трохи пізніше поговоримо щодо Росії, а ось керівник Нацкорпусу Луганщини Владислав Крилов, який перебуває в Золотому, в ефірі ЕТР, розповів, розведення немає. Наразі ми не фіксуємо розведення, ми фіксуємо лише коментар штабу ООС про 5 порушень режиму тиші, в тому числі і в Золотому. Ми фіксуємо дискомунікацію між структурами в нашій державі і маніпулюванням місцевими мешканцями і їх думок. Я зараз знаходжусь в Золотому 1, щойно я повернувся з Золотого 4, можу сказати, що розведення немає. Ось ми почули вже 4-ту сторону, який саме перебуває в Золотому, і там немає відведення військ. Тоді що ми бачимо? З одного боку ми бачимо офіційну інформацію від керівників влади, що розпочалося розведення сил. А тут ми бачимо військовий, який перебуває у Золотому, немає. Що це таке? Мені важко оцінювати, мене не було в Золотому, я не бачив своїми очима, що там саме відбувається. Але розбіжності інформації ми бачимо. Так би мовити, засоби масової інформації ДНР, ЛНР, вони повідомляли, що розведення почалось. СММ, ОБСЄ також підтверджувала цю інформацію. Тому, може тут, знаєте, міністр же правильно сказав, що процес почався і він буде тривати кілька днів. Дійсно, ОБСЄ зробили заяву, і ось спецпредставник ОБСЄ в тристоронній контактній групі Мартін Садік підтвердив факт розведення сил в Золотому. Давайте його почуємо. Стороны сегодня только что возобновили разведение сил и средств в Золотом. Ими были пущены белые и зеленые сигнальные ракеты, подтверждающие их готовность к этому. Я думаю, что это очень важное заявление, и могу сказать и положительное развитие. Ось ми бачимо, що ОБСЄ підкреслили, що це положительний такий крок. Процес почався, тому не обов'язково, може його не видно, там він не такий є очевидним, але він почався. І це, звичайно, я думаю, зроблено все ж таки для того, щоб Росія погодилась на нормандську зустріч. А от для чого це нам потрібно, мені важко сказати, чесно кажучи, що там у президента за козирі. Умови семиденного режиму тиші не відбулося. Я сьогодні бачила сторінку ООС, і кожен день вони фіксували обстріли саме в Золотому, де має відбутися, і може вже відбулося, це розведення сил. А чому не дотримувалися умови, на ваш погляд, держава, керівництво країни, і все ж таки так поспішає встигнути зробити той шлях, про який мріє саме Кремль? Я б не сказав, що Кремль про це мріє. Може, тому Кремль висуває цю вимогу, що він може легко її регулювати. Але все ж таки вони ж підслухають Зеленського. Я ж кажу, вони висунуть такі умови, які залежать і від них. Тому що якщо вони почнуть обстріли, це ж Росія все ж керує тим угрупованнями. Вони кожен день обстрілюють українські позиції. Так, зараз ми зробили вигляд, що ми цього не помічаємо. Наша влада настільки хоче цю зустріч, що закриває очі і каже на чорне-біле. У нас ще попереду ще один
пункт розведення, це як його там Петрівське, так. Що там буде відбуватися, теж займе деякий час. Я можу сказати одне, що Росія зацікавлена в тому, щоб затягувати якомога більше цю нормандську зустріч, для того, щоб Україна проявила свою позицію, що вона готує, тому що Зеленський всіх зацікавив, що в нього є щось таке, що він скаже Путіну. А ось в Кремлю щодо Путіна ми заговорили, вже в Кремлі вже відреагували, пропонують послухати помічника президента Росії Владислава Суркова. Гарна новина. На ділянці в Золотому сторони обмінялися сигналами про готовність до розведення сил. Якщо все вийде в Золотому, потрібно відразу приступити до аналогічних процедур в Петровському, після чого, не втрачаючи темпу, почати підготовку до нормандського саміту. Ось ми бачимо вже реакцію з Кремля. І вони вже чекають не те, що Золотого, а Петрівського. Ну, по-перше, розведення сил мало бути паралельним в Золотому, в Петрівському. І те, що каже Сурков про те, що спочатку в Золотому, потім в Петрівському, лише підтверджує те, що я кажу. Кремль буде робити все, щоб затягнути цей процес. Українська влада хоче зустріч цю якомога найшвидше, до ухвалення нового закону про особливий статус. Кремль хоче зрозуміти, що буде в цьому законі. Тому він затягує цю зустріч. Ну, в кожного свої інтереси. Ми зацікавлені в ній зараз. Тому українська влада закриває очі на певні факти. Я сподіваюся, що це буде виправдано результатом цієї нормандської зустрічі. Але все ж таки ймовірність того, що Росія почне напад, це не можемо виключати, правда? Не можемо. Я думаю, що будуть якісь провокації саме для того, щоб послабити Зеленського, його позиції тут в країні, перед цією нормандською зустрічю. Навіть якщо вона буде согласована, якщо буде призначена дата, будуть якісь провокації для того, щоб Зеленський поїхав туди в той час, коли у нас тут в Києві будуть акції протесту і буде громадське обурення діями Зеленського. І якщо розведення відбулося, і обстріли не зупиняються, де, наприклад, Росія починає обстрілювати і Золоте, і захоплює. Що далі? Ось ми бачимо, що з одного боку Зеленський виконав свої умови, які і пообіцяв, а з іншого боку ми втрачаємо Україну. Ну, ми не втрачаємо Україну, але це серйозна дестабілізація ситуації в країні, по-перше. По-друге, це послаблення Зеленського, в чому також зацікавлений Путін. Да? По-третє, ну, скажімо так, принаймні це змусить нашу владу шукати інші шляхи. Як хоче, чого добивається Москва? Вона хоче, щоб Київ сів за стіл переговорів напряму з Донецьком і Луганськом. І зараз, якщо вони починають... ДНР і ЛНР мають на увазі. Так, якщо вони починають, наприклад, якісь бойові дії, Москва каже, я не при чому, я тут не до чого, я не сторона конфлікту, і я не давала гарантій про відведення військ. Домовляйтесь з ними, вони. Тобто Москва таким чином вирішує свою проблему. Але я ж кажу, ну я не знаю, що там у Зеленського є, але він ставить на карту все. Навіть свої, так би мовити, свою історичну місію. Да? Тобто те, яким він залишиться в історії України. Або президентом-реформатором, або президентом-зрадником. І якщо починається наступ, якщо там гинуть люди наші, відвоюючи ту територію, яку ми самі зараз залишили, ну це серйозні політичні наслідки для нього. І хочу нагадати, ось вчора в прямому ефірі Прайм Муждабаєв під час включення ветеран полку Азов Денис Янтара відбувся обстріл, коли він спілкувався з нашим колегою. Давайте послухаємо, як це було. Можу сказати, що зараз буде. Розведення буде, як бачиш? Я зараз піду трошки у укриття і зараз продовжимо бесіду. Алло. Розведення буде, як бачиш на місці? Ну, я не бачу розведення, тому що прямо зараз я з вами спілкувався і якраз свистіло декілька куль. Було досить неприємно, тим паче, що я вибачаюся. Давайте я передзвоню трошки пізніше. До побачення. До побачення.
Я так понимаю, Золотому стреляют постійно. Я так понимаю, что это обстрел в прямом эфире. Вітаю. Щодо ситуації, яка сталася в прямому ефірі, насправді нічого страшного не відбулося, просто неподалік нас був обстріл, пролетіло декілька куль, і до того, щоб розібратися, відійшли в укриття, і в принципі нічого страшного, подивилися, все гаразд, нічого не сталося. На місці продовжуємо знаходитись в Золотому, зараз підемо до Багаття. І ми попитали народних депутатів фракції «Слуга народу», чи чули вони про обстріл. Давайте їх послухаємо. Питання з розведенням військ, воно є дуже болючим питанням для суспільства, воно є питанням таким, яке викликає різні думки, і тому воно пов'язане з провокаціями різними і в інформаційному полі, і так само провокаціями в вигляді обстрілів, і іншими також провокаціями. Тому мені здається, що ми повинні сприймати всі ці дії саме з цього боку. Хто це зробив, ну звідки ж я знаю, як і ви, так і я, ми ж не були там, ми не можемо, навіть канал АТР також, напевно, не можу сказати, хто це був. Я не знаю про це. Я читала і бачила у вас на ресурсі, дійсно, Муджабаєв пан так сказав, що дійсно в прямому ефірі відбувся обстріл, але іншої інформації. Я зранку дивилась офіційні джерела, і там не було нічого про це. Ось ми бачимо і реакцію щодо «Слуги народу» депутатів. А як гадаєте, чого вони так висловлюються? Ви знаєте, тема Донбасу взагалі для цієї фракції, у мене таке враження, що вони її обходять. Там уповноважені коментувати, і буквально кілька осіб, які дуже рідко, це Яременко, по-перше, це навіть, не знаю, у фракції, мабуть, більш нікого. Тому вони просто обходять це питання, і їм дійсно краще сказати, що ми не знаємо, це не стосується, Гетманцева, це, в принципі, не його сфера діяльності, так би мовити, ніж коментувати і висловлювати свою позицію. Тому що у них навіть у передвиборчій програмі, вибачте, яка висіла на сайті ЦВК, про Донбас було написано одна стрічка – підтримувати ініціативи президента, законодавчі ініціативи президента, спрямовані на відновлення територіальної цілісності України. Які це будуть ініціативи президента, вони не знають і досі не знають. Я думаю, що в них не більше інформації, ніж в мене, ніж та у вас. Тому зараз вони відстоюють просто позицію президента, яка полягає в тому, що перше, домогтися нормандської зустрічі, і, по-друге, виконати мінські угоди. Ось нормандська зустріч відбулася. Спочатку Зеленський на своїй прес-конференції, яка була там 14 годин, так, він сказав, що буде піднімати тему на нормандському форматі, а потім ця тема взагалі зникла щодо Криму. Ось нормандська зустріч. До чого вона може призвести? Наскільки я зрозумів, навіть із сьогоднішнього виступу Пристайка, міністра закордонних справ, на нормандській зустрічі буде ставитись питання про виконання Україною мінських угод. Якщо це не вийде, якщо мінські угоди, так би мовити, в вигляді, в тому баченні України, в якому, я не знаю, як їх бачить, правда, Зеленський, я думаю, що не зовсім адекватно, враховуючи, що він не розуміє, що у нас війна йде не на Донбасі, а взагалі з Україною, між Росією і Україною. То тоді будуть ставитись питання, тобто мінські угоди відкидаються, і ставиться питання вже про миротворців ООН. От, на мій погляд, виконання мінських угод – це прямий шлях до громадянської війни. Тому ми одразу повинні ставити питання про миротворців ООН. Можливо, це президент розуміє, і йому потрібен просто, так би мовити, привід, для того, щоб перейти від Мінську до якихось інших дій, до іншого сценарію. Якщо так, можливо, його тактика і виправдовується. Якщо так. Якщо ні, тоді нам треба чекати не дуже гарного розвитку подій взагалі в Україні. І давайте послухаємо реакцію нардепів. Ось «Європейська солідарність» стурбовані фактами розведення сил в умовах обстрілів. Давайте послухаємо народну депутатку Іванну Климпуш-Цинцадзе. Турбує те, що вчора стався обстріл у Золотому, а сьогодні міністр закордонних справ України щойно оголосив про те, що Україна почала розведення. Я вважаю, що українська влада сьогодні на умовах Кремля активно в турборежимі намагається задовольнити всі хотілки Путіна для того, щоб здійснити цю якусь омріяну міфічну зустріч.
Командуючи розведення сил в Золотому, голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія назвав його контрольованим ризиком. Розведення проходить таким чином, щоб за 15 хвилин піхота могла зайняти ті ж самі позиції, і на протязі 45 хвилин техніка. Ну, тобто там це більш-менш контрольований ризик, так можна так це описати. Так? Також за цим спостерігають міжнародні спостерігачі. Якщо будуть спроби припинити розведення чи якось вчинити опір, да, то це буде зафіксовано і все це буде в протоколах, які будуть в нормандському форматі. Сподіваюсь, зараз це останній блокер, який заважає зустрічі в нормандському форматі. І ми долучаємо до нашого ефіра народного депутата позафракційний Сергій Вельможний. Вітаємо вас, пане Сергію. Здравствуйте. Пан Сергій, ви вже чули, що сьогодні йде розведення сил. Як ви ставитеся до нього і які можуть бути наслідки, на ваш погляд? Несмотря на то, что сейчас мы работаем в сессионном зале в парламенте, я внимательно слежу за ситуацией, которая происходит в Золотому. Так как я народный депутат, который избирался по 15 округу, в который входит в том числе и город Золотое. И недавно я только что вернулся с округа, провел встречи с местными жителями, а также жителями с оккупированных территорий в Горске, в Золотом, где также узнал мнение людей по поводу разведения сил. Но люди очень устали от боевых действий, от войны, и поэтому все, как простые люди, поддерживают, считая это первым шагом до мирного урегулирования конфликта на Донбассе, считают это первым шагом для достижения мира на Донбассе. Поэтому все жители поддерживают разведение сил и хотят мира на Донбассе. Я, как и народный депутат, как мажоритарщик, я поддерживаю мнение своих избирателей. И главное, чтобы по этому вопросу не было никаких спекуляций. И мы обеспечили жизнь и здоровье жителей, которые проживают на линии соприкосновения в Горске и в Золотом. Вот. Пане Сергію, да. Є ймовірність того, що після того, як відбудеться розведення сил, Росія почне наступ на Золотою, і ми побачимо, що російська агресія продовжується і захоплення українських земель продовжується. Як будете зупиняти? По этому поводу я хочу сказать следующее, что когда наш главнокомандующий принимает это решение, то наши вооруженные силы, Нацгвардия, имеют в виду и такую ситуацию, такой поворот событий. Поэтому я уверен, что будут предусмотрены все меры к тому, чтобы не было захвата территорий, наших украинских территорий. Пане Сергію, хотіла ще одне питання спитати у вас. Що буде з людьми, які опиняться під окупацією саме Золотою? Як будете ви їм допомагати? Я же настаиваю на том, что я думаю, это грамотный шаг и очень продуманный, и вооруженные силы, и наше правительство смотрит все меры к тому, чтобы жители не захвачены не были территории, и жители не подверглись никаким атакам и со стороны агрессора. Дякуємо вам. Сергій Вельможний, народний депутат позафракційний, був з нами на зв'язку. Чи згодні ви з ним? Ну, знаєте, коли мені кажуть про те, що люди хочуть миру, то я вже розумію, що це політична спекуляція, це не професійна розмова. Тому що нехай шановний депутат поїде в свій округ Золотий і проведе тому опитування, чи хочуть люди платити податки, наприклад, або чи хочуть вони ходити працювати. Я думаю, що якщо прислухатись до думки людей у всьому, то наша держава залишиться просто без бюджету, наприклад, або без кримінального кодексу. Для того ми обираємо владу, щоб вона ухвалювала державницькі рішення, а не питала в людей, які знаходяться тим більше під впливом російської пропаганди, а там більше російської пропаганди, ніж українських ЗМІ, що вони думають про мир. І що таке мир? Якою ціною наш депутат хоче встановлювати цей мир? Це просто, так би мовити, залишити ці ДНР, ЛНР, і нехай вони знущаються над нашими людьми, які знаходяться в них в заручниках. І чи все ж таки це перемога у війні?
Я не маю на увазі не обов'язково військову перемогу. Перемога бути в сучасній війні різна, да? Але треба щось діяти для того, щоб перемогти, щось робити щодня, для того, щоб перемогти саме, а не припинити війну. Тому що припинити – це означає, що вона буде продовжуватись. І завтра вона зможе почати знову. І ми просто переносимо війну на, вибачте, на покоління, на майбутнє, на покоління наших дітей, яким прийдеться ще воювати і вмирати там. Тому це питання треба вирішувати, а не припиняти. І не питати, вибачте, я дивився на цих відеозвіті куди Зеленський приїжджав, цих тіток, які, звичайно, вони хочуть, щоб там не стріляли, але ж вони думають тільки про себе, вони не думають про країну і про державу, про те, що якщо там не стріляють, то зараз, то можуть потім стріляти набагато більше, може в іншому регіоні, а може в їхньому також. Тому, на мій погляд, це дуже непрофесійні такі оцінки політиків наших. І мені здається, це просто звичайна маніпуляція. Не можуть бути наші депутати настільки дурні, вибачте за слово, щоб вірити в те, що він зараз сам казав. Але ми бачимо, що з одного боку це маніпуляція, так? І ми, звичайно, кожна людина, яка живе під обстрілами, вона хоче миру. І ми бачимо, що мир є так званий мир, так, і в окупованих територіях, і вони вимушені там жити, і коли бачать все, що відбувається там. Це непрофесійне таке ставлення, так, і, як ви кажете, щодо депутата. До чого воно може призвести, ми вірно бачимо, але до чого можуть вони така влада, до чого може привести взагалі Україну? Вони тільки прийшли до влади, а ще немає півроку, як вони керують країною. Я думаю, що поки що їхніми діями керує їхня, вони не відповідні реальності, тому що в них немає досвіду, і політичного досвіду, і вони не знають, що таке війна. Якби вони жили в Донецьку в 2014 році, як я, якби вони щодня відстежували, що відбувається на окупованій території, то вони подивились на це іншим поглядом. Вони, на жаль, я в цьому пересвідчуюсь кожного дня буквально зараз, вони живуть в атмосфері миру, вони не розуміють, що йде війна, відбувається. Тобто парадигми війни для них немає, тому вони не сперечаються цієї війни, вони не воюють, скажімо так. Вони думають, що те, що відбувається, це помилка колишнього президента, що він не зміг домовитись з Росією. А от Зеленський зможе домовитись з Росією. Як сказав Богдан в сьогоднішньому інтерв'ю «Українській правді», що багато їх дій направлені на російську аудиторію і на західну. Про українську аудиторію він навіть не каже. А до чого це може призвести? До того, що дійсно, якщо вони спробують реалізувати Мінські угоди, які передбачають особливий статус, які передбачають свої суди, своя прокуратура, своя міліція, це призведе до громадянської війни, тому що я мешканець Донецька. Я зараз повертаюсь в Донецьк, щось там відбувається, а я відома там людина, да? Мене заарештовують. Да, мене заарештовують їхня поліція, мене будуть судити їхній суд, обвинувачувати їхня прокуратура. Як це буде сприйматись тут? Мені цікаво. Вибачте, якщо скільки людей зараз в Донецьку, не набагато менше людей, ніж було до війни. Чому? Багато ж виїхали. А тому, що з окраїн, ці так звані ДНР, де розбомблені ці містечки шахтарські, люди поїхали в Донецьк. Де вони живуть? Якщо вони живуть в наших будинках і ми туди повертаємося, це не буде підставою для громадянського конфлікту. А якщо вибори там оголошуються, хто в них буде приймати участь? Медведчук і Ахметов, їхні люди. А це не підстава для конфлікту між олігархічними кланами, який може вилитись у серйозний громадянський конфлікт. Ну у ці ризики спочатку треба зупинити, а потім вже робити ці відведення. А потім вже робити відведення і поговоримо щодо іншої теми. Ось фракція «Слуга народу» у повному складі виступили за заяву у протест висловів Софії Федини у відеозверненні президентом. Далі пряма мова Микити Петраєва. Разом з правоохоронними органами, разом з всім суспільством ми маємо дати оцінки таким закликам. Тому ми, як фракція, вчора почали збір підписів, яким ми звертаємось до правоохоронних органів, а зараз з цієї трибуни вимушені звертатися і до всього суспільства, до вирішення спільного того, чи сприйнятні для нас заклики до вбивства, бажання смерті будь-якому громадянину України, навіть не зважаючи на це, чи це є президент,
чи це є просто пересічний громадянин. А ось народна депутатка фракції «Європейська солідарність» Яна Зінкевич заявила, колега Федина має право на таку думку. Емоційний виступ Софії Федини – це словесна реакція ветеранів. Це словесна реакція захисту ветеранів, і вона висловила те, що звучить в думках мільйонів, а не тільки її. І вона має право на цю думку. Порада президента – іти в армію тим людям. Порада президента – іти в армію тим людям, що захищали нас всіх, і його в тому числі – це абсурд. І мені, дівчині, яка в 18 років добровольцем вирушила на фронт, захищаючи нашу країну, дуже дивно чути такі слова від людини, яка 4 рази ухилялась від повісток в армію. Сама нардепка «Європейської солідарності» Софія Федина заявила, готова вибачитись, але за певних умов. Давайте її послухаємо. Президент дійсно не є безсмертним. Він не є Романом Безсмертним. А Роман Безсмертний, він не є президентом. Так що, ще раз кажу, ми під Богом ходимо. І за кожні свої дії є відповідь. Але окрім того, знаєте, мені багато кажуть, чи я готова вибачитися. Так, я готова вибачитися секунду після того, як буде вибачення за регіт над згорілим будинком Гонтаревої, як буде вибачення за обзивання України повією, як буде вибачення за жарти над тим, як беркутівці били майданівців. Я готова вибачитись після того, як буде вибачення за насмішки над українським військом. Дуже багато є моментів, за що треба вибачитись. До речі, за розстріл парламенту я хочу так само почути вибачення. Я хочу почути вибачення за інсценізацію в телевізійному вигляді похорону Порошенка. Ось ми почули і Федину, і нардепів. Ви бачили це відео. Як ви ставитеся до... Я не побачив, чесно кажучи, там закликів, саме закликів. Тобто моделювання ситуації так, закликів я не побачив. Я думаю, що це нагнітається просто політичне протистояння для чогось. Можливо, для того, щоб відволікти увагу від самого факту розведення. Можливо. Взагалі, чесно кажучи, я про це не казав публічно, але я припустив, що президент Зеленський може бути першим президентом, який не доживе до кінця каденції, в прямому смислі. Коли атовець перекрив у нас міст, коли ми побачили, що люди, які мають зброю і досвід, вони можуть бути неадекватні, можуть піти на будь-які кроки для того, щоб або показати свою позицію, або відстояти свою позицію. Тому президент Зеленський дійсно дуже ризикує, йдучи на такі кроки, всупереч фактично людям, які воювали, які втратили там багатьох друзів, родичів хтось втратив. Це дійсно ризик. Тому я думаю, що Федина мала право казати те, що вона думає. Як сьогодні в інтерв'ю «Українській правді» Богдан сказав, що він не буде вибачати за те, що він сказав, що люди на акції приходять за гроші. Я висловив те, що я думаю. Я вільна людина, сказав керівник адміністрації президента чи офісу президента зараз. Те ж саме може сказати і Федина. Я вільна людина, я народний депутат, я можу висловити те, що я думаю. Тому, мені кажеться, це таке, знаєте, штучне нагнітання ситуації. Для чого це робиться? Скоріше за все, дійсно, щоб відволікти нашу увагу від факту відведення військ. Але все ж таки цю ситуацію використовує влада. Чи буде продовження, як гадаєте? Я думаю, ні. Принаймні, я не юрист, але я не побачив там саме закликів, в чому можна звинуватити дійсно депутата народного. Тому я думаю, що це більше там політичних якихось ризиків, ніякого кримінального там продовження мати не буде. Якщо буде, це буде мати вже ризики для самої політичної сили «Слуга народу», які дійсно є дуже багато прикладів, там випадків, за які вона має дійсно вибачатись перед суспільством. І повертаючись до теми розведення сил, як гадаєте, скільки триватиме розведення сил в Золотому? Я не знаю. Я думаю, не буде протистояння ветеранів зараз. Принаймні тому, що я все ж таки пов'язую факт, що це передусім ветерани Азову, і Аваков зацікавлений в тому, щоб довести керівництво країни, що він їм потрібний, тому він буде впливати на ці процеси. Але я цілком припускаю, що будуть провокації з боку Росії, російських найманців, можливо, навіть не в Золотому, а далі, в Петрівському. Але, я ще раз кажу, Росія зацікавлена
якомога відтягувати процес цієї нормандської зустрічі, і вона буде робити все, щоб це розведення затягувалося якомога більше. І наші колеги кажуть, що під Офісом президента буде акція, яка саме проти розведення сил. Як гадаєте, це вже четверта, так? Акція є в Україні. Чи вона призведе до якогось результату, аби призупинити розведення сил? Я думаю, ні, тому що президент вже розуміє, він бачить, на які ризики він пішов, але він вважає, що ця зустріч коштує цих ризиків, що він може більше отримати ефект якийсь більший, і переможців не судять, як то кажуть. А він розраховує, що він зможе бути переможцем чомусь. Ми не знаємо, що справді в нього там за козирі в рукаві, але якщо він пішов на ризик дійсно відведення військ, незважаючи на обстріли, які все ж таки є, незважаючи на присутність там наших ветеранів, а незважаючи на відсутність гарантій Москви, що війська будуть відведені і не буде наступу, то, я думаю, він для нього ці акції вже не є перешкодою для реалізації свого плану. Але ж ці акції – це ще такий крок. Люди можуть розлютитися і їх кількість може збільшитися, я гадаю. Ви знаєте, я поки що бачу в цих акціях політичний, так би мовити, підтекст. Тобто це все ж таки акції, організовані політиками. Дійсно, акції можуть бути ефективними, коли на них вийдуть люди. Звичайні кияни, як 1 грудня в 2014 році вийшли, чи в 13-му ще. В 13-му, кінці 13-го, 14-го, початку. Вийшли, і тоді було зрозуміло, що це щось відбулося. Це не просто політичний Майдан, це дійсний Майдан. От зараз люди не вийдуть, поки не відбудуться конкретних дій. Оці політичні акції, скеровані і організовані політичними силами, вони спрямовані на те, щоб якісь дії не відбулись. А люди реагують вже на конкретні дії. От коли будуть конкретні дії, якщо вони будуть негативними в очах суспільства, тоді люди вийдуть, тоді можуть бути наслідки. Зараз поки що я не передбачаю наслідків. Ми будемо слідкувати щодо акції, яка відбуватиметься сьогодні під Офісом президента. Сергій Гармаш, головний редактор «Остров», був з нами. Дякуємо вам. А далі ефір телеканалу АТР продовжить «Заман». А ми з вами зустрінемося через 20 хвилин. Не перемикайте. Окупанти в Криму пред'явили звинувачення Олегу Приходько. У чому звинувачують проукраїнського активіста? Кремль робить з Криму казино. Розпорядженням уряду Російської Федерації в окупованій Ялті створять Золотий берег. Кому потрібні гральні зони на півострові? Про репресії і утиски. Про те, як взаємодіє нова влада з представництвом корінного народу Криму. Про це говоримо з головою Меджлісу кримсько-татарського народу Рефатом Чубаровим. Сьогодні у програмі «Бугунь» на телеканалі АТР. В 1515 году в Крымском ханстве трон наследует Мухаммед Гирай I. Почему его называют правителем нового времени? Как ему удалось объединить под своей властью неспокойную ногайскую орду и симпатии народа? Он не придерживался консервативных взглядов. Вся его энергия была направлена на укрепление авторитета государства и признание его во всем Джучьевом улусе. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гираев». В эту субботу, 2 ноября, в 17:35 по крымскому и в 16:35 по киевскому времени. На телеканале АТР. Мухаммед Гирай I. Собиратель земель. Часть 1. Dünyanın pek çok milletlerin dillerinde türkü yırlagan bullur sesli sanatçı Kirmege yer yok edi. Bahor zalı şişip turdu, ayak üstüne dağ gibi bakaydık. Bütün dünyanı konsertlerinden aylanıp çıkan
Nesrin Sipahi. Senasının 2. kısmında Kırım Tatarlarının toplu aksiyalar bütün regionlarını kaplap aldı. Milli hareketimizge kuryaşının yanı forması bu iş taşlavları oldu. 1988 senesi sentyabrının 11'inde Kırım'ın 7 kuyu koyunda 500'ge yakın Kırım Tatarı numayiş geçirdi. Numayiş devamında 100'ge yakın insan köteklenip tutup alındı. Ama devam etken çıkışlarga bakmadan 1988 senesi dekabr ayında Kırım Vilayet İcra Etici Komitet Reis Muavini Fedulichev, Kırımga bargan Sovet nazirleri ve Sovet prokuraturasının komissiyası Kırımda Kırım Tatarlarga propiska bermege kesen-kes yasak etkenini bildirdi. 1988 senesinde Kırım Tatarlarının kütlevi aksiyaları. 2. kısım. ATR telekanalında Gulnara Bekirova ile Tarih Sedası programmasında endi Cuma ertesi günü de seyretiniz. Noyabr'ın 2'sinde Kiev vaktına göre saat 17.30'da ve Kırım vaktına göre saat 18.30'da kaçırmanız. Вівторок, 29 жовтня 2077-й день окупації Криму Росією. В ефірі служба новин «Заман». Я Тарас Кобзар. Вітаю вас. Дивіться сьогодні в нашому випуску. ОБСЄ та штаб ООС підтвердили початок розведення військ в Золотому. Депутати сперечаються, це зрада чи перемога, а Кремль початок розведення військ вітає. Перший інвестиційний форум в Маріуполі за півсотні кілометрів до передової. Президент закликав закінчувати війну дипломатичним шляхом та розказав про зростання ВВП України на 4,5%. Військові паради, концерти та світовий рекорд. Туреччина святкує одне зі своїх найбільших свят – День Республіки, заснований Ататюрком. Процес розведення сил у Золотому розпочався. Про це заявив міністр закордонних справ Вадим Пристайко журналістам в Маріуполі на першому інвестиційному форумі. Процес розведення підтвердили спостерігачі спеціальної моніторингової місії ОБСЄ. У Мінську на засіданні тристоронньої контактної групи українська делегація поінформувала про початок розведення сил в Золотому. Золотом останній обстріл був 18 числа по запевненню СМ. Тобто це 10 днів тому назад. 7 днів ми витримали, передали СМ, що ми готові, дали їм денну підготовку і починаємо розведення. Далі буде Петрівське. Чому ми затрималися? Тому що нам треба, щоб це було не просто відведення, воно має бути перевірене, підтверджено СММ ОБСЄ. Ми дали їм час на підготовку. У прес-центрі штабу ООС нашому телеканалу підтвердили, що розведення сил на Сході почалося сьогодні о 12-й годині. Тим часом противник продовжує обстріли. З початку доби зафіксували 2 ворожі обстріли. Ворог обстріляв наших військових двічі.
На Луганському напрямку після опівночі противник 20 хвилин з боку населеного пункту Нижнє Лозове з ручних протитанкових гранатометів та стрілецької зброї вів вогонь по опорних пунктах підрозділів Об'єднаних сил, обладнаних неподалік Луганського. На Донецькому напрямку після 11-ї ранку окупанти 25 хвилин з автоматичних гранатометів та стрілецької зброї обстрілювали наші позиції в районі Богданівки. Нам вдалося зв'язатися з бійцем полку Азов, який перебуває в зоні ООС поблизу Золотого 4. Він розповів про стан справ на передовій станом на зараз. Пострілів не чути, їх зараз немає. І я не чув. Я останній раз постріли чув буде в 7-8 годині. Зараз все тихо. Вночі ми зафіксували, як відбувався обстріл. З'явилося багато постів поліції на всіх перехрестях між населеними пунктами. Золоте 1, Золоте 4, Катеринівка. Дивилися, бачив нові свіжонариті позиції. Поки що нічого глобальних переміщень військ не відбувається, але судячи з картини, планується. А от у Кремлі задоволені тим, що зараз відбувається в районі Золотого. Так, помічник президента РФ Владислав Сурков в коментарі ТАСС заявив: хороша новина, на ділянці в Золотому сторони обмінялися сигналами про готовність до розведення сил. При цьому додав, якщо все вийде в Золотому, потрібно відразу приступити до аналогічних процедур в Петрівському, після чого, не втрачаючи темпу, почати підготовку до нормандського саміту. Шлях до зустрічі у нормандському форматі відкрито. Таке в Мінську заявили представники України за підсумками засідання тристоронньої контактної групи. Обговорювали там, зокрема, початок розведення військ в Золотому. Наступним має стати Петрівське, якщо там режим тиші протримається протягом 7 днів. Про це написала прес-секретарка представника України в тристоронній контактній групі Леоніда Кучми. Разом з тим зазначила, що на інших ділянках фронту ситуація залишається напруженою, і українська делегація вимагає, щоб бойовики пускали спостерігачів ОБСЄ повсюди на окупованій території. Підсумки роботи тристоронньої контактної групи за останній період відкрили шлях до зустрічі в нормандському форматі на найвищому рівні, де, на думку Леоніда Кучми, можливе погодження дорожньої карти досягнення миру в Україні. Спецпредставник ОБСЄ в тристоронній контактній групі з врегулювання ситуації на сході України Мартін Сайдік заявив, що в рамках тристоронньої контактної групи готується великий обмін утримуваними. Про це він заявив вже після завершення засідання тристоронньої контактної групи. Інформація про розведення сил на лінії фронту викликала обурення в Верховній Раді. В опозиції його вважають небезпечним, а у фракції «Слуга народу» називають останньою перепоною, яка заважала проведенню зустрічі в нормандському форматі. Та не лише цим жив парламент. Про скандали під куполом та ухвалені законопроекти розлогіше Олена Стецюк. З невдоволенням монобільшості почався день у Верховній Раді. «Слуга народу» вимагає розібратися із висловлюваннями депутатки від «Європейської солідарності» Софії Федини на адресу президента, коли він спілкувався з добровольцями в Золотому. Всім складом «Слуги народу» вийшли до трибуни і заявили: опозиція роздмухує ненависть у суспільстві. Це що, вільна думка і свобода слова, коли публічно лунають заклики до заколоту, до добровольців, до ветеранів, до бійців діючої армії під час бойових дій, заклики до знищення Верховного Головнокомандувача та голови держави. Разом з правоохоронними органами, разом з всім суспільством ми маємо дати оцінки таким закликам. За Софію Федину заступилась доброволець-медик Яна Зінкевич. Та «Слуги народу» в один голос заганьбили її. Емоційний виступ Софії Федини – це словесна реакція ветеранів. Це словесна реакція захисту ветеранів, і вона висловила те, що звучить в думках мільйонів, а не тільки її. І вона має право на цю думку. Ми під Богом ходимо, і за кожні свої дії є відповідь. Але окрім того, знаєте, мені багато кажуть, чи я готова вибачитися. Так, я готова вибачитися секунду після того, як буде вибачення за регіт над згорілим будинком Гонтаревої, як буде вибачення за обзивання України повією, як буде вибачення за жарти над тим, як беркутівці били майданівців. А ось законодавчо депутати зробили крок назустріч добровольцям. Тим, хто так і не вступив до лав ЗСУ чи
Нацгвардії. Вони отримують статус учасника бойових дій. Для цього військові мали перебувати в зоні бойових дій не менше місяця і повинні надати підтвердження цього від свідків. Якщо є 2-3 свідки, які є учасниками бойових дій, або командир, з якими разом воювали добровольці, нотаріально посвідчує свої свідчення, і цього достатньо, аби визнати добровольця учасником бойових дій. Не забули депутати і для себе зробити добру справу. За кнопкодавство – кримінальна відповідальність. Поки що теж у першому читанні. Передбачає досить високий рівень штрафу від 51 тисячі гривень до 85 тисяч гривень. Це штраф, а також кримінальну відповідальність. Чому саме такий підхід? Тому що лише кримінальна відповідальність є однією з підстав позбавлення депутатів власне їхнього мандату. По обіді будівлю під куполом сколихнула новина. Розведення сил у Золотому почалося. В опозиції обурені. Наголошують, такий турборежим навіть у військових питаннях є небезпечним. У фракції «Слуга народу» розведення військ називають останньою перепоною, яка заважала проведенню зустрічі у нормандському форматі. Розведення проходить таким чином, щоб за 15 хвилин піхота могла зайняти ті ж самі позиції, і на протязі 45 хвилин техніка. Ну, тобто там це більш-менш контрольований ризик. Це відступ на умовах Кремля заради якоїсь такої міфічної, сподіваної зустрічі з Путіним. Я це розцінюю виключно як капітуляцію. Коли ми говоримо про те, що має бути витриманий 7-денний режим тиші, то ми не можемо йти ні на які розведення військ, поки режим тиші не виконаний. І взагалі, узагальнюючи цю тему, я хочу сказати, що ходіння навколо різних домовленостей, які прописані незрозуміло ким, незрозуміло яким чином, і можуть бути потрактовані по-різному різними сторонами, як це, наприклад, мінські домовленості, є хибним. Відтінків червоного в нас бути не може. Відтінків червоного не буде. Мають бути червоні лінії. Колишній доброволець полку «Азов» та екс-депутат Олег Петренко наголошує, логіки у розведенні сил немає. Пояснює, це не убезпечить українських військових. Абсолютна більшість втрат на передовій – це не є перестрілки з окопи з одних позицій там по позиціям ворога. Абсолютна більшість втрат – це артилерійські обстріли, це робота снайперських груп, це робота ДРГ, диверсійно-розвідувальних груп. Тобто, що завадить їм? Їм навпаки ще зручніше буде працювати по позиціям наших військових. Усі ці події витіснили з інформаційного поля на другий план корупційний скандал у президентській фракції. Та «Слуга народу» вже вирішила найняти адвоката для нардепів, яких підозрюють у корупції. Олена Стецюк, Алі Карімов, Заман, АТР. Із банерами та під музичний супровід так зустріли президента України в Маріуполі на першому інвестиційному форумі. Сюди з'їхалися бізнесмени з 45 країн світу, говорили про безпеку, боротьбу з корупцією та чесну конкуренцію. Які сфери в Україні назвали найприбутковішими та як глава держави інспектував нові дороги в Маріуполі, Вікторія Козуб розкаже далі. Вся дорога 200 кілометрів, 70 кілометрів цієї дороги було побудовано, наскільки мені відомо, 3 роки. 3 роки їх будували, 70 років, а зараз за 3 місяці побудували 130 кілометрів траси. Пане президент, у вас буде можливість відчути цю дорогу? Я ж хочу, я проїхав, я трішечки, мені хочеться. Із самого ранку президент України Володимир Зеленський особисто інспектує нову дорогу в Маріуполі. Потім прямує на перший інвестиційний форум. А тут його зустрічають нацкорпусівці. Активісти розгорнули кілька зелених банерів та увімкнули пісню зі словами гаранта. Я Шмілов, я президент Татарстану, мені 42. Я Шмілов, я президент Татарстану. Пояснюють, вийшли на акцію, бо виступають проти розведення сил. Сейчас ему рассказали, что все золотое за разведение войск. Привезли там нескольких бабушек, которым одним бабушкам объяснили, что сейчас разведем, все, стрелять перестанут. Не объяснили, что не будет полиции после 6 вечера, не объяснили, что гарантии никто не даст. Крім нацкорпусівців, мітингують противники продажу землі, екоактивісти та підприємці. Тим часом на форумі збираються інвестори із понад 45 країн світу, а ще політики та міністри. Вступною промовою відкриває захід глава держави. Спершу порівнює Україну із Apple. Ми дійсно в дуже непростому становищі, але ми Apple, що починає свій шлях у гаражі.
Але ми точно знаємо, що на зміну найтемнішої ночі неодмінно приходить дуже яскравий світанок. Потім заявляє, Україна – країна з гарними перспективами. Однак розвиватись наповну їй заважає війна. Тож нині пріоритетом для нової влади є її завершення. Бо ж мир в Україні – це запорука безпеки та стабільності у Європі. І досягти його можна лише дипломатичним шляхом. Припинення війни та повернення усіх українських територій – наше головне завдання. Ми знаємо, що зробити це можливо єдиним шляхом – дипломатичним. А для цього Україна повинна мати сильну позицію і підтримку. Бути державою, яку поважають та до якої дослухаються. Бути процвітаючою, незалежною та успішною країною. Аби залучити інвестиції в Україну, тут готові побороти корупцію. А ще обіцяють зменшити ризики для бізнесу, підприємцям індивідуальну підтримку. Та найголовніше – готові прописати єдині, чесні правила. Звичайно, є і системні речі, окрім корупції, які ми маємо зробити. Це зміна моделей на певних ринках. Я передусім говорю про ринки, які зараз монополізовані. Це енергетика, це інфраструктура. Наш уряд буде стояти за ринкові реформи. Ми будемо в кожній сфері, і в енергетиці, і в інфраструктурі, і в інших сферах сповідувати ринковий підхід. А це означає, що переважну більшість проблем має і може бути вирішено, і питання якості, і питання ціни має і може бути вирішено за допомогою конкуренції. Агросфера, IT, енергетика та інфраструктура – ці сфери презентують інвесторам як найприбутковіші. В Американській торгівельній палаті кажуть, більшість їхніх членів готові інвестувати в Україну. Американська торгівельна палата вчора опублікувала результати опитування своїх членів щодо бізнес-клімату України. Ті, кого ми опитували, працюють більше 20 років в Україні. Тобто 50% опитуваних працюють в Україні більше 20 років. Перше питання. Чи плануєте ви розширяти бізнес в Україні у найближчі 5 років? 82% сказали так. В Україні ж очікують, разом із інвестиціями мають зайти ще й нові знання та технології. Вікторія Козуб, Заман, АТР. Дивіться, скільки тут представниць і представників. Начебто й не за ґратами, але під пильним наглядом і без скасування звинувачень. Верховний суд Криму не задовольнив апеляцію адвокатів у справі Веджія Кашка. Руслану Трубачу, Бекіру Дегірмінджі і Казиму Аметову вирок залишили без змін 3 чоловікам по 3 роки умовно, а Сан Чапух отримав умовно 3,5 роки. Сьогодні ж з фігурантів справи мають зняти електронні браслети і вони зможуть вільно пересуватись Кримом. Закончилось ожидаемо, но как бы мы ни просили ходатайствами своими, как бы это ни делали, суд оставил все без изменений. Самое главное, хочу поблагодарить весь народ, который посещал суды, поддерживал на судах. Когда мы сидели в тюрьме, нас поддерживали и письмами, и морально поддерживали. Дякую всім, хто приходив до нас на суди. Дай вам Бог здоров'я. Ми всі маємо триматись один одного. Якщо ми триматимемось разом, то ми переможемо цю державу. Очень рады тому, что какой-то очередной этап тех злоключений, которых их бросила российская власть, наконец-то закончен. И они смогут свободно перемещаться по родному Крыму, без браслетов, дышать свежим воздухом. Хотя не забываем, что условный срок все-таки давлеет над ними. Нагадаю, Руслана Трубача, Бекіра Дегірмінджі, Казима Аметова та Сана Чапуха затримали 23 листопада 2017-го. Вони допомагали повернути борг турка ветерану Кримсько-татарського національного руху Веджія Кашка. Окупанти затримали їх саме під час зустрічі з Юсуфом Айтаном. Силовики поводилися настільки зухвало, що не зважали навіть на поважний вік людей. Веджія Кашка стало зле, і вона померла в кареті швидкої.
Кримчани дихають хімікатами. В окупованому росіянами Красноперекопську та Армянську підвищений рівень хлористого водню в повітрі. Фахівці місцевого гідрометцентру фіксують погіршення екологічної ситуації в районі протягом останніх 7 днів. Забруднює атмосферу місцевий хімічний гігант, завод «Кримський титан». Найбільші викиди небезпечних речовин на півострові сталися в серпні-вересні минулого року. Місцева окупаційна влада, їй довелося навіть евакуювати місцевих дітей, а також екстрено долати наслідки екологічного лиха. Про інші події в Криму дивіться далі в огляді. Винні ріки анексованого півострова. У Криму у Феодосії окупанти забруднюють прибережні води. Місцеві виклали у соцмережу відео, на якому видно цілі потоки брудної речовини багряного кольору, які стікають у Чорне море. Люди припускають, це зливають відпрацьовані виноматеріали, адже поблизу Феодосії знаходяться виноробні підприємства. Місцева окупаційна влада ніяк на екологічне лихо не реагує. Росіяни вивезли з Криму музейні цінності, нібито для міжмузейного виставкового проекту, який відбувається у Москві. До столиці Росії з півострова днями перевезли експонати музею-заповідника Кімерія Волошина та Кримського літературно-художнього меморіального музею. За інформацією окупаційного Мінкульту, виставка у Москві об'єднає 15 експозицій найбільших музеїв держави-окупанта. А от чи повернуться експонати до Криму – невідомо. Підсвітили міст. Окупанти влаштували чергові тестування освітлення Керченського мосту. Цього разу на 1 годину ввімкнули 366 із понад 1000 світильників з білими та червоними діодами. У планах окупаційних проєктувальників підсвітити міст кольорами російського прапора. Очевидно, для того, аби вкотре нагадати всім, хто окупував Крим. Наталя Барська, Заман, АТР. Третій кримсько-татарський марафон «Єдність дорожча за штрафи» завершився. Грошей зібрали достатньо, аби сплатити усі присуджені окупантами штрафи. Акція розпочалася після того, як в липні учасників пікету на підтримку звинувачених у так званій справі Хізбут-Тахрір російські силовики покарали грошовими стягненнями. Кримські татари прийшли на Красну площу та під Верховний суд Російської Федерації з гаслами «Наші діти не терористи» та «Припиніть репресії в Криму». Розмір штрафів для 4 десятків затриманих склав від 10 до 20 тисяч рублів. Кримсько-татарська громада оголосила збір коштів для виплати фінансового покарання. 10-рубльові монети передавали з усього окупованого Криму та з-за його меж назбирали близько 700 кілограмів дріб'язку. После 3 месяцев вашего участия, активной гражданской позиции и небезразличия, мы останавливаем этот марафон на отметке в 1 161 000 рублей, что позволяет нам сегодня покрыть эти штрафы. Ваши монеты, являясь символом единства, работают во благо угнетенных. Смерть видатної жінки та друга кримських татар. У віці 92 років померла японський політик Садако Огата. З 1991 до 2000 року вона була верховним комісаром у справах біженців. Садако Огата була першим чиновником ООН високого рівня, яка відвідала Крим, щоб побачити, як повертаються з депортації кримські татари. Вона відвідала селище Васієт, поспілкувалася з місцевими мешканцями та членами Меджлісу. Результатом її переговорів з керівництвом України та Узбекистану стала спрощена процедура отримання громадянства для 80 тисяч кримських татар. Ім'я пані Садако Огата зберігатиметься у вдячній пам'яті кримсько-татарського народу разом з іменами всіх, хто допомагав йому повернутися на свою батьківщину та вніс вагомий внесок у відновлення порушених прав корінного народу Криму. Меджліс кримсько-татарського народу висловлює щире співчуття рідним, близьким, друзям і соратникам пані Садако Огата в зв'язку з її смертю. Знищено ще одного ватажка ІДІЛ. Дональд Трамп написав у своєму твіттері про ліквідацію першого заступника Абу Бакра аль-Багдаді. Про кого саме йдеться, не повідомив, як і не розказав, як вдалося ліквідувати бойовика. Припускає, той міг стати наступником аль-Багдаді. На вихідних, нагадаю, американські військові вистежили і оточили ватажка угрупування «Ісламська держава». Тікаючи, він активував пояс смертника, підірвавши себе і 3 своїх дітей.
День Республіки святкує Туреччина. Це одне з найбільших державних свят, відзначають його з розмахом по всій країні. Влаштовують концерти і паради, а також вшановують тих, хто віддав життя за батьківщину. Турецька Республіка на мапі світу з'явилася 29 жовтня 1923 року. Як день народження країни святкували нині, дивіться далі. Ось так зранку процесія військових та високопосадовців на чолі з президентом Ердоганом рушає до Антикабіру. Для турків це знакове місце, тим паче в День Республіки. Саме тут, в усипальниці в Анкарі, спочиває перший президент і засновник Турецької Республіки Мустафа Кемаль Ататюрк. Майже 100 років тому почалася його боротьба за незалежність і світове визнання Туреччини. Його справу тепер продовжують нащадки. В той час, коли ми бачимо загрози нашій незалежності, з духом, який впродовж 96 років вів нас до перемоги, ми й далі будемо вести нашу боротьбу на міжнародних майданчиках. Операція «Джерело миру», яку ми розпочали ще 9 жовтня, за дуже короткий час досягла великих успіхів. На кордоні Сирії ми зруйнували терористичний коридор і таким чином на весь світ показали свою рішучість. День Республіки – одне з найбільших державних свят. Нині по всій країні вихідний, не працюють держустанови, школи й садочки. Святкують всі – і дорослі, й малюки. Те, що країна занурилася в урочистості, стає зрозуміло навіть необізнаному туристу. Повсюди на хмарочосах і невеличких будинках у спальних районах турецькі прапори. Здивувати не тільки співгромадян, а й увесь світ цього дня хочуть турецькі художники. Ось цей Юнус Іщіз Ізміру надумав безперервно зображати живу скульптуру упродовж доби. Ми всі дуже хвилюємось. Це наш товариш, і, можливо, він зможе побити світовий рекорд, тому ми вирішили сфотографуватися з ним. Очевидно, у нас турків шляхетна кров. Не кожен зможе зробити те, що робить цей чоловік. І не кожен зможе відчути ті емоції і хвилювання, які ми відчуваємо зараз. Це один із засновників нашої студії. Він 24 години поспіль лишатиметься в образі живої статуї. Це спроба встановити світовий рекорд. Він присвячує свій перформанс нашій республіці, нашій незалежності і всім, хто віддав життя за цю незалежність. А ось турецькій спортсменці-шахівці Ерджуман здивувати світ вже вдалося. Напередодні вона побила світовий рекорд з фрідайвінгу поміж жінок. Затримавши дихання, пропливла під водою в печері Гіліндере 100 метрів без ластів. І зробила це на честь 96-ї річниці створення Турецької Республіки. Перед зануренням я дуже хвилювалася і не могла контролювати частоту пульсу. Він має бути повільним, а мій був швидким. Але у мене була дуже вагома причина, щоб пірнути. Тому я тепер щаслива і дуже собою пишаюся. На мапі світу Турецька Республіка з'явилася 29 жовтня 1923 року. Тоді, після розпаду Османської імперії та 4-літньої національно-визвольної боротьби, великі національні збори внесли поправки до Конституції і створили нову вільну державу. А першим президентом республіки депутати обрали Мустафу Кемаля Ататюрка, який свого часу очолив боротьбу за незалежність Туреччини. Анна Макаренко, Заман, АТР. Співачка Джамала записала нову пісню в дуеті з казахським репером Джа Халіб. Композиція має назву «Кохаю». Сама виконавиця розповіла, що її нове творіння про зв'язок між людьми, який допомагає їм пройти все на своєму шляху. Якщо можеш, зупини мене, я не знаю, як без тебе. На цю мить у мене все. Більше свіжої інформації кримсько-татарської вже за годину розповість Шевкет Нематулаєв. Завжди актуальні новини шукайте на сайті ATR.ua. А найцікавіші епізоди ефірів дивіться на нашій ютуб-сторінці. Гарних вам новин і побачимось. Dünyanın pek çok milletlerin tillerinde türkü yırlagan bullur sesli sanatçı Kirmege yer yok edi. Zal, bakor zalı şişip turdu, ayak üstüne dağ gibi bakaydık. bütün dünyanı
концерттеринен айланып чыккан Несрин Сипахи. Dedim ma керек Обаманың yanına бармаға. Ана құруcıları мен қоймас. Бізге evet o yaş neslini жоймамақ керек. Мына iş. Bir taraftan ev kuraydık, ikinci taraftan bala bakaydık, üçüncü taraftan repetisiyalar yapaydık benim evimde. Sanksiyalar yaptılar bana. Eğer geçmesen biz sana akça vermeyeceğimiz dediler. Mutlaka Kırım'a kaytacağımız. Öyle bir tez hareketler olacak ki özümüz de duymay kalacağımız. Kırım hükümeti değiller. Ya da Kırım parlamenti değiller. Ya da Kırım halkı yok da. Bizim tarihimiz olğan kadar etraftaki devlet ve halkların tarihleri yoktur. Adaletsizlik yaşayan sayın ona karşı adaletperverlik olacak. Ya ben o kadar yıldız olmak istemeyeyim. Ben yıldız değil, ben galaktika. Bir-birimizden pek uzaklaşan bir günde bir-birimizge yakınlaşmağa sebepler ve fırsatlar kıdırayıq. Adamlar çöberek yaşaganda bizim bestekarımız müzik çalsın ne? 40 yıl bir yerde yaşap biz subyetsiz birbirimizin pek yaxşı anlayıq. Demek televideniye o işlerini yapar. Bazar kuni Kiyev'de saat 19'da, Kırım'da saat 20'de Gönül Gönül'den programmasını seyrediniz. Acaba бүгінгі күнде ана тілімізде сербес лaf etкен vatandaşlarımızның sayısı ne kadar? Олар не дәрежеде ана тілімізде яхшы лaf етелер? Elbette ki rahatlık günlerinin sabahını böyle ciddi suallerмен başlamak zor ama gereklidir. Alime Hanım, milli mektep o sizin balanız. Onu siz doğdunuz, siz onu osturdunuz. Mektepte çalışkanda öyle bir imkanlar peyda oldu milli mektep açmağa. Böyle etip milli mektebin tarihi başlanған еді. Ve 1 sentyabr 93 senesi biz ballarını kabul ettik anda. 7'de gittik işke, onda işten kaytaydık. O kadar bir ağır işimiz edi, mektepni көтермеге. Nasıl bir hükümet gelmese de, kene bizim torunlarımız, ballarımız milli mektepke baracak. Çünkü biz Gazprom nas bize yol gösterdi. Öyle yoldan gideceğimiz. Asıl bu dünyada anam her vakit aytaydı. Balam, nasıl olsa da, nasıl ne yapsalar da her vakit yaxşılık yapmağa tırışmak gerek deydi. Men ketem jenki, atımның başı aylandı ahiret betke. Senin için yaşadım, sensiz ölsem. Bilmem nasıl kirermen men boş cennetke. Men bilesem inşallah biz de boş cennetke kirmemiz. Milli mektepni kurduk. Bizler olmasak kim gelecek? Endi çok sıkıntılarımız yok. Endi bizim nesilimiz kaldı. Ya bizim nesilimizden, bizim balalarımızın, torunlarımız ne kalacak? Eğer de milli mektep vermeseler pek büyük hata eteler. Bunu anlamak gerekler. Bu bizim Kırım Tatar milletimiz. Buyuk onlardamız. Alime Simidляева bugün bizlerini öz evine davet etti. Kettik. Ефір «Етер» триває. Я Альвіна Сидбулаєва говоритиме наживо про найцікавіші і найактуальніші події, які відбуваються в нашій країні. Залишайтеся з нами, нам є про що розповісти. В Золотому почалось розведення сил. АТР має офіційне підтвердження. Обстріл у прямому етері. Добровольці в Золотому кажуть, їх обстріляли, коли включались до АТР. Нардепів, кнопкотиців каратимуть. За кнопкодавство вводять великі штрафи. І вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру. Я вже рада представити наших гостей. Софія Федина, народний депутат фракції «Європейська солідарність». Вітаю вас. І Дмитро Сіманський, політичний експерт. Вітаю вас. І ось поговоримо, що відбувається сьогодні в нашій країні. У Золотому розпочалося розведення сил. Про це в ексклюзивному коментарі АТР повідомив речник штабу ООС Андрій Агеєв. Давайте послухаємо, що він сказав. Так, станом зараз, сьогодні, 29 числа, в 12 годині,
стартував процес розведення обох сторін, тобто в дзеркальному порядку, на ділянці номер 2 в районі населеного пункту Золоте 4. І президент прокоментував початок розведення сил. Слухаємо Володимира Зеленського. Прекрасно, прекрасно. 12-го. Все спокійно відбувається. На цій ділянці немає ніяких пострілів. А вчора була інформація? Це не в цій ділянці, ні. Це інше. Золотого ми ж контролюємо, я вже говорила. 7 днів тиші в Золотому пройшли. Про це повідомив міністр закордонних справ Вадим Пристайко. До самої Нормандії буде розведено на ті ділянки, які ми погодили. В Золотому відбувається прямо зараз. Ми стартуємо сьогоднішнього дня. Це розведення військ безпосередньо залучених на лінії контакту. Але ми так само бачимо обстріли, наприклад, інформацію, щоденну інформацію. Наприклад, в Золотому останній обстріл був 18 числа по запевненню СММ. Тобто це 10 днів тому назад. 7 днів ми витримали, передали СММ, що ми готові, дали їм денну підготовку і починаємо розведення. Ось почалося розведення сил. Як ви ставитеся до цього? І щодо режиму тиші, що ми почули від Пристайка? Ви знаєте, мені боляче. Мені так боляче, що сьогодні, по суті, здають державу, подаючи меседжі, які не відповідають реальності. Нам розказують, що там тиша і все кльово. Цієї ночі ми мали 16 обстрілів. 16. Це не просто зі стрілецької зброї тра-та-та. Це масовані обстріли, включаючи кулемети великокаліберні, РПГ, гранатомети, включаючи 82-гі снаряди, які є заборонені тими самими мінськими домовленостями. Нам кажуть, що люди підтримують це все. А ми сьогодні, зокрема, в Верховній Раді демонстрували лист із одного із селищ, які в результаті підпадають під розведення військ, де люди просять, молять за те, щоб Збройні сили звідти не виводили. Нам кажуть, що все гарно відбувається, а насправді, що дзеркальне відведення військ. А насправді ми ж маємо ситуацію по Станиці Луганській, ми бачимо, сепаратисти, терористи, вони ж нікуди нічого не відводять. Вони тільки зміцнюють свої позиції і активізовують свою присутність потім на нашій території. Але ще що дуже мучить, ви не помітили, тут був такий явний шизофренічний розлад. Міністр Пристайко заявив, що почалося розведення, ОС сказало, що ніякого розведення, бо стріляють, потім раптом ОС заявила прес-служба, що вже розводять. Де тут з цим всім правда? Але, чесно кажучи, от що я найбільше не розумію, де в тому всьому інтерес українців. Бо коли президент каже, тут то інша ділянка, там стріляють, там вбивають. Про які переговори і плазування на колінах ми можемо говорити? Пане Сергію, пане Дмитро, як ви гадаєте, чому так Зеленський поспішає з розведенням сил? Чи він розуміє, які можуть бути наслідки, і що ми можемо побачити найближчим часом? Головна обіцянка Зеленського, з якою його обрали президентом, це обіцянка миру. І миру – це те, чого найбільше потребують зараз українці. Вони не кажуть, що давайте воювати до переможного кінця. Вони не кажуть, давайте там, не знаю, робити якісь інші речі. Українці в один голос, з різною мотивацією, це щира правда, але в один голос кажуть, ми хочемо миру. І Володимир Зеленський спішить стати президентом миру, як він це обіцяв. Тому я не вважаю, що він спішить. У нього справді є певне вікно можливостей. Вікно можливостей, поки він ще не накопичив в тому від нього і всередині українського суспільства, воно зараз його палко підтримує, несамовито підтримує. Жоден український президент ніколи не мав такої підтримки, якої має зараз Володимир Зеленський. І в нього є вікно можливостей в переговорах і з Росією, і з нашими європейськими партнерами. Саме тому він прагне провести цю зустріч в нормандському форматі. Саме там він хоче зробити якісь, можливо, гіпотетичні кроки на зустріч для того, щоб деокупувати частину Донбасу, зараз яка є під російською окупацією. Це те, чого хочуть всі українці, за винятком кількох політиканів, які несамовито тримаються за свій стілець, які не хочуть відповідати за скоєне те, що вони робили протягом попередніх 5 років. Замість цього вони цією політичною тріскотнею замилюють очі людям і лякають. Я прямо кажу, на Петра Порошенка і його колег по фракції зараз. Що тут Мені такого би тільки дивного? хотілося, щоб люди самим собі дали відповідь. Вони якого миру хочуть?
коли вони будуть ніким, коли вони будуть в такому самому тоталітарному середовищі, як це є в Московській Федерації, коли в них не буде ніякої ідентичності і ніяких можливостей, і ніяких прав, як це є в тій самій Московській Федерації. Але ви знаєте, що мені ще тривожно? Якщо згадувати зустріч в Золотому 4, ви бачили, як Зеленський апелював до людей. Ну ви ж хочете миру? Хочемо. І я хочу. Ви кажете, треба відводити війська? Треба відводити. Ну, значить, я зроблю так, як ви кажете. Тут ми бачимо чисте перекладання відповідальності з себе. Ну, так же ж не я це вирішив, це ж ви мене просили. Ну, а в результаті, знаєте, це так виглядає. Ви хочете капітуляції? Капітулюємо. Давайте послухаємо ось керівника Нацкорпусу Луганщини Владислава Крилов, який перебуває в Золотому, в ефірі телеканалу «Атера» розповів, розведення немає. Наразі ми не фіксуємо розведення, ми фіксуємо лише коментар штабу ООС про 5 порушень режиму тиші, в тому числі і в Золотому. Ми фіксуємо дискомунікацію між структурами в нашій державі і маніпулюванням місцевими мешканцями і їх думок. Я зараз знаходжусь в Золотому 1, щойно я повернувся з Золотого 4, можу сказати, що розведення немає. Ось ми бачимо, що я ж кажу, тут є розведення немає. Є певний такий розлад, різні заяви, різне позиціонування. Ну, після того всього, як вони одне одному м'ячик перекидали, остаточний висновок був, що розведення таки відбуватиметься. І в цьому контексті в мене ще є одне питання. Як відведення наших військ з нашої території і збільшення сірої зони, ніким не контрольованої, допоможе нам принести мир на окуповані території і відновити там контроль Україною? Пане Дмитро. Моя шановна колега сьогодні по цьому ефіру, вона сьогодні взагалі іменинниця в Верховній Раді, багато дискусій присвячена. Трохи пізніше про це ми теж обов'язково поговоримо. Так от вона згадала слово капітуляція. І вона каже, що це зараз влада робить кроки до капітуляції України. Я хочу їй, глядачам нашого телеканалу, вашого телеканалу, нагадати, що капітуляція відбулася раніше, 5 років тому. Угоди Мінськ-1 і Мінськ-2 – це угоди про капітуляцію України в війні з Росією. І вони зупинили наступ російських окупантів на нашу територію. Дебальцево, Іловайськ – це все відбулося. Мінськ-1 був підписаний після Іловайська, а Мінськ-2 після Дебальцево. Я хочу нагадати всім тим, хто зараз тут якось починає воювати за Україну. Так, нагадуйте про вторгнення Московської Федерації. Так а навіщо ви маніпулюєте тоді? Ні, нагадуйте про зраду багатьох командирів. Нагадуйте про захоплення Коломойських активів, які спричинили до ситуації і в Іловайському котлі. Давайте нагадайте, як всі ці роки ми намагалися дипломатично маневрувати в цій самій ситуації, щоб виграти для України найвигідніші умови, зокрема в співпраці з нашими міжнародними партнерами. Може, вам не варто маніпулювати? Ну, тому що в даному випадку ви граєте на руку тільки Путіну. В спосіб? Спосіб, той, що ви перекручуєте факти і кажете, що ми капітулювали в той момент, коли ми 5 років боролися за свою державу, розбудовуючи армію з абсолютного нуля. І давайте будемо чесні, станом на 19-й рік ми мали одну з 10 найпотужніших армій в Європі, одну з найпотужніших армій в світі, зокрема в першій 30-ці. Ми мали цілу коаліцію міжнародних партнерів, що зараз успішно розвалюється зусиллями теперішньої влади. Давайте по порядку. Отже, президент Зеленський, який виконує угоди, підписані президентом Порошенком, він став зрадником? Навчіть мене, як це може бути? Підписував. Так само не маніпулюйте, будь ласка, цією ситуацією. І тобто через Верховну Раду тягнув закон не президент Порошенко? Дуже чітко ніде не йшов на поступки маніпуляції Путіна. Що ми зараз спостерігаємо, це однозначне виконання саме путінського сценарію. А, до речі, ви, як професіонал, маєте знати, що жодна домовленість з Москвою не вартий паперу, на якому вона підписана. Це щира правда. Так. Це щира, але лідер вашої фракції підписував ці угоди. Починав ці переговори, проводив їх з Путіним. І в Мінському форматі, і в Нормандському форматі. І так починав, щоб не було додаткового кровопролиття. То нам не треба тепер вивільняти нашу землю, не треба повертати наших людей з російської неволі? Дайте, будь ласка, мені відповідь на запитання. Як відхід наших власних військ, віддаючи це все сірій зоні, контролю терористів, дасть нам можливість повернути
повернути території і встановити там мир. Розкажіть Ми мені, є як на нашій відведення землі. військ з обох боків, де не відбувається Станиця війни. Луганська з двох боків не відбулося відведення військ. Відбулося тільки з українського боку. А в Станиці Луганській московські терористи Обстріли тільки припинилися? укріпили свої Обстріли позиції. припинилися? Так, вони почали просто неофіційні вилазки на нашу територію з погрозами нашим людям. правда, І якщо ви говорите про Станицю Луганську, дуже там вже важко давно розмовляти. немає безперервних обстрілів. Давайте Дмитро Демесова. Давайте ще раз. Тобто ваша пропозиція нічого не робити. Моя Ще пропозиція 5 років ввести валяти дурака, да? миротворців, подати заявку на план дій щодо членства в НАТО і таким способом вирішувати це питання, але точно не реалізовувати путінську формулу, бо Путіну Україна не потрібна. Українці не потрібні. Якщо ви Давайте думаєте, я просто піду, а пані Софія договорить до кінця. Я не буду вам заважати, вашим операторам не треба буде перебиватися на мене. Кажіть, Дмитро. Для того, щоб висувати якісь умови агресору і окупанту, треба цього агресора і окупанта перемогти. Оскільки ми його не перемогли і перебуваємо де-факто в стадії поразки, нам треба з ними домовлятися. І ось Кремль вже відреагував. Пропоную послухати слова помічника президента Росії Владислава Суркова. Що він сказав? Гарна новина. На ділянці в Золотому сторони обмінялися сигналами про готовність до розведення сил. Якщо все вийде в Золотому, потрібно відразу приступити до аналогічних процедур в Петровському, після чого, не втрачаючи темпу, почати підготовку до нормандського саміту. Дмитро, ви згодні з заявою Суркова? До чого тут заява Суркова? Чому я маю коментувати заяву Суркова? Це якась людина, яка намагається там щось розповідати про якісь смисли. Уже є реакція країни, яка причасна. Якщо розведення військ призведе до того, що відбудеться очікувана і бажана всією країною і всією міжнародною спільнотою зустріч в нормандському форматі. Якщо ця зустріч в нормандському форматі, як сказав сьогодні де-факто Кучма, допоможе прогресу мирного врегулюванні на Донбасі, кому це зашкодить, скажіть мені, будь ласка. Є хоч одна людина на світі, крім членів фракції Європейська солідарність в Верховній Раді, яка буде проти цього протестувати? Люди, які опиняться в сірій зоні. Як по масштабах розведення, в сірій зоні має опинитися біля 30 населених пунктів. Сіру зону обіцяють пильнувати з 7 ранку до 3 дня, з 3 дня до 11 вечора. Всі ми знаємо, що всі обстріли, вилазки диверсійно-розвідувальних груп відбуваються саме вночі. Люди там вночі залишаться абсолютно без захисту. Там є багато людей, яких сини воюють в українській армії. Є багато волонтерів, які сьогодні пишуть звернення на Верховну Раду і підписують листи, і публічно це заявляють, що вони бояться, що їх просто вб'ють, як тільки відступить українська армія. Правда, президент Зеленський сказав, що там немає жодного цивільного, так що нікому нічого не загрожує. А кому що загрожує, він буде це власною безпекою, власним тілом гарантувати, напевне. Дуже неприємна історія, коли намагаються маніпулювати людьми. Що мешканцями населених пунктів, які потрапляють до сірої зони, що мільйонами людей, наших з вами співвітчизників, які опинилися в окупації в Криму і на Донбасі. Я кримчанин, для мене, ще раз, ця дискусія не теоретична. Я не розумію, чому українська держава не хоче робити, або якісь політики забороняють українській державі робити кроки назустріч тим людям, які зараз є в окупації, які на Донбасі і в Криму чекають, що Україна скаже: ми з вами, ви наші, ми разом. Як ви ставитеся до того, що в Золотому є добровольці? Я прекрасно ставлюся і до добровольців, і до руху людей, які намагаються контролювати владу або вимагати від влади більшої відповідальності. Це чудово, і я сам був таким ще зовсім недавно і на Майдані, і поза Майданом. Але я не хочу, щоб цим маніпулювали політики. Я вже казав на початку нашої з вами розмови. Одна історія, коли добровольці або небайдужі люди виходять на вулиці міст з якимись вимогами до влади, а інше, коли цим прикриваються лузери-політики, які не хочуть нести ані політичної, ані іншої відповідальності за свої дії. А ще гірше, коли влада оголошує добровольців і їхні марші, вихід на вулиці оголошують дощем і абсолютною провокацією, зрівнюючи людей абсолютно ні з чим.
Судіть по ділам, не по словам, а по ділам. Сьогодні Верховна Рада ухвалила, як цей законопроект називається? Розкажіть, як ця влада, з вашої точки, про добровольців. Законопроектів. Давайте поговоримо щодо вас, яка лунала сьогодні. Це є наш законопроект, поданий, зокрема, Іриною Фріз, який повністю скопіпастив і сплагіатив депутат «Слуги народу». І так, ми проголосували. І шкода, що Верховна Рада проголосувала тільки в першому читанні, а не в цілому, як це пропонувалося. Ми пригадали Верховну Раду, давайте перейдемо щодо Ради. Ось сьогодні фракція «Слуга народу» у повному складі виступили заявою про протест, висловив Софії Федини у відеозверненні президенту. Далі пряма мова Микити Потураєва. Разом з правоохоронними органами, разом з всім суспільством ми маємо дати оцінки таким закликам. Тому ми, як фракція, вчора почали збір підписів, яким ми звертаємось до правоохоронних органів, а зараз з цієї трибуни вимушені звертатися і до всього суспільства, до вирішення спільного того, чи сприйнятні для нас заклики до вбивства, бажання смерті будь-якому громадянину України, навіть не зважаючи на це, чи це є президент, чи це є просто пересічний громадянин. Народна депутатка фракції «Європейська солідарність» Яна Зінкевич заявила, колега Федина має право на думку. Емоційний виступ Софії Федини – це словесна реакція ветеранів. Це словесна реакція захисту ветеранів, і вона висловила те, що звучить в думках мільйонів, а не тільки її. І вона має право на цю думку. Порада президента – іти в армію тим людям. Порада президента – іти в армію тим людям, що захищали нас всіх, і його в тому числі – це абсурд. І мені, дівчині, яка в 18 років добровольцем вирушила на фронт, захищаючи нашу країну, дуже дивно чути такі слова від людини, яка 4 рази ухилялась від повісток в армію. Пані Софія, чому через вас посварилися дві фракції? Я не думаю, що сварилися, просто ми мали ситуацію в Золотому, мали хамство президента добровольцям, мали повністю нівелювання зі сторони президента руху «Ні капітуляції», що підкріплене з іншого боку страшними речами, як висміювання Голодомору, розстрілом парламенту, похоронами Порошенка, порівняння майданівців, порівняння армії з вівцями, заклики бити майданівців ебонітовими паличками, реготання з підпалу будинку Гонтарєвої. От ми маємо цю ситуацію. І коли почали зачіпати тих людей, наших захисників, які насправді зробили все, що ми маємо, мирне небо над головою, коли до них таке відношення, то, звичайно, що це з мого боку була емоційна реакція, але я думаю, що це вона мала бути в будь-якої адекватної людини на те, що відбувається сьогодні в моїй державі. Пане Дмитро, як ви ставитеся до відео, яке було опубліковано? Відео як відео. Я знаю, що це думка я знаю, що боятися треба не тих, хто голосно розповідає про якісь там свої загрози чи про свої наміри. За усієї поваги до моєї шановної колеги на цьому ефірі. Треба боятися інших людей. Але я прикро вражений тим, як проукраїнська опозиція, яка є зараз в парламенті, намагається руйнувати країну. Як вона генерує ненависть до влади, як вона генерує зневагу до влади, як вона хейтить владу на кожному кроці за справжні промахи, які є, яких вистачає, і за абсолютно тотально вигадані. От зараз, наприклад, пані Софія звалила в купу там все, що тільки можна. Все докупи і зверху припечатала підпалом будинку Гонтарєва. Як у вас це все виходить в одному флаконі? У вас там нічого там не порушується на зв'язки? Тому що це є середовище пана Зеленського, яке він сконструював, тексти, які він редагує персонально, що було ним же ж і підтверджено. І ми маємо ось такий от контекст зневаги до добровольців від людини, які 4 рази відмовилася і відлиняла від можливості йти захищати українську державу. Як зробити, щоб народні депутати не обманювали? Я скажу інакше.
інакше, якщо дозволите. Якби президент Зеленський і його команда не давали приводів, я ви б їх вигадали би. Я хоч Як за ви це нього і успішно не робите? голосувала, я би насправді підтримувала. Але за цими всіма різними медіа-фішечками і знятими кіно, ще треба розібратися, на які гроші і так далі, ми пропускаємо страшні речі. Зокрема, ми пропустили те, що міністр оборони, міністр закордонних справ сказали, що нам не треба НАТО, ми не будемо подавати заявку на план дій щодо членства в НАТО. Ми пропустили гумконвой в 600 тонн з Московської Федерації. Ми пропустили той момент, що Москва виходить з гуманітарних конвенцій. І, власне, пропускаємо занадто важливі контексти, які стосуються нашої держави, а зупиняємося на такій дрібідєнні, яка лунає в медіапросторі. Малесенькі скандальчики, а програємо країну. Це Петро Порошенко за 5 років з реформи армії зробив тільки перевдягання міністра оборони з кітеля в гражданський піджак. Це Петро Порошенко за 5 років. А ви служили на передовій? Давайте якісь інші аргументи пошукайте. Ні, а ви служили? Тому що ті, хто служили на передовій, вони бачили, яка була армія і яка армія стала. Це просто йде. Давайте дамо слово Дмитру, тому що у нас немає балансу між вами. Це м'яко кажучи, у нас немає балансу. Це Петро Порошенко за 5 років, крім балаканини і написання білих книг щодо наближення України до НАТО, палець об палець не вдарив. А новий міністр оборони поїхав в НАТО першим кроком домовлятися і вести серйозні розмови. А ви замість цього знову влаштовуєте політичну тріскотню, і Петро Порошенко тепер починає розповідати про ПДЧ. Не було заяви, що ми не будемо про ПДЧ треба говорити, коли ти президент, а не коли ти лідер опозиційної фракції. Закони що міністр оборони і міністр закордонних справ цієї заяви не зробили. Якої, Господи, заяви? Що ми не будемо подавати заявку на план дій щодо членства в НАТО. Мені незручно, мені соромно, чесно. Навіщо ви обманюєте людей? Яку заяву вони зробили? Всі мають можливість це перевірити. Всі в Гуглі відкривши, мають можливість. У нас залишилося декілька хвилин. Це єрунда якась. Вам не подобається, що я говорю, і ви кажете, що це єрунда. Не можна брехати мільйонам глядачів. А може вам треба зупинитися з маніпуляціями? У нас залишилося декілька хвилин. Хотілося б дізнатися, як ви гадаєте, скільки триватиме розведення сили, скільки часу воно буде триватиме стільки, скільки це треба. Скільки про це домовились на тристоронній групі в Мінську, і скільки, якщо там будуть результати цього розведення успішними, я думаю, далі будуть наступні населені пункти, щодо яких вже існують домовленості, і яких вже ведеться моніторинг ОБСЄшними групами. Пані Софії, як ви гадаєте, скільки триватиме і воно завершиться? Я думаю, що будуть підганяти розведення під якусь конкретну дату. Сьогодні, до речі, теж якась там піонерська дата, яку зараз будуть святкувати на Московській Федерації. Але для мене більше тривожний є навіть не той факт розведення, навіть не те, скільки він буде тривати, а що буде з людьми і куди відведуть наших військових на абсолютно необлаштовані позиції. А Москва обстріли не припиняє. Софія Федина, народний депутат фракції «Європейська солідарність», і Дмитро Сіманський, політичний експерт. Дякуємо, що були з нами. А далі ефір телеканалу АТР продовжить за Манна Шевкетом Наматулаєвим. Залишайтеся з нами, ми з вами зустрінемося через 20 хвилин. В 1515 году в Крымском ханстве трон наследует Мухаммед Герай I. Почему его называют правителем нового времени? Как ему удалось объединить под своей властью неспокойную ногайскую орду и симпатии народа? Он не придерживался консервативных взглядов. Вся его энергия была направлена на укрепление авторитета государства и признание его во всем Джучьевом Улусе. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев» в эту субботу, 2 ноября в 17:35 по крымскому и в 16:35 по киевскому времени на телеканале АТР. Мухаммед Герай I. Собиратель земель. Часть 1. Dünyanın pek çok milletlerin tillerinde türkü yırlagan bullur sesli sanatçı
Kirmege yer yok edi. Bakor zalı şişip turdu, ayak üstüne dağ gibi bakaydık. Bütün dünyanı konsertlerinden aylanıp çıkan Nesrin Sipahi. Acaba бүгінгі күнде ана тілімізде сербес лаф еткен ватандашларымыздың сайысы не қадар? Олар не дәрежеде ана тілімізде яқшы лаф етелер? Әлбетте кератлық күнлерінің сабасыны бойлы жидді суаллермен башламақ зор, ама кереклідір. Алиме ханым, мектеп, милли мектеп, о сіздің балаңыз. Оны сіз doğdunuz, siz onu osturdunuz. Мектепте çalışkanda öyle bir imkanlar peyda oldu. Milli mektep açmağa. Böyle etip milli mektebin tarihi başlanған еді. Ve 1 sentyabr 93 senesin biz ballarını kabul ettik anda. Еді де кітедік ішке, онда іштен қайтайдық. О қадар бір ағыр ішіміз еді мектепні көтермеге. Насыл бір үкімет келмесе де, кейіне біздің торынарымыз, баларымыз милли мектепке баражақ, чүнки біз газ пралы нас бізде yol көстерді, оле yolдан күтежеміз. Asıl bu dünyada anam her vakit айтайды. Balam, nasıl olsa da, nasıl ne yapsalar da her vakit yaxşılıq yapmağa tırışmaq керек deyеді. Мен кетем женке, атымның башы айланды ақырет бетке. Сенің үшін яшадым, сенсіз өлсем. Білмем, насыл кірермен мен бош женетке. Мен белесем, иншалла, біз де бош женетке кірмеміз. Милли мектепні құрдық. Bizler olmasak kim gelecek? Şimdi çok sıkıntılarımız yok. Şimdi bizim nesilimiz kaldı. Ya bizim nesilimizin, bizim balalarımızın, torunlarımızın kalacak. Eğer de milli mektep vermeseler pek büyük hata eteler. Bunu anlamak gerekler. Bu bizim Kırımtatar milletimiz. Buyuk onlardamız. Alime Simidляева bugün bizlerini öz evine davet etti. Kettik. Dedim, ma gerek abamın yanına barmağa. Ana korucuları men koymaz. Bizge evet o yaş neslini joymamak gerek. Mına iş. Bir taraftan ev kuraydık, ikinci taraftan bala bakaydık, üçüncü taraftan repetisiyalar yapaydık benim evimde. Sanksiyalar yaptılar bana. Eğer geçmesen biz sana akça vermeyeceğimiz dediler. Mutlaka Kırım'a kaytacağımız. Öyle bir tez hareketler olacak ki özümüz de duymay kalacağımız. Kırım hükümeti değiller. Ya da Kırım parlamenti değiller. Ya da Kırım halkı yok da. Bizim tarihimiz olğan kadar etraftaki devlet ve halkların tarihleri yoktur. Adaletsizlik yaşayan sayın ona karşı adaletperverlik olacak. Ya ben o kadar yıldız olmak istemeyeyim. Ben yıldız değil, ben galaktika. Bir-birimizden pek uzaklaşan bir günde bir-birimizge yakınlaşmağa sebepler ve fırsatlar kıdırayıq. Adamlar çöberek yaşaganda bizim bestekarımız muzika çalsın ne? 40 yıl bir yerde yaşap biz subyetsiz birbirimizin pek yakşanmayıq. Demek televideniye o işlerini yapar. Bazar kuni Kiyev'de saat 19'da, Kırım'da saat 20'de Gönül Gönül'den programmasını seyrediniz. Assalamu alaikum, эфирде нетиже программасы бүгін октябрьнан 29 студияда сілер үшін мен Шевкет Аматулаев чалышам. Апстеде гиллер ама эббар ижғалжы құбетчілерінің незаретінде қалажақлар. Қырымнан юқары Рус махкемесі Веджие Кашка давасы бойынша түрк ватандашындан пара талап етуде қабатланған Асан Чапух, Казим Аметов, Бекир Дегирменже вер Руслан Трубачқа ұқымны деңіштірмеді. Оларға Ахмеджеттен ижғалжылер махкемесі үш ярым еллық ғиябе апыс мұдетлеріні белгілеген еді. Бүгін мабуслерден электрон билезліклеріні чықармақ кереклер, ама оларынан эббір Қырымдан чықмаға аққы жоқ. Адвокат Айдер Азаматов айтқанына көре онкологияның 4-ші стадиясы белгіленген Асан Чапухны да четелге тедавиленовге ебермезлер. Емайджілер Авропа инсан ақлары махкемесіне шикаетлер азырлай.
закончилось ожидаемо, но как бы мы ни просили ходатайствами своими, как бы это ни делали, суд оставил все без изменений. А самое главное, я хочу поблагодарить весь народ, который посещал суды, поддерживал на судах. Когда мы сидели в тюрьме, нас поддерживали и письмами, и морально поддерживали. Sağ olunuz bütün mahkemeye geldiğiniz için. Allah sağlığınızı versin. Allah koz versin sizlerge. Her vakit böyle mabet olaq. Böyle mabet olsa biz yenerek bu hükümeti. Eğer mabet olmasak yenmek. Очень рады тому, что какой-то очередной этап тех злоключений, в которых их бросила российская власть, наконец-то закончен. И они смогут свободно перемещаться по родному Крыму, без браслетов, дышать свежим воздухом. Хотя не забываем, что условный срок все-таки давлеет над ними. Üçüncü бірлік пара жазаларындан да қиметлі марафоны екінленді. Топланған паралар işgalci mahkemeler белгілеген пара жазалары ödelmesine yetecek. Bu akцияны июль айында рус көветшілері Қырым-татар фааллеріні Москваға mahkum etilген vatandaşlarımızға қол tutmaға барғаны үшін жазалығанından son başlattылар. Қырым-татар фааллері Қызыл Мейданға ve Rusiyanın yukarı mahkemesinin binası oğını ballarımız terörist degil kıbı yazılarынан çıktı. 50'ge yakın insanı yakaladılar. Her birini işgalciler mahkemesi ondan 20 bin rublege kadar para cezalarını belgiledi. Paralarını esasen 10 rublelik kapiklerinin tahminen 700 kilogram toplağanlar. После 3 месяцев вашего участия, активной гражданской позиции и небезразличия, мы останавливаем этот марафон на отметке в 1 миллион 161 тысяча рублей, что позволяет нам сегодня покрыть эти штрафы. Ваши монеты, являясь символом единства, работают во благо угнетенных. Золотойды арбилер четлештірілігі башланды. Бұны Украина тыш ішлер Назиров Адем Пристайка Мариупольды кечерілген бірінші ятырым форумында айтты. Назирның сөздеріне көре арбилер четлештірілігіні ОБСЕ-нің махсус незарет миссиясы таздықлаған. Останній обстріл був 18 числа по запевненню СМ. Тобто це 10 днів тому назад. 7 днів ми витримали, передали СМ, що ми готові, дали їм денну підготовку і починаємо розведення. Далі буде Петрівський. Чому ми затрималися? Тому що нам треба, щоб це було не просто відведення, воно має бути перевірене, підтверджено СММ ОБСЄ. Ми дали їм час на підготовку. Ош штабында телеканалымызға Украина шарқында арбилер четештірілігі саат 12-де башланғанын айттылар. Бұл мәліматны ОБСЕ-нің мониторинг миссиясы да таздықлады. Бұна бақмадан дұшман күчлері атеш açmaға девам ете. Бүгін 2 кере атеш кес режимі бозылғаны қайдетілді. Пострілів не чути, їх зараз немає. Я не чув. Я останній раз постріли чув буде в 7-8 годині. Зараз все тихо. Вночі ми зафіксували, як відбувався обстріл. З'явилося багато постів поліції на всіх перехрестях між населеними пунктами. Золоте 1, Золоте 4, Катеринівка. З'явилися, бачив нові свіжонариті позиції. Поки що нічого глобальних переміщень військ не відбувається, але судячи з картини, планується. Кремльде Золотой жеварында олған вазиетнен мемнунлер. Русия президентінің ярдымжысы Владислав Сурков бұл яқшы хабер деп тас агентлігіне изат берген. Оның сөздеріне көре Золотой жеварында четлештірілів муафақиетлі олып кечсе, бөле четлештірілів Петровская шерінде де кечірілмек керек деді. Бұндан сон Норманд форматында Курушевге азырлықлар башлатылмасыны білдірді. Золотой жеварында арбилер четлештірілігі юқары шурада депутатларыны ачуландырды. Мұхалифетті айтқанларына көре соңки 7 күн девамында атешкес режимі бозылды. Слуга народа фракциясында есе арбилер четлештірілген сон Норманд форматында Русия еле музакерлерге кечмеге планлаштыралары. Қары шурада күн наразылықнен башланды. Слуга народа фракция темсилчелеріні президентке низбетен Европейская солидарность фракциясының темсилчесі София Фединаның айтылған сөзлері ачуландырды. Бұтын фракция азалары трибунаға чықып, мұхалифет жимат арасында нефрет тарқата деп білдірді. Це що, вільна думка і свобода слова, коли публічно лунають заклики до заколоту, до добровольців, до ветеранів, до бійців діючої армії під час бойових дій, заклики до знищення Верховного головнокомандувача та голови держави.
разом з правоохоронними органами, разом з всім суспільством ми маємо дати оцінки таким закликам. София Фединаның тарафыны Гонулли, Эким, Яна Зинкевич tuttu. Лякин «Слуга народа» векеллері она да озячуваны көстерді. Емоційний виступ Софії Федини – це словесна реакція ветеранів. Це словесна реакція захисту ветеранів, і вона висловила те, що звучить в думках мільйонів, а не тільки її. І вона має право на цю думку. Ми під Богом ходимо, і за кожні свої дії є відповідь. Але окрім того, знаєте, мені багато кажуть, чи я готова вибачитися. Так, я готова вибачитися секунду після того, як буде вибачення за регіт над згорілим будинком Гонтаревої, як буде вибачення за обзивання України повією, як буде вибачення за жарти над тим, як беркутівці били майданівців. Депутатлар Украина селялы куветлеріне яда милли гвардиясына аляда кырмеген Гонуллилер тарафына бір адым япты. Олар арби әрекетлер иштиракчысы статусыны алачак. Бу статус таздыкланмасы үчүн Гонуллилер арби әрекетлер зонасында en az бір ай дивамында олғаныны шатларының ізбатларынен таздыкланмалы. Якщо є 2-3 свідки, які є учасниками бойових дій, або командир, з якими разом воювали добровольці, нотаріально посвідчує свої свідчення, і цього достатньо, аби визнати добровольця учасником бойових дій. Депутатлар өзлеріне бір яқшы іш япты. Рейберовде комшусы үчүн догме басқаны үчүн жинайы месулиетлік. Шымдылік бу тек бірінші окувда кабул етілді. Передбачає досить високий рівень штрафу від 51 тисячі гривень до 85 тисяч гривень – це штраф, а також кримінальну відповідальність. Чому саме такий підхід? Тому що лише кримінальна відповідальність є однією з підстав позбавлення депутатів власне їхнього мандату. Уйле вақтында юқары шура бинасыны хабер сарсытты. Золотойде ордулар четлештіруvi башланды. Мухалифет фракциясында чувланалар. Айтқанларына көре бөйле турборежим арби суаллерде телөкеледір. Слуга народа фракциясында есе ордулар четлештіруvi норманд форматында музыкелелерге сонки мания алғаныны қайдеттілер. Розведення проходить таким чином, щоб за 15 хвилин пехота могла зайняти ті ж самі позиції, і на протязі 45 хвилин техніка. Ну, тобто там це більш-менш контрольований ризик. Це відступ на умовах Кремля заради якоїсь такої міфічної, сподіваної зустрічі з Путіним. Я це розцінюю виключно як капітуляцію. Коли ми говоримо про те, що має бути витриманий 7-денний режим тиші, то ми не можемо йти ні на які розведення військ, поки режим тиші не виконаний. І взагалі, узагальнюючи цю тему, я хочу сказати, що ходіння навколо різних домовленостей, які прописані незрозуміло ким, не зрозуміло яким чином, і можуть бути потрактовані по-різному різними сторонами, як це, наприклад, мінські домовленості, є хибним. Відтінків червоного в нас бути не може. Відтінків червоного не буде. Мають бути червоні лінії. Азов полкунын сабых Гонуллисы ве сабых депутат Олег Петренко білдіргенлеріне көре ордуларының четлештірувінде іч бір мантық йоқ. Бу Украина арбийлеріні қорчаламаз деп анлата. Абсолютна більшість втрат на передовій – це не є перестрілки з окопи з одних позицій там по позиціям ворога. Абсолютна більшість втрат – це артилерійські обстріли, це робота снайперських груп, це робота ДРГ, диверсійно-розвідувальних груп. Тобто, що завадить їм? Їм навпаки ще зручніше буде працювати по позиціям наших військових. Бутун бу вакаалар президент фракциясында ола білген қабаржылық қавғасыны артқа чықты. Ама Слуга народа фракциясы қабаржылықта шубили олған депутатлар үшін енді адвокатлар тұтмаған етлене. Олена Стецюк, Али Каримов, Заман, АТР. Украинада барышы қолмасы бұ Авропаның телекесізлігідір. Ве бұңа дипломатик усуларнен етмек мүмкін. Бұны Украина президенті Владимир Зеленский Мариупольде кечірілген бірінші ятырым формында айтты. Зеленскийдің сөздеріне көре Украина перспектив девлет ама жен кедерет деді. Припинення війни та повернення усіх українських територій – наше головне завдання. Ми знаємо, що зробити це можливо єдиним шляхом – дипломатичним. А для цього Україна повинна мати сильну позицію і підтримку. Бути державою, яку поважають та до якої дослухаються. Бути процвітаючою, незалежною та успішною країною. Саме такою повинна стати Україна.
Қырымда olған вақиялар аққандай Сенев Бетекелев қамызына сейретіңіз. Кефеде жғалжелер ялы сувларны булаштыра. Ерлі сәкенлер ичтимай ағларда қара денезге ақып түшкен қою қырмызы түсте булашық шынгенлік ақымтыларының видеоны пайлашты. Инсанларның фікірлеріне көре бұл шарап истисалындан қалымтылардыр. Чүнке кефе трафында шарап ішлеп чықарған мөсеселер ерлеше. Ерлі жғалжы кемиетісе экологик біляларға құлақ асмай. Руслар Санкедерсін Москвада кечірілген музейлер ара Сергеге Қырымдан музей экспонатларыны алып чыға. Бір қач күневел Ярымададан Русия пайтақтына Кемерия Волошина музей құруғындан ве Қырым әдеби беди мемориал музейінден экспонатларыны кетерділер. Ижғалжи медениет назерлігінің білдіргеніне көре, Москвадаки Сергі Ижғалжи девлетінің ең бұйық музейлерінден 15 экспозицияны бірлештіріже. Қырымға есе бұл экспонатлар қайтажақмы, жоқмы белли дегіл. Ижғалжелер Керич көпірінде невбеттікі сынавлар кечере. Бұл сефер бір саатқа бин ярықлату валетлерінден бияз ве қырмызы диодларнен 366 қандилны сөндірділер. Керич көпіріні Русия байрығы түслерінде ярықлатмаға істейлер. Әлбетте бұл Кения Қырымны ким ижғал еткенini көстермек үшін япыла. Наталья Барська, Заман, АТР. Türkiye Cumhuriyet Kununa qaydete memlekette rahatlıq, her bir şehir ve kasabada konser, yürüyüşler keçireler. Buna beraber vatan için canını bergenlerini angalar. Türkiye Cumhuriyeti dünya haritasında 1923 senesi oktyabrının 29'ında peyda oldu. Türkiye'de ötkürülgen tedbirler hakkında Nevbet Ekelef Kamaz. Сабадан президент Эрдоган башлығында арбейлер ве мемурларның юрушы Аныт Каберге тараф yol ала. Түрклер үшін бұл тарихи ердір, хусусан Cumhuriyet күнінде. Тамам бұл ерде Анкарадаки мезарлықта Түркияның ilk президенті ветемелчісі Мустафа Кемаль Ататюрк дефнетелген. Тахминен 100 елевел Түркияның мұстақиллігі ве дүнияда танылмасы үшін көреш башланды. Шымды оның ішіні яныны селлер девам еттіре. Bağımsızlığımıza ve milli bekamıza yönelik saldırıların arttığı bir dönemde Kurtuluş Savaşımızı zafere taşıyan direniş ruhuyla yurt içinde ve yurt dışında mücadelemizi kararlılıkla sürdürüyoruz. 9 Ekim'de başlattığımız ve kısa sürede çok ciddi başarılara imza attığımız Barış Pınarı Harekatı'yla Suriye sınırımız boyunca kurulmak istenen terör koridorunu dağıtarak kararlılığımızı bir kez daha tüm dünyaya gösterdik. Cumhuriyet күні en büyük devlet bayramlarından biri. Bugün memlekette rahatlık күні. Devlet müesseseleri, mektep ve bala bakçaları çalışmay. Hem balalar hem de büyükler bayramını kaydete. Memlekette bayram olğanı hatta turistler için bir bakıştan anlayışlı. Her yerde yüksek binalar ve küçük evler üstünde Türk bayrakları yelperey. Türk ressamları tek vatandaşlarını değil bütün dünyanı arette kaldırmağa istey. Mana bu İzmir'den kelgen Yunus işçi kun devamında toktamayıp canlı heykelini göstermeye niyetleniyor. Duygu dolu anlar yaşadık. Arkadaşımızı da gördük burada canlı heykel. Hani dünya rekorları kıracak belki de. Hani fotoğraf çekilmek istedim. Ya bizim Türk'ün hani asil kan dedikleri olsa gerek. Hani herkes yapamaz bunu. Herkes bu duyguyu yaşayamaz. 24 saatlik bir canlı heykel performansı sergileyecek. Bu bir dünya rekoru denemesi aslında. Cumhuriyete ve şehitlerimize armağan ediyor. Bu ise dünyanı en detayciplendirgen Türk sporçusu Şahika Ercümen. Bir gün evvel o kadınlar arasında freediving'de yanı rekordga erişti. Nefes tutup o gelin dere kubası içinde lastsız 100 metre yaldap geçti ve bu galibesini o Türkiye Cumhuriyeti'nin 96. yıllığına bağışladı. Yani ben çok heyecanlıydım girmeden. Nabzım hiç düşmedi. Normalde düşük bir nabız lazım. Ben epey nabzım yüksekti ama çok önemli bir amaç için bugün dalışımı yaptım. O yüzden şu an mutlu ve gururluyum. Evet.
Dünya haritасында Türk Cumhuriyeti 1923 senesi peyda oldu. O vakit Osmanlı Devleti'nin dağılması ve 4 yıllık milli azatlık cenkenden son ulu milli toplaşıp anayasaga dönüşmeler kersetip yanı devlet kurdu. Cumhuriyetinin prezidenti olarak ise Türkiye müstakilliği için kuruluşunun başında turgan Mustafa Kemal Atatürk saylangan. Anna Makarenko, Zaman, ATR. Türkiye Dünya Түсlerini ача Киевде Yunus Emre Institutunda Türkiye күнлеріне бағышланған сергіні тақдим еттілер. Украинлы ресім санатының ұсталары Türkiye регионларының насыл көргенini акс еттілер. Ресімлар Dalyan, Marmaris ve Fethiye регионларына диққат айырдылар. Türkiye'de Ukraina elçisi Yağmur Gulleri айтқанына көре бөлелейхалар екі мемлекет арасында бағларына қабелештіре. Ивано-Франкивщинадан егизлер Людмила Велеся балалықтан берле бирабер ресім чизе. Олар жамда яңы ресамжылық усулыны иштеп чықарды. Ресімлерні бірқач этаптан сон яраталар. Бу кере бирабер Фетхе деп адландырылған ресім үзерінде чалыштылар. Спочатку я можу малювати, потім ми телефонуємо одна до одної, зустрічаємося, я віддаю, вона малює. Коли вона малює, ми дзвонимося, обсуджуємо, тоді знову я беру. І ми одна другу доповнюємо. Ми просто бачимо те, що друга не може побачити. І тоді, напевно, і так і сильніші картини получаються. Украинада Türkiye elçisi Yahmur Ahmet Güldere көрген ресімлерден сон өзінің мемнуниетіні гизлемей. Ресім етілген Türkiye манзараларыны о яқшы таный. Бұл кере егіз ресамларға Marmaris, Dalaman ve Fethiye ресім етмеге теклиф еттілер. Мне очень удивительно, что некоторые художники на самом деле ни раз в жизни не был в Турции, а просто представили, просто мечтали и потом нарисовали. Поэтому это очень, мне кажется, тонкая и чувствительная выставка. Очень рад с такими проектами, которые сблизят народы Турции и Украины. Уч ресамға Украинада Türkiye elçiligi гран-при бағышлады. Она көре ресамлар Türkiye'ні зиярет етіп olacak. Мистецтво єднає. Це основний меседж, тому що дійсно воно єднає дві країни. І Туреччину, і Україну, і дуже багато рис спільних, дуже багато потенціалу, який ще відкриють собі художники, тому що те, що вони побачили, те море, ті гори, це не можна просто уявити, це треба дійсно відчути. Қырымлы Ольга ханым туған evinin шырайтлеріні сергіде есетіп болды. Milli kıyafet ve Türk kahvesi sergiге ayrı bir renk қошты. Турецкая, крымско-татарская культура, они развивались вместе, проникали друг в друга, потому каждое дыхание, каждый витраж, каждый взмах кистью мне напомнило о Крыме, как о своем родном доме. Sergi iştirakçıları özlerini ressam rolünde sınап baktı. Bunun beraber sergi musafirleri kadimi Türk resim sanatı Ebru, yani Suf animatsiyasının tanış oldular. Bu sanatının ilk misalleri da 11. asırlarda peyda olgan. Türkiye medeniyeti günleri Ukrainada 3. noyabrga kadar devam edecektir. Ogde da Türk kino haftası бар. Nadia Mikhailova, Pavlo Alinik, Zaman, ATR. Бұда қада нетеже программасы сонына етті. Епіңізге қайырлы ақшамлар тілейім. ATR-ден есе айырылмаңыз көрішкенже. В 1515 году в Крымском ханстве трон наследует Мухаммед Гирай I. Почему его называют правителем нового времени? Как ему удалось объединить под своей властью неспокойную Ногайскую орду и симпатии народа? Он не придерживался консервативных взглядов. Вся его энергия была направлена на укрепление авторитета государства и признание его во всем Жучьевом улусе. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гираев». В эту субботу, 2 ноября, в 17:35 по крымскому и в 16:35 по киевскому времени. На телеканале АТР. Мухаммед Гирай I. Собиратель земель. Часть 1. Dünyanın pek çok milletlerin tillerinde türkü yırlagan bullur sesli sanatçı
kirmege yer yok edi. Bahor zalı şişip turdu, ayak üstüne dağ gibi bakaydık. Bütün dünyanı konsertlerinden aylanıp çıkan Nesrin Sipahi. senesi aprel ayında G'ardan Kurov devri başlanmasından evvel memleketini temsil edici organға saylavlar, yani halk deputatlarının kurultayı ötkerilgende 1989 senesi Mart ayına kadar tarihi devir ölçüsünde kısa 4 yıl içinde bayağı şey yapılgan edi. Ama Kırım Tatar meselesi hakkında söz yürsetilse, hakimiyet, demokratizatsiya ve aşkarlık degen anlamlarını unutgan edi. Kırım Tatarlarının tarihi vatanға qaytması ve milli devletçiliknin G'ardan tiklemesi hakkında kanuni talaplarını hakimiyet ekstremist teşkilatlarının tesirinin bağlagan edi. Kureş devam etmekte. Kırım Tatarlar 1989 senesi birinci parça. ATR telekanalında Gulnara Bekirova ile Tarih Sedası programmasını seyretiniz. Noyabr'ın 3'ünde Bazar günü Kiev vaxtına göre saat 18:30'da ve Kırım vaxtına göre saat 19:30'da kaçırmanız. Acaba bugünkü günde ana tilimizde serbest laf etken vatandaşlarımızın sayısı ne kadar? Onlar ne derecede ana tilimizde yaxşı laf eteler? Elbette ki rahatlık günlerinin sabahını böyle ciddi suallerle başlamak zor ama gereklidir. Alime Hanım, milli mektep o sizin balanız. Onu siz doğdunuz, siz onu osturdunuz. Mektepte çalışkanda öyle bir imkanlar peyda oldu. Milli mektep açmağa. Böyle etip milli mektebin tarihi başlangan edi. Ve 1 sentyabr 93 senesi biz balalarını kabul ettik anda. 7'de gittik işe, onda işten kaytaydık. O kadar bir ağır işimiz edi, mektepni ko'termege. Nasıl bir hükümet gelmese de, keyin bizim torunlarımız, balalarımız milli mektepke baracak. Çünkü biz Gazprom nas bize yol gösterdi. Öyle yoldan gideceğimiz. Asıl bu dünyada anam her vakit aytaydı. Balam, nasıl olsa da, nasıl ne yapsalar da her vakit yaxşılık yapmağa tırışmak gerek deydi. Men ketem jinki, atımның başı aylandı ahiret betke. Senin için yaşadım, sensiz ölsem. Bilmem nasıl kirermen men boş cennetke. Men bilesem inşallah biz de boş cennetke kirmemiz. Milli mektebini kurduk. Bizler olmasak kim gelecek? Endi çok sıkıntılarımız yok. Endi bizim nesilimiz kaldı. Ya bizim nesilimizin, bizim balalarımızın, torunlarımız ne kalacak? Eğer de milli mektep vermeseler pek büyük hata eteler. Bunu anlamak gerekir. Bu bizim Kırım Tatar milletimiz. Buyuk onlardamız. Alime Simidlayeva bugün bizlerini öz evine davet etti. Kettik. Enfes, Kırım Tatar kahvesi. ATR yayına devam etti. Ben Elvina Silbulayeva. En aktual meselelerine ve bizim milletimiz için mühim vakıyalar hakkında söz көрсетeceğim. İşgalcilerinin takıpları Kırım'da sözde Veciye Kaşka davasının mabuslarını hukumunu deniştirmediler. Tamila Taşeva prezidentinin Kırım'daki daimi temsilcisinin muavini vazifesine tayinlendi. Kırım Tatarı nasıl işlerinin uğraşacak? Moskvanın yanı gayesi Kırım cenubinde büyük kazino kurmağa isteyler. Yayınımızға qoşulğanların hepsilerine selamlar ve bizim misafirimiz
Milli Meclis Reisi Rifat Ağa Çubarov, hoş geldiniz Rifat Ağa. Hayırlı akşamlar hepinize. İşgal etilgen Kırım'da meselege problemalara geçirmez. İşgalci Kırım Yukarı Mahkemesi ve Kaşka denilgen apellasyon müracaatını lahu etti. Ruslan Trubaş, Bekir'de girmeyeceği ve Ketim Ametov'un müddet tarzını deniştirmediler. 3 insan 3 yılga şartlı olarak hapiske alıngan. Hasan Çabuk ise 3,5 yılga. Bugün kanunsuz işinin figurantları elektron bilezliklerini taşlamak gerek edi ve Kırım boyunca serbest sürmek gerek edi. Очень рады тому, что какой-то очередной этап тех злоключений, которых их бросила российская власть, наконец-то закончен. И они смогут свободно перемещаться по родному Крыму, без браслетов, дышать свежим воздухом. Хотя не забываем, что условный срок все-таки давлеет над ними. Böyle karar çıkarıldı bu işgalciler. Aslında nasıl buna bakarsınız ve ne sebeple öyle yapıla yarımda da? O işgalcilerin mahkemeleri böyle karar kaldıracaklarını biz evvelden bunu hepimiz yaxşı anlardık. Oradaki arkadaşlarımız da ama ne olsa da bu basamakında geçeyik deyip bugündeki mahkemeye sebepçi oldular arkadaşlar. Ama elbette Rus işgalcileri kendilerinin bu uydurduklarını devam ederler. Ben bugün bu rahmetli Vecihe Kaşka ablamızın bu işte davasını yeniden bile öğrengen bizim bu bilgili advokatımızla konuştum burada Kiev'de, Nikolay Polzov'la. Ve şimdi bizim bu davanı aslı böyle içinden değiştirmek için bazı adımlar planlaştırdık. Devam eder miyiz? Şimdi bağımız var. Bekir Ağa dergirmenci. Bekir Ağa, selamun aleyküm. Aleyküm selam. Bekir Ağa, bugün mahkeme işi nasıl geçti? Aslında bu kararına nasıl bakarsınız? Bu mahkeme geçen kararına nasıl bakar? O kararını biz bilirdik böyle karar olacağını. Onlardan başka şey beklemezdi. Nasıl diyeyim 5 yıldan diyece onların kararları bize bildi. Ne kadar biz daha plak vermesek de onlar o işlerini yaparlar. Onun için öyle bir yaxşılık şey beklemedik bu apellasyodan. Bekir Ağa, hareketleriniz ileride de ne yapacaksınız? Yani çaresi olduğu kadar tırışacağımız, bir şeyler yapmaya, boşa durmayacağımız. Mahkemeler var bizim mahkemenin bu iş bitmiyor bizim daha ondan ne kadar bağlarımız oldu. Hepsine katmayacağımız, yardım edeceğimiz şerimiz olduğu kadar olduğumuzu nasıl diyeyim size? Çalışacağımız inşallah. Rifat Ağa, geride sizde sualiniz var? Yok Bekir Ağa, selamun aleyküm demeyi istedim de elbette yapacaklarını siz... Çok sağındım sizleri de. Ben de çok sağındım da orada hepslerine selam. Oğlumuza da Mustafa'ya da. İnşallah bir gün görüşürüz. Olur. İnşallah olur. İnşallah. Çok sağ olun. Bekir Ağa, dergirmeci Kırım Tatar faali aslında bu Vecihe Kaşka'nın denilgen işinin figurantı ola. Ve bizler de bağlanacağımız ileride de bizim vatandaşlarımızla beraber. Aslında bu mesele boyunca iş yüklenecek mi bu Vecihe Kaşka'nın? Nasıl bakar? Şimdi bu davanı biraz gerçekleştirmeye gerek. Başından biz bunu becermemiştik. Çünkü anlaşıldı ki Vecihe ablamızın ölümü bu baskınla bağlı ve orada onları işte böyle polisler yıktırıp bile yakaladıkları vakit Vecihe ablamızga çok ağırlıklar getirdiler ve kendisi de yaşlıdır, esli ablamız ve bundan olgenli sebebini görüyoruz hepimiz. Ama Ruslar ölümün sebebini kartlıktan çıkarırlar ve olgan hastalıkından çıkarırlar. İşte biz şimdi bu Avrupa mahkemelerine bu gerçek sebebini göstermeye getiriyoruz ve onu becergen gibi olsak elbette bu
neticeler de başka türlü olur. Егер де біз hatırlasak, bu Reşat Ahmetov'u öldürgenler bu şahıslar belli oldu. Bu video kaşka boyunca nasıl işler alıp barala bu sahada? Kimler bu hücum yapanlara şu meselede çalışmalar alıp barala? Ukrayna'nın savcılıklarında elbette birinciden işte bu davada kimler bu polis taraftan iştirak ettiler, kimler FSB taraftan iştirak ettiler, kimler bu orderlerini imzaladılar, işte bu yakalamak için, araştırmalar yapmak için, obüsler yapmak için. Elbette kimler bu mahkemelerini şimdi alıp baralar, bu kişiler hepsi suçlu ya kabayatlı olarak Ukrayna kanunları tarafından böyle korunuyor. Ama şimdi onları böyle tutmağa ya da bilmeyeyim böyle bir cezağa vermeye çaremiz yoktur. Ama hepsinin isimleri cedvellerde birbirinin ardında durar. Umumen alganda bu Kırım Tatarlığa tintuvları endi 6. sen devam ettirmekte ve yakında bu mahkeme Rostov'taki Yaltalı grupa denilgen figurantlarına umumen alganda 100 yıllık kapatılmasına gözde tutarlar. Milli Meclis tarafından nasıl hareketler olacak, harizalar, belki de müracaatlar olacak. Şimdi bakınız, bizim bütün yapacaklarımız bu halkara hukukla bağlı, bu devletler arasından bağlı bu teşkilatlara esaslanması ve Avrupa Birliği, Avrupa Konseyi, Birleşmiş Milletler, Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı. İşte burada bu bizim kendimizin bu davrandıklarımızı devam edecek. Çünkü bizim başka çarelerimiz yoktur ve şimdi öyle görünüyor ki yakın bana bugünlerde siz de bilirsiniz bunu jurnalistler olarak. Şimdi bu noyabr ayının başındaki 4 ülkenin cumhurbaşkanları ya da Almanya'daki kansler işte Almanya normal formatı görüşmesine ve orada Putin ve Zelenski de olacakları planlaştırıla ve onun etrafında şimdi bu hapiste olan kişilerimizi azat edilmesi çok laf edile ve bu azat edilmesinin formatların birisi hepsini edeceğim. Denişme mesele. Bunları bekliyor şimdi ve bunların etrafında çok dikkatle çalışıyor şimdi. Men doğum anladım bu cedveli meclis tarafından da tiziliyor. Biz oradan bütün olan arkadaşlarımızı böyle soru olarak kontrol yaptık ve arkadaşlarımız hepsi o cedvellerde varlar. Ve Kezim Ahmetov, Kırım Tatar faali bizde bağımız var. Kezim ağa, selamun aleyküm. Aleyküm selam. Kezim ağa, bugün siz de bu İşgalci Mahkemesi yanında olğanını gördük. Aslında bu kararga nasıl bakasınız? Sizin fikriniz? O karar bize bellidir. Biliyor Derman'ın. Uzanmasına çok kulak asmadık. Onun için bu mesele öyle olacak, öyle oldu işte. İleride nasıl hareketler olacak? Öyle olacak. Kezim ağa, ileride nasıl hareketler olacak? Sizlerde de bu mahkemelerge barıp Kırımtatarlarga, vatandaşlarımıza kol tutacaksınız. Ne yapacaksınız? Elden üzerinde mahkemelere varacak. Bu devamımız bırakmayacak. Meclis toplaşımına varacak. Onlara el tutacak. Elimizdeki gelse yardım edecek milletimize. Bizim bir meclisimiz var. Bir dilimiz var. Başka bir şeyimiz yok. Onlara yardım edecek. Kırışacak. O kadarlık şey. Çok sağ olunuz Kazım Bey de ve bu fırsattan ben de faydalanıp buradaki korantanızdaki hepsine ve arkadaşlarga Sudak'taki adamlarımıza hepsine çok selamlar söyleyiniz. Sağ ol Rıfat Bey, sağ ol. Allah sağlık verir. Allah kuvvet versin sizlerge. Çok sağ olunuz Kezim Ahmetov, Kırım Tatar faali bizden olğanıdı. Çok sağ olunuz. Ve bu devam ederek Kırım Tatar siyasi mabisler hakkında siz tarafından da cedveli dizilecek ve siz de prezident ofisine yolacaksınız. Yok öyle değil. Şimdi bunun bu
Ukrayna Yukarı Şurası'nın yanındaki insan haklarının bağlı bu vazifeli Denisova bu işini koordine yapar ve onun cedvelinde Kırım'da bu hapiste olan ya da kapalı olan bütün kişilerimiz onun cedvelinde var. Ve bazı yerlerde bizler bu az duyulgan ya da az seslendirilgen kişileri de bir kontrol yapmıştık. Misal için o günleri ben hatırladım ve diğer arkadaşlar da bunu dikkatimi çektiler ve Dilaver Gafar misal için. Bunu çok az kişiler bilirler. Dilaver'in de kontrol ettik, o da bu cedvellerde. Ve başka meseleye geçeyim. Aslında Kırım'daki İşgalciler Mahkemesi faal Oleg Prihodko'nun teraktının hazırlanıvında kabatlaylar. Bu hafta Ukrayna ombudsmanı Lyudmila Denisova bildirdi. Gelin sonra dinleyik. Симабус Олег Приходьконы yapmаған әрекетті қабатлайлар. Оны санки дерсін теракт азырлағанда. Бұнын берабер қанунсыз патлайыжы моделерні ишлеп чықармасында қабатлайлар. Украина ватандашына низбеттен бір sıra экспертизалар тайындегенлер. Шул sıradan амбулатор психиатрик, биологик, патлав техники ve лингвистик. Ой tarafından jinayi davada falsifikatsiyalar olmasın деп Олег Приходькоға низбеттен кечірілген тақиқатны низарет етeceğim. Biz көреміз бұл Приходько, балықны сетім бізді енді құртардық ве бекер дегерменше, егерде оларының үчлеріні қиясласақ. Эдем бекерін. Қиясласақ, олардың арасында олар бір-бірінден айырламы, ya da bazı çizgiler. Burada bilirsiniz, hemen ne koruna ve uydurma. Misal için Vladimir Baluk, onu da böyle kabayatladıkları vakit dersin ki evinde davanında onda patlama şeyler tapmışlar iken orada onun izleri var iken ya da Edem Bekirov'u bu yakaladıkları vakit mecburi bütün bu analizlerini aldılar ağzından her bir şeylerinden son bir iki günden son bu silahlar saklanmış yerge varıp o silahları analiz yaptıkları vakit dersin ki bütün bu patlama silahların üstünde onun bu DNK izleri var. Aynı Prihodko'yu da öyle yaptılar. Demek istedim ki bu Rus işgalcileri adamları yakalaylar. Yakalamak için erteden hazırlanalar ya da evlerine ya da başka bir yerlerde kendileri bu silah ya da böyle patlayacak şeylerini orada saklaylar. Adamları yakalayan son ya da ellerin, parmakların izlerini ya da tükürük analizlerini bir şeylerini alıp bu saklanmış işte malzemelerin üstüne, silahların üstüne çevirirler ve adamları böyle kabayatlaylar. İşte böyle uyduralar. Bu hepsi böyle bir planda giden nelerde var. 6 sene devamında aslında şekilleri bir olayı. Anladığıma göre şimdi bu Prihodko'nun işini alıp bargan bu следовательler de aynı bu Baluk ve diğerlerinkinden işte kişiler de aynı. Bu uyduran kişiler. Onlar çok bile başlarını ağırtmayırlar. Adamı kapatmak için, adamları kabayatlamak, suçlamak için işte böyle açıktan açık provokasyalar yapıyorlar ve buna ne kadar dikkat olsan da bunun faydası yoktur. Seni aldılar, yakaladılar, tuttular, analizlerini mecburi aldılar, vardılar oraya yapıştırdılar, getirdiler seni, dediler ki bu seninki. Ve daha bir meseleye geçiyoruz. Bizim vatandaşımız Kırım Soz Cemaatçılık Teşkilatı'nın koordinatörü Tamila Taşeva, Kırım Halk Cumhuriyeti'nin prezidentinin daimi temsilcisinin muavini vazifesine tayinlendi. Gerekli emrini Volodymyr Zelenskiy imzaladı. Vesiqani prezident saytının resmi saytında derç etildi. Bizim kuvvetli pozisyamız olğan iki struktura yok etildi. Bu iki birinci muavin ve Kırım Tatar halkının sualleri boyunca temsilci. Bunların neticesinde şimdiki haber müsbet görünüyor. Elbette bu birinci muavin ya da temsilcisi vazifesi değil tek muavindir. Menimce Tamila Taşeva gibi insan ve onun tecrübesi pek faydalı olacaktır. Rifat Ağa, yani Kırım Tatarımız endi böyle devlet imkanında çalışacak. Aslında siz onu laf ettiniz. Bu mecliste böyle karar çıkarıldı. Onun namzet göstermek için.
Şimdi bakınız, bu mecliste böyle karar çıkarıldı demesi, meclisin toplantısı oldu mu, müzakere ettiniz mi, konkurs ilan ettiniz mi? Yok, öyle şey olmadı. Ama bu Ukrayna Cumhurbaşkanı tarafından temsil edilgen temsilcisi ya da Anton Karinevich kendilerine yardımcı seçim ettiği vakit bizlere de geldi. Ve dedi, isterim ki dedi, işte sizlerden bir iki kişilerini böyle müzakere edip onlardan bir tanesini seçim etmeye sizin razılığınızla ve sizin rekomendasyonla, sizin teklifinizle ve onların içinde Tamila Taşeva da var idi. Tamila Taşeva'nı bizler hepimiz çok yaxşı biliyoruz ve Mustafa Gammen biz devamlı böyle sohbetler yaptık Anton Karinevich'ten, Tamila Hanım'la ve onun orada çalışacağına bizler de kendilerimizin razılığımızı gösterdik. O sebepten Tamila Taşeva şimdi kendi çalışmalarında elbette meclisten daha çok sık bak tutacak. Çünkü öyle de meclisteki bütün bu meclisle beraber alıp barılgan bütün tedbirleri planlaştırmasına koordine bile kendi bu rehberlik yapan Kırım Sos Teşkilatı'nın faaliyetini meclisin faaliyetinden böyle bir koordine yapmaya tırışır idi. Şimdi inşallah daha çok sık bu koordineleri yapacak ve orada faydasını koruruz diye böyle düşünüyor. Şimdi meclis ve Prezident Zelenskiy arasında münasebetler nasıl, bu ofis prezidenti sizde kuruşu olup geçti mi? Çünkü bildiğimiz göre bu sonki kere bu Türkiye'den kaytkan son siz prezidentin kuruşken ediniz. Şimdi bağınız nasıl sonki vaxtlara? Şimdi ondan sonra da konuşmalarımız olmadı ya da belki de ofis prezidenti, belki de onun yakında olgan söylerim. Biz ofisinin çalışıyoruz. Bu anayasa projelerini devam etmek için iki konuşup geçirdik edik. Ama da böyle bir korumlu neticeler yok. Onun için burada çok lafını uzatmaya da istemez edim. Şimdi yeni sayılanan prezidentin başına ve onun yanındaki komandaga çok zorluklar ve ağırlıklar geldi ve Ergun'da da çoklaşa. Şimdi Kırım mevzusu da bu sorunların içinde daha çok açıklanmadığı sebebinden bizde böyle sık bağlar yoktur. Ama bizim seslerimiz, bizim duygularımız her bir yerde eşitile, seslendirile ve bakarak burada aslında siyaset Ukrayna'nın içinde şimdi biraz zor gitkenini hepsi göre ve ben şimdi ayırmaz edim bu Kırım'la bağlı bütün faaliyetini Ukrayna'nın içindeki bütün faaliyetinden. Mına көргеніңіз gibi şimdi canlı yayında prezident ofis yanında bu adamların narazılığa çıktılar. Aslında Zalatoye köyünde böyle Rusya siyasi harbilerinin çetleştirilmesi ve mına көргеніңіз gibi bizim milli bayrağımız da var. Bu Ukrayna bayrağıyla beraber. Rifat ağa, siz nasıl bakarsınız bu aksiyaga ve Zalatoye köyünde Selaның çetleştirilmesi nege getirebilir? Şimdi bakınız, insanların, her bir insanın kendisinin hakkı var. Böyle siyasi ya da cemaatler alıp barılgan böyle aksiyalarda iştirak etmesine. Şimdi ben emin değilim bu bayrak, bu mitingle bağlı. Bu bayrak orada iki tane çadır var. Orada ama Kırım Tatarlar da Kırım Tatarlar işte, evet, bu Kırım Tatar bayrağı ve orada iki tane Kırım Tatarları da var. Ben bugün bir tanesinden böyle Facebook'tan bağlandım ve onu çoktan da biliyoruz. Ben şimdi bunu televizyonda çok açıklamaya istemez dedim ama her bir problemaları olan arkadaşlarımız bizlerinden böyle sık bağlanmaya onların hiçbir türlü zorlukları, ağırlıkları olmaz ve olmadı. Ama bazı insanlar nasıl diyeyim kendilerin isteklerine bugündeki durumdan böyle çok bağlamazlar da ve kendilerin isteklerini birinci sırada koyarlar. İstek de değil. Bazı insanlarımız gerçekten de bunu çok açıklamak istemiyorum ama arkadaşlarımız meclise gelsinler. Öyle olmaz ki meclis her vakit bir iki kişiye yardımcı olabilir, diğerlerini unutur. Biz çalışkan kişilerimiz yüzlerden ziyade ve bazı insanlarımız böyle bekledikleri yerine gelmediğinden hemen varıp da
meydanlarda meclis öyle bilmeyim ben böyle ya diğerleri daha ziyade öyle konuştuklarından çok faydasını görmem ben. Ama bizim insanlarımızın umumi olarak Kırım Tatarların şimdi bütün şubeleri bu esas Ukrayna'daki yaşayan ve Kırım Tatar Milli Meclisi'nin de şubesi işte şimdi bu Rusya ve Ukrayna arasındaki bu askerleri böyle birbirinden biraz uzaklatması ve böyle bir boş yer kaldırması ve bunun sonu ne olacak ve bizim için birinciden Kırım mevzusu burada ne yerde? Nasıl bu gelecek anlaşmalarda nasıl Kırım konuşulacak ve konuşulacak mı aslı? Ve ama Ukrayna Cumhurbaşkanı Vladimir Zelenski kaç kere bizim konuşmalarımızda da sizler jurnalist olarak konuştuğumuz vakit de kaç kere açıklamış idi. Ben bu Normand 4 görüşümünde Kırım mevzusunu seslendireceğim deyip söz vermişti. Bakarız. Bu Zolotoy koyuna qaytqanda aslında siz bilesiniz bu Rusya nasıl zapt etkeni bu Kırım'la bağlı. Eğer de Ukrayna tarafı çetleşse Rusya zapt etkenine hiçbir insanın şüphesi de yoktur. Aslında biz göreceğimiz nasıl Rusya daha çok topraklarını zapt edecek Ukrayna nezaretinde olan. Böyle neticeler neye getirebilir? Çünkü Zelenski tek tahminen yarım yıl başlık yapar Ukrayna devletine. Şimdi bunu çok böyle yaxşıdan anlamaya gerek ve gerçeği bu ki konuşmalar nasıl böyle hazırlansa da hazırlanmasa da ama konuşup olduğu vakit Putin bu konuşup kendisinin planıyla gelecek ve kendisi planından hiçbir böyle milimetre böyle bir türlü değişiklik yapmayacak. O sebepten şimdiki konuşu böyle olsa oradan onun neticesini biz şimdi hiç beklemeyiz. Çünkü Ukrayna Cumhurbaşkanı da Ukrayna toprak birliğini taraftarı olup yok bizim sınırlarımız yeniden tıklensin ve Kırım'ını kaytaracaksınız. Bu dolu Ukrayna'nı ya Donetsk'ını kaytaracaksınız deyip bu pozisyonda dursa bu konuşu olacak ve konuşudan sonra hepsi kendilerinin evlerine kaytacaklar, netice olmayacak. Ben bunu bekleyeyim. Bundan başkasını hiç istemem çünkü Rusya orada taymayacak. Putin kendisinin planlarından hiçbir vazgeçmeyecek. Kırım'ını kaytarmak için bu konuşmada o hiçbir türlü böyle fikri böyle yoktur. Ama o sebepten anlaşılıyor ki bu konuşu gerek aslında. Ve bu normal formatı. Benimce şimdi gerek eğer Ukrayna Cumhurbaşkanı hiç taymasa burada gene de bu konuşuda dese ki biz bizim bütün bu haklarımız işte Ukrayna'nın toprak birliğini yeniden tıklamak, Kırım'ını geri kaytarmak bu pozisyonunu orada seslendirip böyle boş kaysa da ben bunu bu konuşunu böyle faydasız görmem. Ve bundan sonra Kanada yeniden bütün dünya Ukrayna'yla beraber yeni bir formülalar arayacak, yeni bir ilaçlar araştıracak. Ve şimdi ofis prezidenti yanında bizim meslektaşı Milena Amidi buluna. Milena, ne anda olay ve nasıl talaplar söz sizge? Отже, зараз для адміністрації президента зібралися сотні людей з вимогою ні капітуляції. Вони кажуть, що розведення військ приведе таке до капітуляції. Вони прийшли з плакатами, з прапорами. І якщо є змога, я попрошу оператора зараз показати навіть кримсько-татарський прапор є серед усіх українських. Вигукують вони «Слава Україні», звісно ж, гасла. Луганськ – це Україна, Крим – це Україна. Навіть з такими плакатами прийшли сюди люди. І зараз ще тривають виступи, і сотні людей продовжують перебувати тут. Ельвіно? Bu bizim muhbirimiz Milena Amidi, prezident ofisi yanında bulunmakta ve böyle şimdi başlanğan aksiyaga... Oradaki olğan bu aksiya ve bu aksiyanın sloganı kapitülasiyaya yok
bu bizim de bütün bu isteklerimiz ve bizim de talep etkenimiz. Çünkü yarın bir gün Allah göstermesin kapitülasyon olsa o zaman anlaşıldı ki Kırım'ın geleceği çok karanlık. Biz bunu istemek çünkü biliyoruz ki Kırım'ın da bir seneler geleceği Rusya'nın bağlı olsa o vakit orada bizim milletimizi daha çok baskınlar yapmasına, ezmesine, oradan böyle mecburi Kırım'dan çıkarmasına Moskva kendi siyasetine devam edecek. Onun için biz de bu kapitülasyaya yok degen sloganga koşuluyor. Çok sağ olun Rifat Ağa ve bu işgal edilgen Kırım'da vaziyetimizge geçemez. Kırım'ın Cenubi regionunda kazino meydanını kurmağa isteyeler. Bu haqda Rusya baş nazirinin muavini Dmitriy Medvedev bildirdi. Kelin sonu dinleyik. Золотой берег adlı oyun zonasını teşkil etmek için Kırım Cumhuriyeti Yalta Municipal Şehir Okrugunda 146.851 metr territoriya belgilendi. Мына Шыткенскібі Ялтада топқа қайғыла бұл казино үшін сіз бұл мәселе бойынша білесіңіз ве асында насыл тоқтатмақ белкімді біздің елерімізді жоқтырдыр. Ама нелер япылacak сіздің фікіріңізге көрінеге